Доброго вечора, з вами Лимон, і це у нас п'ятий стрімчик виживання в Seven Days to Die в релізнутій версії. Уже версія 1.1, тому приємного перегляду. На минулому стрімі, якщо не помиляюсь, ми пережили 7-му ніч. Також нас їбали зомбаки в згорівшому біомі. Якщо не помиляюсь, то останнім, що я зробив, це придбав тігель для нас усіх. Надо ще буде зараз наковальню придбати. І будемо качатися. Тому приємного перегляду. Запис даної трансляції буде записано та збережено на моєму YouTube каналі. Посилання на YouTube канал є в описі каналу. Да, для тих, кого вже задовбало, що останнім часом тільки 7 Days та КС виходить. Вибачаюсь, але я маю час на стріми тільки в суботу. Бо у мене першочергово це робота, а потім дипломне проєктування. Тобто магістерська кваліфікаційна робота. Згідно цього, особливо часу не вистачає, але якщо не помиляюсь, за місяць я повинен справитись, а потім буде захист. Такі справи. Васалам. Ти приєднався якраз, тільки-тільки я зайшов на сервак. Доброго вечора. Доброго. Ну, Андрюха опаздує. мабуть, не знаю. Я знаю точно, що ми тоді без тебе придбали тігель. Ага. Ну я за тігель помню. О, і Придбали Андрюха це. залітає. І надо мені тепер кузню. Угу. Ну все, приглашай. Бля, ну по ідеї у мене зараз буде люта піздялка. Тобто. Ну я ж там з зомбі бився. А, можливо. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи.
Ой, Я там крикунья. До главного лута добрався. Что ж ты, сука, орешь? Сейчас куча зомбаков сбежится. Може вона в душе певица. Так ще и это... Ай, блядь. Понял. 10 година ночи. І нас їбуть, да? А показати їх. Хтось десь щось ламає. Так, ідіть нахуй від мене. Блять, броню сломали. А, підари. ще одна крикунья. Ей, бошко от. Горячо. Все, експа впала. Подожди, а де главний лут? Я ж тут був десь. Я не в курсах, де ти там шаришся. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Вот оно шо. Чё вас так дохуя? Я почти левел апнул. Блять, де ця гла... А, це тут на криші. А, ну да, да. А бронебойные этого 9-миллиметровые такие охуенная тема. Да? Ага. Чё, блядь, всі подохли? Ти б може їх на цьому ночі держав би, ні? Та, сука, я только що от стаї отбивався. О, я шапку спортсмена нашел. У нас вроде бы такая есть. Блядь, чей на колях нахромився, сука. Гейки просто лишні. Андрюха, ти де? Заходи. Та він вроде би запустив Севендейку, но не заходить. О, крайкабук. Це хорошо. Та ёб твою мать. Батя геній. Не замітив Так, колючку і ну, через колючку решив зайти. Главний лут я забрав, в принципі, зараз буду сьобати домой. Давай, 10 уже 11 година ночі. А, так у мене тут задання, їбать. Блядь, я далеко від вас. Мабуть. Батя, хулі в мене вся карта закрита. Кстати, а чё ты не принял запрос в этот, друзья? Я ж прийняв. Ой, не друзья, в группу. А, то я плюсик кинув. Прикинь, у мене вся карта закрита, кроме того міста, там де я щас. Ну, а тепер вспомни, як реагувала Севендейка, коли вилітало світло. Помниш, одного разу у нас даже сервак що-то там накрився. 1,9 км. О, прогрузило. О, начало прогружать. Ебать. Короче, ладно, я зачищу хату, потом... Ну, дивись. Потому что, ну... Щось не вдалося уровень 2 пронести, вернуть припаси. Це тобі не вдалося, я М? зараз виповняю. Тобі не вдалося, бо я виповняю його. Ти нахуй речиш, блядь. Банюта или що? Нападає на мене, кричить. Ой, походу щось. оленя бачу. На себе в зеркало подивився. Не, твою фотку достав. А, ну тоже може бути, кстати. Короче, надо аптечку использовать, бо в мене пиздец. О, Мясо.
Ніхуя сі, я пірог знайшов. Чи цей кусок хліба, чи що воно таке? А, этот кукурузный пирог, походу. Да, хліб. И Кукурузний хлеб. хліб. Єбать, я тобі тут гнилі соберу. Це ти, блядь, будеш у нас лютий фермер. Не речі. Ночь на вулиці, всі сидять. Ура, 23. Нахуй, йди. Блядь, заражение, сука. Это печально. А ти не дивився, ти создавати таблетки ті ще не можеш? Та ти що? Эти таблетки ще їбать, як скільки не можна создавати. Ну нічого, прийду, уб'єш. Я якраз почти лева лапнув. Була. Пінка із труби качество 4. Та у мене є, в принципі, вона. О, я ті книжку для готовки знайшов. Уже 2 штуки. Порядок. Надо яички. Долбойоби попали. Ого, блядь. На, хліба. Ще 1500 дерева на рубав. То є добре. Бать, у них звуки такі, блядь, якісь по-другому почали звучати. Мені аж страшно. Травяний, щоб антибіотики создавати, мені ще 22 книжки надо. Плюс. О, я мясной рагу нашел. Сокровище пустошей. На магнум 18 патронов нашел. Порядок. Балдеж. Модификация бронепластины, ага. Що ж мені викинуть тоді? Ебать, це Юля моя под ухом шелестить, а мені показалось, що зомбак рядом біжить. Єбать, дуже близько. Хм. Хм. Короче, я викину синтетический мусор. І цю хуйню викину. Та не ламай двері, нема нікого дома. На вулиці, блядь, пів першого. О, я левел лапнув, заїбісь. Чудово. Тепер можна і здихати. В принципі. Блядь, долбоёба, зачем я поїв, если я все равно сейчас здихати буду? Серйозно. А, так у мене 2 очков навику.
Вообще балдеж. Угу. То есть надо прокачать. Зомби! Алло! А, так мені ще припаси знайти надо. Ти ж так з цього і починай, ти долбойоб. Ах. Так. Сюда надо? Конечно. Що мені вибрасувати тепер? Фара нам не надо, ні? Я викинув фару. Можеш її розібрати. Та хай я викинув. Ти можеш просто її розібрати. А на металл превратиться. Металл нам нужен. Понял? Понял. Ну все. Алло, ну хоть один, ну ё-моё. Альону один. Що? Нема нікого. Тобі хто нужен? Зомбі, щоб убив хтось. Тебе? Угу. Ну, Це- я тику пособираю. Тику? Угу. Забирай. Бо тут ось город тиквінний. Порядок. Восемь штук собрав. Зайвим не буде. 11 собрав. Блять, вони даже на вистріли не йдуть. Куди вони всі пропали? Художественний фільм. Люди, ау! Людей там нема. А если ты хочешь увидеть человека, то ты через 2 км пиздувать надо. Угу. Имена хожу, собираю. На велику це понти. Яке? Що ти маєш на увазі? Ти 2 про що? кілометри пізнавай. А, ну да. Та не пішком, коли тільки заспавнився. Ну да. О, кукурузка. Черника. Сука, собрать її якось надо. Що викидувати? Лопатой собри. Мгм. Блядь, у мене всі вещи нужні. А ну, ти мені озвучи, я скажу, щоб я викинув. Я пір'я викинув, воно нахуй не надо, його і так до хера. Ну окей. Тут я з тобою згоден. О, сейчас и картошки соберу. Ебать, я тут золотую жилу нашел. Кукурузка. Пока найду, хто мене уб'є, так соберу тут на зиму продуктів. Опа, курятник нашел.
Блядь, доллары забрать не можу, сука. 8 штук. Так. Та-да. Бонус корону із-под тяжка куриця тікала із підвала. І я їй такий, куда, сука? Оце із-под тяжка считається, поняв? Ай-яй. О, зарычали. Ребята, делай ветер, давай. Давай, братик, давай, давай. Убей, А, убей. куратник відкритий був, понятно. А ти що думав, я тобі здачі дам, конечно. Ти думаю, я просто стоять буду? Ну да. Блять, ти здох быстріше, чем я. Щось Андрюха реально опаздує. Чи він вообще буде? А що Ні. казав, що може Така він же ж на этому. на роботі? Він може зараз додому їхати тільки, тому А. що я ж то не предупредив його. Ні, це йому вчора казав, що на 8. А там хуй його Я за. думаю, він знає, що на 8, типа. Мы же всегда собираемся на 8, я думаю, не знаю. Так от. Я разблокировал семена, уровень 1, золотарник и хризантем. Угу. Фигню не полезно разблокировал. Телек. Та не ламай хату, іди мене в'їби. О, давай, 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 давай. Давай, давай, родной. Давай. А що такое? Ти ж вроде бы левел апнув. Ну тогда. Я ж був зараженный. А, вот що. Угу. М. Все, сейчас забираю рюкзак и лечу додому. Ой-ой-ой. Это сядь на видео. Бать мені по морді настукали. Хоть, не, не вдаряйся. И так 53% велика. Коли ты орешь. А, ты желтоглаза. Так сейчас же ж ночь. Так, не, ну, ночью бегают обычные зомби. Так, тут газета просто. О, попрыгунчик, иди сюда. Одним невооруженим взглядом можна пропустити книжку.
О, картопля, походу, да? Ага. Нашел картошку. Точнее, вона вся пропала. Мінус ворона. І мінус попригун. Що за магазин? Почта. Краситель коричневий. Угу. Чуєш, у нас багато кукурузної муки? Лишній не буде. Блядь. Та я думав просто її викинуть наоборот. Як ж вилізти тепер? Що, блядь, двері ламати? О, я вітаміни в'їбу якраз. О. Така вітаміни тобі ж не поможуть. Так, щоб не заразитися. А, ну да, тоді да. Я ж наперед їх в'їбав. Та ми все-таки нашли, нахуя нужны витамины, блядь. Ибо мы их просто так собирали. Ну да. О, ще одна карта сокровищ, вообще балдеж. Пистолет из трубы, качество 4. Нахуй оно мне надо? Ну, 12 патриков, хорошо. Патриков, их что с губка Бобом. Ну да. Так, це двері на вулицю ведуть. Значить мені туди не надо. Я мед нашел. О, це уже хорошо. Я ее в лекарство покладу. Майже ранок. Так, а ну-ка я щас поїжджу, може тут десь книжний магазин. Ага, ми вже шукали. То хіба що в тому місті. Ну оце ж тут я їжджу. Тут ми не шукали. Мінус башка. Вассалам пополам. Хто зайшов? М? Та хтось зайшов до нас. Ага, бачу. Хто? А, я ударився. Собака, блядь! Де змія? Що ти кажеш? А тут моя шипіла зміючка. А, Андрюха зайшов Угу. і вийшов сразу. Може він зайшов і ми його не чули. Бізнес. Ну, так- От, Ой, блядь. саламчик. Тепер Що ти там, Андрюх, що опаздуєш? Важне діло було. Дуже Понял. важне. Ну давай, тут у нас якраз уже утро. Якраз ти вовремя. Зачем так перекусить? Я сегодня просто с утра работаю, прям сам работал. Играл, Ага. полезным делом не робивший. Я там сейчас трошки перекусну. Та ми ж нічого не проти. А головне, що будеш от що. Не будем гамати. Русі, Це, привіт. мені кажется, був охуєнний день по заробітку. Но Отлично. вечером у нас святейшая игра, святейший обряд. Поэтому пришлось вернуться. І скільки ти сьогодні підняв? Сейчас 2700, а так бы до вечера А чисто? штуки половиной. А ебу чистым, еще не заправлялся. Я не знаю, сколько с ней выкидал. Ну, чистыми. Может, полторушка. Может, Ну окей. Якщо б так кожен день було, вообще б заїбісь, скажи. Мгм. ну, правда, слабенько было вчера. Чистыми, то есть 500-600 еле-еле. Вчера день вообще был слабый.
А я вчора по 2 часа стояв, а не колупав ночі. Ні, ну А учитывая тут то, там що поперло. люди не кожен день їздять, так Ну да, по спросу. кожен день так не заробиш. Ну було б хорошо. Кожен день по полторухи. Це сьогодні субота. Кому на ринок, кому в магазин. Ні, в мене магазин. Недавно А, я не споминав, понял, чуєш, що там? Сумах знатиму, кому дзвонити. а ти ж його номер не знаєш. Ну нічого, найду. Да. Через тебе п'ю. Можна, якщо Андрюха не проти. Я не проти. І Андрюхі Прямо заробити лишній не помішає. Я ще в кузню не зайшов. В кузню імперії. Ебаний в рот. Так, а ти знаєш, як я делаю? Паралельно і то, і друго, і там гуляєш. Ні, в мене ж на телефоні все. У мене Discord на телефоні. А, І игрушка на телефоні. Ахуя буде на батареї. ну да. Тоді так. Опа, на! Железный век, добрый вечер. Всё, ебать. Если не кстати, Костик, в этих фриспинах выпало 40 этих очков из 5. Ебануться, Вик. То, что можно ебануть. Де? Через типа вот тот карусель эту, ну, казино вот, событие. Мне, А, Костик, выпало 40 очков а исследования. воно що, вже почалось чи що? Ну да. Ну тебе кубики кидать. А, це ж ти як тільки почав гуляти, так в тебе цей івент буде. А потом его не будет? Ну, на нього дається тиждень вроді. Ми он з Юлією як починали в неї гуляти, теж давали. Да, а потім не Інтересно, буде. хлопці. Головне не зівай. А мы сегодня осилим? Яку? Семизвездочную, то, что мы с тобой Та находили. їбаю в рот потеть з вами. Ну його нахуй. У мене таких ваших напрягів башка потім болить, і я раніше заканчую. Вам воно надо? У мене двохстволка, не гані. Ага. Да нет, она Серега, там это, там... Мы там он Ч7, этот, 8, Тігель купили. Не Та помниш? похуй, виїбем все равно. Ви он займайтесь самі без мене. Я, если Хорошо. захочу, подключусь, потому что я в развитие лучше пойду. Мы он Тигель купили, так что Там этот... и две вот этих мусорных, или полторы огненных, или одна огненная, не помню. Андрюха, Тогда хуйня покажеш, де там семизвездочна ця хуйня, підем залутаємо. Да, ми находили серію в прошлый раз. Це ж пізда, ну його нахуй. На Дальше замітку. залутаем. А в Вот этом, что. в огненном. Понял. Там такой Костик бегает, хтось кричить, ну что ты кричишь, подхожу. Ну, вся полоска этих черепов забивается, я такой думаю, ебать. А там понял, Например, там 6 черепов. черепков и последний этот, перегоревший той. Мгм. Оранжевий, да? Да. Ну, Єбать, мені зараз вигружатися прийдеться довго. Ты сначала доберись до Ремнабори хаты. є? Мені на ремнабори. Есть. Вроде бы в темноте Ремнабори гадал. не полезно. руки. Не, ну Серый, если хочешь, можешь до мене заехать, я тебе дам 2 ремнабора. А що так мало? А ті, що я сейчас залутав. А, у мене вся броня сломана. Ну вибачай, мене на всю броню твою не хватить. Ну я вже дома. А, ти так? Ну. Я понял. Серый, забеги, в костер, забери там клей. О, Это я все поламав, попали. Костя. А ну-ка. Що за діла? Серый, забеги, подивись, там клей в этом костре. Забыли наборы там. Я поставил 20 клея там в костер. Должен здесь быть. Возьми слитки и дробы собери набор. Если Костик упорится по ходу в сталь, и будет бегать дальше, я могу собирать. Бля, тепер треба їхати до Петергашки. Давайте задання, сука. Ладно. Я поїду. Так, медикаменти. Что? Точно делать. Этот, Все херово чую. слова не успевают за интернетом. Ты сегодня будешь тут на добыче? Я?
Угу. Я ще квести думаю повыполнять торгаша, щоб этот купить кузницю. Бо вона моя закрита. А если добывать сталь, чем добывать и киркой, дальше добывать пыль. Я не розібрав, що ти сказав, сорян. Где добывать сталь? О, железо. Этот, Переплавка железа. ты железо этот переплавливаешь в кузнице, а потом с помощью тигеля и получаешь сталь. Теперь выкупаешь, нахуя нам це надо было. Так а что-нибудь смешивать надо его там. Все ужасно. Что ж надо? Блядь, смешивать. Блядь, не смешивай зачем-то, не смешивай. Чтобы получить сталь. Почему ты перекосяк всегда был план? Ну, ты смешиваешь слиток железа со слитком стали, чтобы получить сталь. Не-не-не-не-не-не. Типа, Не. У тебя просто есть железо, есть стихель, у тебя сталь, все. Да, Серьезно, так все просто. представляешь. Проснулся. Ужасно. Идти, значит, Ладно, да, признаю. ещё. Костик правду по тигелю говорил, важная штука. Значит, я не могу ходить по магазинам. А без тигеля, типа, бегаешь так, просто шукаешь слитки стали. Где-нибудь выискиваешь. Да, да. А, А так у нас уже и этот, уже со стали можно и модифицировать блоки, в принципе. Достаточно только иметь с собой сталь. Живите красиво. Также Бля, хочешь- ремнаборы можно создавать. Плюс та стали инструменты, но эти инструменты до них надо докачаться, книжки начитать. Поэтому я предварительно сейчас буду Костяк, квесты выполнять. цінностях там 2 книжки твоїх. Добро. очень сильно хочу автожир. Хорошо? У нас будет автожир со сталью, ура! Да стажира ты шо, Вот. там ще дохуя. Будем лупа. Пиздец, Андрюха. Ти так неожиданно появився, а, блядь, заходив в хату, не було нікого, і тут різко ти взявся. Вот как вообще? Да. Андрюха, Так стоїть і не шевелиться, ти понял. ти ж не забувай за свій за свій За що? проект, який ти там ото, да я шарю тут ця тема, я насмотрелся ютуба, нахуй. Ну так это ж надо будет этот, когда будет ночь хотя бы там Ней, 12. Андрюха, ней будеш займатися ти. Короче, я знаю. буду Ты ж сейчас перед ночью. клейку создавать, потому что у нас нихуя її немає. Ребята, там я хавчик наготовив. Я с Костик про это, про 7-ю ночь, когда будем готовиться, я буду бегать для своего проекта. Подготавливать его к судной ночи. Чи не судной, чуть кровавой, короче, к луне буду его. Ти в цінності зайдеш? Сейчас. Ребята, там, короче, каждому по 4 бекона с яйцом, похавайте. А добро, я 2 з собою візьму і зараз поїду до торгашки. Так, а сейчас Тебе ремнаборы скинуть надо. Я вже їх забрав, я зараз буду крафтити. А ти що, всі забрав? Там 4 штуки було. Нахуя ти всі забрав? У мене вся броня була сломана повністю. Я там еще 2 закинул. Я могу сделать ремнаборы, чи ні? Ну я 17 штук сейчас сделаю. 18 даже. Каждому по одному с беконом, чи по 2 бекона? По 4. Каждому по 4. Я уже 4 схавав. Ебут ты обжора, блядь. 4 бекона. Це не я ебать. обжора, це ігрок обжора. На нього всі проблеми. Ігрок Четыре. хазяїн. А хто железний болт для арбалета закинув в этот? В створення набоїв. Болт це ж уже созданий він. Фига там у нас выпивка есть. Урон от оружия ближнего боя плюс 50%. А в Та них раз це, кому це Серега, лучше ти забирай для себе. Потому що ти ж обычно булавой фігачиш. Який було? Чи кувалдой. Я за пиво тобі кажу. За що? За пиво? Да, там бонус к рукопашному бою чи якому. А, та ні. Не, там Я- называется сокол выпивка. Типа Пацани, увеличить. я не... Короче, Костя, забереш, потім в верстаку там будуть ремнабори всі. Добро. Так, мені треба зараз... Серега попиздить від торгаша, это типа поки збігає квест 300 метрів, виповню там все. До торгашки. Там 2 Торгаш кілометри. і... Короче, як надумаєш на ту жопну ту локацію йти, тут плотно Мгм. Мгм. кажеш, я перепишу попиздить 200. Мгм.
Так, Ну там подожди, надо сделать Коля, Серега, Коля на натуре решает. Мы с Костиком не бачили с Колями, но на натуре хочешь. ще раз. Що мінус ти можеш експу не получить. А так Коля це бест уже бест. Нічого не поняв. Короче, надо зробити Колья, потому что Колья... Ой, я мед получил. А як я мед получил? Опа, мед в медикаменты закидываем. Понял? Короче, мы с Костиком залезли в Подожди, эту жопу, подожди, там стоп, вылезло, стоп, Андрюха. Мед в медикаменты. а я почу. Окей. Короче, типа, Один залезли в жопу, и там было 3 радиоактивных, из них вроде 2 было этих, солдафонные. Мы с Костиком их перепиздили, с Колей вообще на изи. Поэтому Костя, Коля, бест уже. Бест уже бест. Надо себе буде нагребти Кольєва і пойти ту локацію лутати. А ще я починив Кольє. Ті, що 2 сломати. Ти понял? Він починив кольє. Я в Да, я сломав. Кстати, ігру не обновляли, у мене тепер shift тільки якщо зажимати, щоб біжати. Не раз типу нажав і біжиш, тільки зажимати. Так, ні, тут воно працює і так, і так. І Ти так, можеш і так. зажати і бігти, і можеш просто нажати і бігти. І бо, так Коля поламав, що за підараси? Я, кстати, приїхав, я це замітив, ну Костя проігнорив мене. О, все, подозреваемый найден. Що? Так, мені сюди, ага. Сюди мені. Антенасний А. набор. А, ще крафтиться, ніхуя, я понял. Давай тоді Ну, дожду так, до кінця. Клея у нас хватило, і цього хватило, як його. Ну, Тряпок. это, Серый, ты же учти, нам клей и этот, и изолента, нам же ж она ж нужна не только для ремнаборов. Ні, ну я создав 20 клейкої ленти і создав 20 ремнаборів. Тому що воно заламається, і я рішив Ну зробити да. так. Он тільки будьте акуратні своїми великами. А У мене кто я? 46%. У меня 3-4 велика процент. І А поки хто? їде. Помню. Нафига еще нужна изолента? Бо Костя кажет, типа, ты не только на броню, и, типа, ой, не только на ремнаборы трать на ще щось. На крафт. А- На крафт, допустим, того самого руля для велосипеда или мотоцикла. Серьезно, нужна изолента? Да, дохуя при том. Ну, 10 чи 20 штук. Це тільки на один этот. Сади изоленту бережем, блядь, сука, блядь. Типа, сколько нужно там? 120? Чи 20? Ні, ми поки создамо мотоцикл або скутер, Кстати, так ми, блядь, Эти, облутаємо... липкая ці ленти. лента нужна на остальные инструменты тоже. Там по 10, наверное, чи по 6, я уже точно не помню. Пошли вони нахуй ті стальні інструменти, я лучше буду, блядь, бігати з каменним і з дерев'яним. Ой, з каменним і з железним інструментом. Чего, а может все-таки этими... А когда Блин, мы сможем дуже бензопилу делать тут сюда? Я А тобі погоди, скажу, это що надо качаться, по хатам ламати лутать. дерева саме проще це, ну, каменним топором, тому що ним швидше. Ты его Смотря- ремонтируй. Хаб поремонтировал. Так, його і ремонтувати проще. Это понятно. Ну так як я пам'ятаю, вкачав колись, блядь, железні інструменти до такої степені, що я, блядь, дерево срубав 3 ударами. Okay, fucker. Ну і You виносливість respect уходила, to take a конечно, look, ебануться. buy some shit, get the Ну hell что ж out. Что ж поробишь? Ну нічого, я поки побуду на ой, на каменному. Кстати, топорі. можно ж антибиотики купить. 3 штуки за 720 фишек. За сколько? Ого, нихера дорого. Что Ні, так ну, дорого? не надо, не надо. Ага. Уже дорого. Ну, нахуй, в натуре. У нас пока мед є. А у нас там того Мед, меда, и да. то только сегодня появился. А Нічого мы страшного. лечит инфекции процентов 3 чи 5, что такое. Там мало вообще, очень мало. 5%. Так, на 5%. начальних этих вообще охуенно, если вовремя I tell кинуть. you to go fuck yourself, Думаешь? but you did that when you didn't buy anything. Хуй его зна. Я Ты первый там день этого не попал. Hey, jerk. Сразу не коли буду літній work. смайлик такий What? появляється з улипкою. Так, хто мені Так, поможе Can't з say I'm заданкою? not surprised. Good luck. Я kid. вряд ли, потому що ти бачиш, де я. Хіба Я сейчас на свою сданку сбегаю на Чё? раскоп. любимый. Чо, кстати, этот самий, Андрюха не присоединився до нас. не знаю, я Чё, йому кидав это- запрос в друзья. Ой, не в друзья, а в пати. Да я к ней, бо я зашел, побачил, ну кто заебись. Всё. О, у меня ачивки повыполнялись. Так, ачивочки. Это уровень получается за ачивку? Ну, почти уровень. Ну, Ачивочки. Ачивочки.
Это просто миссия выкопать припасы. Я два ремнабора знайшов. Порядок. А я так люблю припасы выкапывать. Це писец. Просто писец. А в чому проблема? У мене наоборот квест по викапуванню це саме ізі, що взагалі може бути. Ні, ну там, конечно, зомбі теж нападають. Ну, нападають, но не толпой, прям Ні. 7 штук за один кап. Так проблема ж в том, что найти тут сокровище, поки накопаешь. Ой, це теж чепуха. То ти не по многоэтажке пиздуєш, на якому етаже, блядь, этот сумка валяється. І А что у вас то, таке колись було? плюс до того этот, очистите область. Хуй його не знаю, очистив вроде все одно якийсь, блядь, этот, типу як зомбаки не вбиті. Да, десь якийсь зомбак заховався в якомусь пікселі, а ти шукаєш його, блядь, і не можеш знайти. Серйозно? Єбо, я не знаю. Ну, такий баг присутствує, я тобі скажу. Да, ця ігра люто недоработана даже в релізі, пацани. Так що. Ну хуй его знает. Я Я просто тобі... багов так не находил. Може. Я ще просто такий не посвященный в баги. А вони есть. Не Жива знаю, я риба. себе... В 7 Day, коли граю, себе чувствую мармоком іноді. Убивай. В смысле жива риба? А ти як думав, а ти що не вмієш рибу живу чистити? Хе. І це представ, вона в пакеті скільки лежала. Здрасте. Ні, ти походу Ну, не сюди. ёбаешь. Ну бошку хуярь и это разрезай. Не, серьезно. Так А покажи, що як ти? це робиться. Бошку Костя, отрезай покажи, и як кишки я вытягивай. Покажи, як профі работает, професіональний киллер риби. Рибний киллер. Ага, чтоб я сейчас запачкал руки. Нічого страшного. Ти що, ніколи рибу не розділував? І я ніколи не розділував, бо я рибу не Представ, що вона дохла. Боїться живої риби. Укуса її, походу. вона, оказується, підписана. Ніхуя себе малишка. Не, я, підписана. я колись теж думав, що риба вже дохла в пакеті, вона як сіпнеться, чуть не срався. Тож мамка купила рибу, вона жива в пакеті лежить. Я її трогать, там лазить. А ми вона вон як же ж сіпнеться. теж сьогодні карасиків купили. Вони такі маленькі. А, так ви маленький, Пацани, здорову купили. тільки. Я на цій малишці женився, якщо що, у нас тут свадьба в зомбі-апокаліпсисі. А, буде, точно, так що це ж тобі серій не потрібно. бачив. Тепер поняв, Андрюха, він ти буде і зміняти. Та я бачу ту подругу, я понял за що її. Не любить, а Ні, там, ну там, а що, Андрюха мені не дає, так що... там конкуренція. Ну, ебашь, и чё ты им мучаешь, Юля? Убивай уже. Не мучай рыбу. Убивай ее. О, гаечний ключ, качество 6 создать. Ніхера себе, то ти знайшов. Трещотка, качество 1. Ну что ты не гуляйся, як кіт, ёбаний в рот. Типа риба ж більше мучиться, коли без води лежить, вона ж їй, блядь, хуй хуже, і чим її зарізать битненько, і все. Ти прикалуєшся? Подивись відео в ютубі, як убивати рибу. Нет. Это профессиональный повар, нахуй. Як убивати зомбі, видео. Да, ну с кем не заебись. Ты в крови, конечно, кофточка. Так, это, русский на стол серый. Ага. Ого, ти що там уже сіську хаваєш, чи що? Уже скріншотів, понял? Уже скріни робить там, щоб потом. А я Теребонь. його... Не, ну а что, тоже дело важное. Природа зовет, так скажем. Нафіг ми тоді купляли, якщо ти не это. Та йди йокнуту рибу головою об це, як об стол, нормально. Як в этом, ну погоді, да, і півхати роз'їбать собі. Модификация роботизированного дрона поддержка. И А дрона нам там прошло. помниш, Юля, ти хочеш, щоб вона это здохла і завонялась? Нет, Юля, не годиться. Розрізай і этот. Я серйозно. Нам до того дрона ще як такий Знав би, вараж. не купляли б. О, тут железное копье продают. Так, а уже ми знаємо це. Так ось як його зробить тобі таке кафе. Не, мне оно нахуй не надо. Я Це не мені мало воно пользуюсь. надо. У Так мене я 4 лучше- уровня дерев'яний есть.
Эй, желтоглазый, ты охуеваешь? Ні, так мало дало цих фішок 200 штук. Давай хоч тебе виїбу за те, що ти мені мало заплатив. Ти фішки дала. А хай він тобі просто дасть. Не фішки, а просто дасть. Да, просто дай, і я тобі. Хулі ти на мене дивишся? Юля, так була ж этот, що свіжа риба написана. Що у вас там за проблеми, блін, Костя? Ну іди рубани покажи разочек, а потім уже скажи, я тобі показав, і все, більше не буду показувати. Вона І не- боїться причинять вред живой рибі. Костя сам боїться. А пиздить, так Голову він капає. так пиздить, а рибу пиздить не може. Ну, пісець, що ви там народ такий? Чуєш, Андрюха, ти кажеш, піди Костя, покажи, Костя сам боїться голову рубати. А, от воно що. А Костя такий рубака, що й сам кого, і мені голову отрубає. Такий рубака, блін. Був 5-го уровня. Кайф. Був 5-го, а який дерев'яний? Ну а який тут? А вони і є дерев'яні. Типа, знаєш, А я типа то простейший современний. вже можу скрафтить. Який? Простейший. А. Ну, это типа тот, що современний лук уже. Ні, ти що, ото і ще не это. Такий прохаваний, прям жорсткий лук. Я думав, так я в хуйню ходю. Я не зможу ти в цьому помочь. Я вже побачив. Представ, що вона не шевелиться. І що? Ну, що вона шевелиться? Вона тобі мішає? Чим? Береш отак нож і... Ні, Андрюшка. Хочеш я їду запни. домой. Хочеш ти запни рибу в морозилку, вона там здохне. І буде не така. Ну, не то вже, звісно. А, типу Андрюха, рибу в чи- морозилку, щоб коротше- там здохла. Коротше, этот самий, мені ця торгашка не дала, я їду до тебе, знімай штани. Да. Я вже готовий. Все-таки будемо з тобою строїть відео, бо... Ти знаєш, диви, поняв, та не дала, так тепер вертається. Та диви, ні, який вона кабель. просто- Вона на деньги ведеться, поняв? Ага, на деньги Так, ведеться. Ага. Це і природа. Ну так Я да, понял. тож. Топор каменный 5 уровня надо кому? Ні, в мене теж Там п'ята. не 5-го, і в мене 5-го нахер. Ми з тобою, Андрюшка, з першого дня, так що Ти нормально. дивись. Диви, як Ага. подвизується. Продажний винорог. Нахуй його гани. Ні, ніхуя не продажний. А продажний. Поміняли, блін, як синтетику на живую природу, так скажем, на естественную красоту. На естественный это мужицкий секс, да? Сука. Андрюха, виходь за мене, я тобі зроблю кольцо із гнилятини, із зомбача. Ні. Я з Чого? тобою вижу, ти зробиш автожир для мене, тоді вийду. Ти понял? Баба з запросами. Після автожира поговоримо. Чуєш, пошли ви всі нахуй туди, я лучше подрачу, блядь. Ця не Зомбаку. дає, ця не дає, блядь. Ну, собачку виїдуюся. Ну, або Будеш автожир, о або батюшке якийсь там розказати. бур 6-го уровня. В принципі, похуй у мене вже не стоїть, я он, блядь, на велику тут по почках проїхав, сміяться собі, блядь. Ти диви, сразу оправдується. Так що мені, в принципі, все одно. Ебать, там цілий пакет красив дергається, а ви бачили Юлю. Це угар. О, я якраз проголодався. Капець. Не ожидав. О, жируха. Ну, Костик, об'ясню Юлі, що буде менее гуманно, якщо ви їх просто живими на сковородку похуяли. Это, А ні. Там бать буде вона двері брейкданс. ламає. Та що, вона решила использовать твою ідею по поводу морозилки. О, А, кабан загорівся, прикинь. Безконтактне убийство. Да-да-да, безконтактне вбійство. Такі потім розморажувати треба. І Ну, вона пацани, в холоді буде довше Прикиньте, подихати. я тупо наблюдаю, як кабан підходить до цих углів згорівших, і він тупо підгора на них. Отходить, а потім обратно Юль. туди йде. Морозилка это почти что самая мучительная смерть. Это после сковородки самая мучительная смерть. Наверное. Морозилка. Ты будешь медленно умирать от холода. Андрюха, напиши, пожалуйста, в чаті в ТГ.
Легендарные части. Нафига нужны легендарные части? Легендарные части для того, чтобы создавать легендарные эти Оружие. оружие, инструменты и т.д. и т.п. Шмотки, броню. Так. Топ смерти по гуманности. По гуманности. Бля, там головою вниз, там хвостом об скалу, да? Самая страшная сковородка. Каже, як саме люто вбити рибу? Та взять в'їбать об стіну, да? Блять, балакаємо як живодьори. А чо як? Андрюха, що, йдем пиздиться зараз? Я вже почти Да. під'їхав. Короче, давай так, если... Таких там маленькие караси, где можно просто бочки падать. Андрюха, давай так, если ты умрешь... Первый. Я спитаю самого главного повара. Вова, Я тебе чпокну. А, первые 2 часа еще можно будет, да? зайчик. Да, я. Подскажи начинающему повару, как рыбу быстро убить. Ну вот так. Надо рыбу замочить. Каже, в блендер кинь. Чим за блендер? Ну так просто ножиком хуяк и всё. Не, Русь, пиши. Там человек боится рыбу. Жалко. Блядь, Аполлоником по башке или ножиком хуяк? Та ні, в м'ясорубку засунув, перекрутив, блядь, сразу готовий рибний Я фарш. сказал морозилку запхать, но морозилку это не гуманный способ. Полезный способ. Береш ножик и сразу черево все. Хуяк и все. Либо, знаешь, як папа щуку убивав? Аполлоником по башке. Ну, Самые нормальные способы. а если Положив кишки пакет, викинув вверх, Да. да? Даже, кстати, если выпустить кишки, реально буде сіпатися ще десь минуті. ну, надо, чтобы не сыпалось. Аполлоником хуякнем. Либо просто подождать, як робить моя мама, просто подождать, вона сама по собі здохне. В морозилке? Вы хотите морозилку запхать. Морозилки это мучительное смерть для рыбы. Ну, Ні, це просто... просто так подождать, вона сама по собі здохне. А ні, просто надо, блядь, набухатися і на утро з перегара, блядь, дихнуть на неї. А Вона і так, вона і так. Ну, чтобы он сам по себе сдох. Да, Я- да, да. Вот это тобі зроблю за апельсина, ти понял? Так мы подождем Не просто. трогай мого синулю. Ну, просто подождем. Он сам по себе. Так Що, он сам Андрюха? по себе. Скоро дырявий будеш, ти дивися з такими шутками. За апельсина в тебе. Да, апельсиновый двор и башу в упор. Да, А. апельсин. Точно, я железное копье нашел первого уровня. Порядок. Ты что он скавчит? Что ты скавчишь? Апельсин. Блин, ты бы велик выебал, сука. 34, было 36%, стало 34%. Вот это понасаживали деревья. Скотыни какие всякие. Ми Ага, їдемо на це, теперь на понимаешь. 7 звезд, нет? Там ну, чи 7 звезд, чи 8, хуй пойми, да хуй. Так поехали ебашиться. Чого ти? Апельсин! Ананас. Что он скавчит? Так, мне надо шмотки поскидывать, у меня переход жесткий. Щас. Він гулять хоче чи що? Не, хоче пипи. А ви його на вулиці вимулюєте. Він води набився. Воды напився? А Хуяли, завтра хуя, пипи скорее. Пипи не хочешь, да, пипи. Ты хочешь пипи? Він уже плаче від того, що хоче. Хіба не От счастья плачет, наверное. Чуть колія ремонтували, да? Ніхуя ви тут не поремонтували. Так это там поломані коль. Ті ж коля були візуально сломані, їх отремонтували. Так візуально тут, блядь, ось сломані лежать. Хуй просто. А может ты про ту ограду, ту типа колючую? Нет, не про араби, іменно про колія. И хуй. Я так пробігся, побачив, що поломане. Отремонтував, нарубав дерев. Нарубав дерев. Хотя нафіга створення набоїв латунь? Хто об'яснить? Хто? Now that you did the Хто job, об'яснить, I нафіга guess you латунь ain't that damn створений bad набой? after На- all. Тому що вона переплавлюється на эти гільзи.
Ще Ага. вопрос? Вопросы отпали? Як його розілку, це не получится потім нормально почистити, не надо. Я знаю. Quit А ще якась gawking. голова You can запіхала buy something. модифікації Piss off. броні в модифікації зброї. Ну, это верный косяк. Тільки ну, я не знаю признавать. хто. Don't let the door hit you on your way Так, out. на ковальні купив. О. На ковальню? А що ж на ковальню? Ну, в Тобто, типу, кузницю ти- лучше Давай, йти. Ходів поломаних, блядь. Чого не ремонтуєте, пацани? А, Приходите скільки додому і років халат не нос носом. Ремонтувати надо, ви що? Я он отработал свой ремонт, это нарубал пару стаков кольев. Я зараз приду теж до ремонту. Поїхали. Тоді я Але це поскладую, спокійно, у мене ж чекаємо. барахло в своєму інвентарі. Я поскладувати хочу. Юля, Я Ти тільки вариш в хати уже? прийшов. Залу. Був так. Ну да, варить це а треба. можна у мене Ма- забрати цю тарілку, бо вона мені заважає. Будеш у бабушки розказати, отвечаю. Капець. Що ти так удивляєшся? Ладно. Кстати, куда легендарные части? І В подумай, цінності, в цінності. Спиздили. Так, сок із юбки це в напої? Да. Напоє. Я це, мабуть, думаю, мабуть, дубінку розламаю, візьму собі камінь коп'ю. Знаю, поки що не качав скіли. От эти на от это, короче. О, Костя Ау. припиздив. Не припизда, а прийшов. Припиздив. Припиздив, бо ти не бачив, як ти Припиздив йшов. так, що саме, короче, по самому припизженому припизді. Так. Сейчас мне надо с палки снять модификацию, с палки выручалки. И палку сложить в зброю. И к модификации зброї. А моторчики для транспорту? Мотор. Я с их моторчиков хоть жопу Да, жу. для транспорту. Мотор, не проблема. Я тоже нашел Мотор. этих моторов. Моторчики не проблема. Моторчиков дохуя. Кстати, в этом в старом мире с моторами не так-то и все просто було, як зараз. Да, Серый? Що? Що в тому старому серваке не так і просто було з моторами. Так, когда перекус, мабуть, Качали того. організувати. Костя, когда перекус організувати. Я нашел лазерный целеуказатель. І ти куди його на топор повісиш? Побачить, що рубать, як дерево рубать. Да, обязательно. Не, ну это тоже правильно. Так, треба перекус и полететь с Серегой мочить. Мочить, Перекус? мочить, мочить. А ты же голодный, капец. Я уже... А, так есть он, пар- 2 бекона хавай. К этому. И Так, бажано порядок. яйца находьте, Так, яйца я и так нахожу, я все тащу. тащить. Потому что мяса Конечно, сейчас да, хватает. Потому що мені жалко свої яйця. Ага. Ха-ха. А можно на копье напихать. На дубины все ставится. Увеличивает разброс дроби. Точность при стрельбе. Короче, на копье, походу, нихуя не ставится. Да, нихуя на копье не ставится. ППУ? Модификация пылающий плут. О, це я їбу, це пылающий плут. Це я тільки що скинув, бо вони мені не совсем камільфо. Слишком в глаза. FPS вона ще непогано. FPS кушай. Это ну його в сраку. Так, а велика хватит туди 30%? Лучше поремонтируй. Ну ладно. Це моя рекомендація. Буду пішки обратно придумать. О, ну, тобі воно надо. У мене 27 м'яса, одне яйцо. А хто тряпки в медикаменти закинув? Ви прикалуєтесь? Я не закидував, бо я тільки прийшов. В ресурси закидуйте тряпки. Я знаю. Тряпки були в ресурсах. Так, це Ну, сюди. Тільки що із ящика Так, достав. замбори, пацаны. Ребятушки, Коля, пизда, Коля, пацаны. Поняв, бігу. Сухер, ау. Сухер. Все, ремонтуйте самі, я їбав їх ремонтувати. Тільки їх один. Зомбі припиздили, що ж Ох я ти зробив? що. Ну, понятно, що я зроблю.
Я сейчас складировался вообще. Давай там, виходить они отсюда. Виходь отсюда, щоб вони далі не ламали зараз. І роз'єбуємо їх вне. Типа этот, бродячая орда пришла, чи що? Да, щось таке. Або вони може на печку агриться, наша печка теперь прокачана, а тут я чуть. Так вони в основному на печку ягряться. Все чисто, порядок. Ладно, сейчас я. Вовремя среагировали. Хотя, не, Андрюха, тут три сломана. Так я виліз з хати і бачу тут платва. Понял. Яка платва? Це ж риба. Платва. Тут платва. Біля хати. Платва, да. Так, різне. Ла-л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 а. Швейные принадлежности куда девать? Створення броні. Я думал, ну тепер постійно буде падати ахуюшка, раз у то упав. І все. Да. Кстати, этот забор я не могу починить с проволоки. Для него металл нужен. Железні слитки, да. Нет, просто железо. Это не А, обработано. ну железо у нас лежить в ресурсах. Что там за шумиха находится? Шумиха, А там салюти. шумиха, шумиха. Шумиха, шумиха. Не знаю, я вроде по всем кольям вот в круг прошелся, нема нихуя. Но все отремонтированы. Не, я имею в виду ті колья, этот, що як тільки заходиш, там видно, що трьох не хватає. Так, 3 не хватає, як тільки заходиш. Щось я вообще, блядь, не заварю. Щось я вообще не покупаю. 3 не хватає, коли заходиш. Ну, з лівої сторони, як заходиш. Та нормально все вроде. Сейчас якщо і було. виходжу, сейчас виходжу. От, Це ж бачиш? Серега специально сделал, чтобы мы больше, чтобы нам проще ходить было. А, да? Ну ладно. Я думав, що їх не хватає. Помнишь? Не, не помню. Чтобы мы не сдыхали в обходе, он же Понял, спецом. понял. А я думав, їх не хватає. Так, а як там лісопед чинить? Починить, там буде рука намальована. Рем набор бери. Так, сейчас, так, поставить лясик. Да, бачу, починить. Все, починить. Що тоді, Серега? Будемо рвати жопи ще й вечора. Подожди, да, я Ніхуя хоч себе, это. ночное видение, блядь. Це лучше Вже не все починили. Я лучше все перепровірю. О, мозди. А Орда буде на 14, правильно? Що? Орда буде на 14? На 14 день, правильно? Угу. Да, поехали, вези. Ось, Вези ти меня, вези! Стоп, Кости, поделись точкой, пожалуйста. Вот что Костика маркер делает, маркер. Якою точкою? 7 звезд. Я просто не помню, як її обозвав. Там Походу, чи 7, чи я 8. походу смерть 0 обозвав. А ну сейчас. Она должна быть жарящим. Все, я подписал смерть 0. Давайте. Точку есть. Далеко їхати до неї. Ти що не бачиш? У мене не показує. Так. Тепер должно показувати. Так, кажу, не показує. Ладно, Серега, она недалеко от торгаша. Поделиться хорошо, все. А, О, теперь... О, тепер показує. я понял, есть разница между союзником и этими. И группой. Все понял. Все, полетіли. Ну да. І що вона пише недалеко от торгаша? Так, точку бачиш чи не бачиш? Я просто не бачу ніхуя. В том же городе, де і торгаш. Ну так, локація. Стоп, а що в мене по XP? Подожди.
Якщо в мене уровень, то треба бути акуратно. Ні, в Так, мене... все, я быстро точку поставив, поїхали. Так, подожди. Походу, везучий искатель в пятерочку. Сюда, сука. Все, везучий искатель в пятерочку. Больше в этой игре ничего хочу. Блядь, заблудився чуть-чуть. Ебаный в рот, куди ти попиздив? Ти не речи мені нахуй. Речиш, блядь. Так ти в другу сторону попиздив, Сера, нам в другу сторону Ні, пиздив. я на точку ж. Їду на точку, на яку я поставив. А, Костя ні, під ти правильно смерть. попиздив. Ти ізначально, типа, не туди попиздив. Так А я потім ж правильно. в карту дивився. А поки велик почне 97%, ну йобаний. У мене 44, я живу якось нормально. Да ты шо, велик отпызженный, бля. Нельзя так. Нельзя так с великом обращаться, это же велик. Ты ж твой друг. Що Всю друг? жизнь тепер. Та ні, не друг. Він Ні, мене не друг. Тобі і мотоцикл буде другом. І скутер, Да. міні-байк. мотоцикл. Який мотоцикл? Скутер хуйня. Він на розгоні давай, велик, бо я щоб ти понімав. Маслать ноги, чем маслать этим скутером, лучше скутером маслать. Только там далеко, 2 километра тулить, чи 1,5 километра тулить. По той базе. Та Ну, ні, де тут от- 800 метрів. А, вот. Я уже почти приїхав. А, це ми за аирдропом з Костиком їхали далеко, я вспомнив, 1,5 километра. Кстати, аирдроп был хуйня вроде, чи не хуйня? Костик, не помнишь? Та вроді би да, хуйня. А це що, якась база? Подожди. Так, блядь, Костя, а що ти мені дав точку бази, на якої ми були воєнні? В натурі, що ли? Да, я ось на базу приїхав. Короче, поїхали на Може я не торгов. туди. Все, я побачив, де там. Поїхали за мною, щас ти покажу де. Воно рядом. Я поставлю точку. Ну, подожди. вибачайте. Ставив, мене тратить время. А як поділитися точка, Костик, научи. Дивися, відкриваєш М, клікаєш на точку, і там, де в тебе нумерація страниць у цих точок, поняв? Там є куча людішек нарисована. Поделиться точкой маршрута подписано ще. А, вижу, да. Кликаешь и набираешь все. Все, вроде поделился. Андрюха, що ти чіпси купив? Да, сьогодні не без пройому. Дивись мені. Так, а що, воно не хоче щось? Так, Для всех поделиться. Ты же не быстрый точкой, а надо создавать отдельно точку. О, тепер 4 бачу, ЗВ. поділився 4 ЗВ. 4. Так, 4 Ні, зиви, 4 то не те, мені надо другу, блядь. Короче, Серега, попиздив, ну я покажу тобі, де точка срана. Я помню на пам'ять, там вона не там, блін. Рот, Теж ваші не точки, блядь, кататися по карті, шукати хуй пойми що, І себе Ні, хоч не вона різани. Ага. без всякого этого, блядь. Я вже Оці катаюся як помню. долбойоб, уже і пить хочу. Можете поздравить, Юля убийца. Да. Серега, там не торгашка, там ота локація. в городі. Де твоя жінка живе, Молодець. там ото та ж локація. Поэтому ви там її знайдете. Та ти ж моя жінка, вона сказала, що не хоче за мною бути. Каже, Та ти що, ніщий, на розвод. велику їздиш, Дивіться, типу, люди. блядь. Каже, я люблю багатих, каже, хто їздить на машині. Ні, розвод, дев'яча фамілія, короче, все. Так, от теж я ж за... Так я про себе кажу, ти до неї ти перепиши. Все, розвод, дев'яча фамілія. А, та я, блядь, он зайця щас виїбу. Конфіскація твого имущества. Каже зайця виїбу. І потім в дерево в'їбався, 7% сняв. Ну такі. Ігра залагала, я черканув, типа дерево, мінус 7%. Подрізай голову, що ти? Різануло чисто і все. Заставляєш мене. У когось буде стрес, мені кажеться, цей вечір. Хтось гріх на душу бере. У когось буде стрес, мені кажеться, цей вечір. Бам-бам-бам-бам. Так, осталось немного. У мене тут в лісі 116 FPS. Эти прохавчик Серега забігає, там і так будемо здихати, мабуть, як кролик. Поэтому... А я з собою взяв їсти.
Там на хавчик можно запить хуй. Один хуй помирать. Помирать так с честью. Не надо бояться. Не знаю, як ти, я не планую. Не? А-а. А сколько у тебя тих патронов дробовика? Хтось з мелочю. У мене двостволка. Представ. Що, це рибаш? Костя показує, як 200 правильно метрів. робити голову. Каже, блядь, я в Севендейки навчився, каже, зараз покажу, як треба це робити. О, ми вже поряд. 200 метрів. Далі від тебе в 300 метрах. У нас тут просто Так. ужастик на мінімалках. Так, Серега, є шанси, що ми запіздім этого здорового волохатого волка. Та нехуй делать, говно вопрос. А ми, помню, що-то з Серега їх бродили просто і волчара, блядь, виліз перед носом. Все, я біля цієї локації. Тут 5 звезд і половинка. 5,5 звезд. І половинка. Найобщики, блядь. Наёбщики, сука, наёбщики. Значить, це максималка. Ні, десь було. Що, сімерка? Да, Є було. сімерка, Було. ось І там, Андрюха, вспомни, це, похоже, було чи на офіс якийсь, чи на двохетажний. Да, хороший. Треба було ставити точку. Бля, щас, І Котик, все равно, підписати 6 біля торга. черепов. подожди. Ну, смерть 0, це воно. Я ж правильно давав точку. Так ти точку Ну. смерть дав, просто смерть. Ні, смерть 0. Іде Вон. в базу, Костя. в базу. Андрюха, ти якраз возле неї. Ну, Котик, первый раз туда вот ту базу, що ми перший раз тут подихали. Та 5 черепов і 1 половинка. Ну. Наёбщик, правильно, Нема, Серега. нема тут 7, я думав тут реально 7. Ні, так може він. А, то 7 казав? Да, Єбать. казали 7. Наёбщики. Ладно, Серега, полетіли. Да, я з криші начну. Я дай я перекушу, подожди, перекус. Жорсткий перекус, подожди. Подожди, перекус, блядь. Ну, Я йому в перекус. рот напихую просто. О, поняв. Знакомий звук? Руки галенькие. Ой, Правильно, руки заняты, а в рот нет. Сейчас все решается. Ну, Серега сюда прям. Шашка на голову, попиздив. Сука! Мне кажется, или СП спросил. Что ты? При том, что я от вас дохуя далеко. Серый точно, що шашка на голову попиздив. Все, ви як хочете, а я ставить Колі. Єбались воно в рот. Пацаны, Вона блядь, там сюди щось спину привів, хуярить. зйобуєш тепер. сука, а я сразу казав, я їбав з вами, ну його нахуй. Ви мені тепер весь FPS садите. Тут оранжеві миціма, блядь, Ну стока. так да. Я пошел железо долбать. І ФПС, а хуй да ніхуя. Не знаю, 60 FPS стабільно. А який там 60, аби 20 було, блядь. Єбалось воно в рот. Ти тут таку толпу загрів. Де ти їх взяв, блядь? Так на Ты их с криші. воздуха делаешь, чи шо, блядь, вот их вот так, как в этом, как в атаке титанов, ты их из глины, блядь, лепишь, ты их зомбаков, нахуй, бегаешь там, блядь. Где ты их столько берешь, ёб твою мать! Ай! Комусь там очко разорвали. Зеленоглазое такси. В принципі, уже з этим, як я. З зараженням мені похуй. Так а ти хоч патрони на обрез взяв? Ну так я з них і піздую. Красавчик. На Блядь, нахуй, я вже Терминатор, 6, ебать. я вже 6 жовтоглазих уїбав. Ебать ты сильный. Терминатор, ебать, отвечаю, он Голову так надо лагерь, мальчик коп не сгорел, блядь, нахуй. Да хорых, пиздить, блядь, уже вся округа уже у нас тут забралась. Ебать, там 602. Давай, сюда, Ну, сука. Сюда нахуй. Так те мы еще не были внутри, блин, те мы только на крышу залезли.
З'їбануті просто. Капець, сколько їх тут, йо. Що це основа. Це Зомбаки що? на криші. Зомбаки на криші снова. Прикинь, зомбак споткнувся і здох. А як це основа? Це в якому плані? Ну, типа, це на криші основа зомбі, тобто саме більше. Ну, я думаю, в зданні їх не буде так багато. Знаєш що? Тому що тут в зданні, ну, типа, не в зданні, а на криші, я думаю, головний лут. Да. Тут він. А у мене почти уровень, йопаний рот. Така ж сама хуйня. Якраз повисити себе. Ну, да, Я можна- чую якось под тактически, скажем так, лутать. Серега, блядь, шашку достал нахуй. Нахуй тактически. А, це Поїздив. ти, блядь. Серега, нахуй, пісюна в руки взяв, блядь, і побіг, нахуй. Страшний, блядь, просто. Термінатор, отвечай. Рембо, блядь. У мене двохстволка, я ж тобі кажу. Я тут, ти бачив? Я тут всю кришу перепиздив. Він каже, у нього 2 ствола, Ну, поняв. вот ты на медведя, блядь, чтобы не медведя так запиздил, нахуй, с шашкой на голову, Вони забрав. блядь. Вот руками и медведя, блядь, забери, нахуй, убей, блядь. А мне в пузо ж є, в голову, блядь. Полушка. А, на оранжева глаза, я так... А, мене вбили ззаді. Этот парень был из тех, кто просто... А ти на Щас, пузо Андрюха. стоїть. Охраняй рюкзак, я сейчас прийду. А, ну Всё, так тепер она... мож- Она с оранжевыми... шками. А, так от що вона так быстро мене в'їбала. Со спини. Андрюха, ти пістолет нахуя? Так там не подходит. Блядь, пиздец. Для этого дела у меня есть колья. Малышка, я рядом. Ебать! Ты- Припрыгну через поле. Там еще солдафончик. Да то Нормально. хуйня, я тебе кажу, я сейчас так тільки сделаю так чап. О, я железный топор нашел первого уровня. Халява. Где Добыть ты не надо. берешь и там какого? Скажи, в натуре из воздуха, блядь, ну, сука, делаешь, ну пиздец. Стояв, Серега, нікого не трогав, пиздик, пачка зомбаков появилась. Ну так, Де ти їх береш, блядь, в натурі? па, змея. Ти накрита Ладно. чи не накриша? Ну, батя змею наебал красиво, перепрыгнув через неї. Ти на криші чи ти бігаєш там? Сейчас лізу на кришу. Жди, родной, жди. Благодарю, блядь, своими кольями ты красава. Так а тут зомбі всі дохли внизу. Да что ж ты делаешь, ну ёбаный в рот. Тут все в кольях, блядь, велись. Так нахуя ты их ставишь, а мені що робить? А Пиздец. щоб ми таких дебілів не впихали, understand? Так, блядь, я, сука, рюкзак не можу забрати. Тепер 67 хп у мене. Ну не ноль же, блядь. Радуйся ж. Так, ну, блядь, сейчас зомби побежите за оранжевыми глазами. Мені жопа. О, привет. Аккурат. Тікай, Блядь. нахуй, тікай. Это выход. А ти їх, блядь, свой только збереш нахуй, ёбаний. Только вспомнили про оранжевого глаза. Вылез оранжевого глаза. Чекуй. Он ползучий, ползучий. Ой, Ползучий. ще. Ебать, О, баб, ебать. Серега, ты Тікай! Тікай! пизда, а не уровень, блядь, я понял. Колья є, колья. Угу, Колія, собака. До побачення. Да, дождь, конечно, никуда не влез. Этот парень был из тех... Блять, почти уровень, ебать, одна писюлечка до уровня. Вылезла, сука, до хуя радиоактивных, собаки, блядь, хуяки. А я в параші. Мені пиздец. Часто Ну, там... пиздец, ну, с вами только за смертью ходить, блядь, не кури нахуй, это уровень был. Да йди нахуй, ебать! За смертью ходить. А, ты Я думал. застрял! Позажал! Три зеленых вот этих прыгучих пидорасов, блядь. Один зеленый мусор, Хуева туча, блядь. Я не знаю, я б автомат взял. там пизда, там, блядь, там столько зеленых выбегал этих радиоактивных, что просто в ахуе. И плюс еще собаки выбегут, хуева пачка, блядь. Вот нахуя ты кто полиции не спит? А здесь они сдохнут. Жди, я ось біжу до тебе. Жди. Блядь, я уровень проебал, сука.
Така сама хуйня, похуй вообще. А скилли добывать. О, Чтобы диви, эти- диви, випригують. Андрюха, левел Тихо. можно восстановить с помощью Ебать, этих сука. 7 дней. Де Понял? вони? Давай, давай. Ебать! Ебать, пизда. Ебать там. Мене ще купити нема. Нема ППСа. Йобуєм. Я знаю, що уйобуємо. Була б та стаміна Андрюха, вйобувати. на кришу, на кришу, на кришу. Ну, побігли на кришу. А ми тільки добіжимо А. на неї. Добіжим. Тут ось чуть-чуть, ось, давай сюди. Сюди, сюди, сюди. Оп! Все, пошли вони Бать, нахуй. ползучие, змея, да идите вы нахуй. Заговорились, суки. А мы сможем лестницу поломать, чехуишки? А вони не залізуть, ні? Залізуть. Уже полізли. Вони по лестниці лізуть. Зараз я за вещами. Так, А, Ой, нехватка пацани. виносливості. Ну як ви заїбали, просто. А, це не мій рюкзак, це твій рюкзак. Так, не пизди мій рюкзак. Та я поняв. Не пиздить мій рюкзак, не пиздить мій рюкзак. Так, тут Коля, вони ж може Коля здохнуть. Ну давай, Коля. Що, здохла? Я Ебать, спеціально в вот шлем это нашел. вот. Ніхуя Да, я дядь. потом Серега все находить, я бігаю, блядь, за баков терплю, да? То це жутяра, блядь, Так, а хитриган. нахуя? Я тобі кажу, іди сюди, вони, блядь, поки дойдуть сюди, так ми вже успіємо вижити. А хуй его знает. Ебать, прыгучий, сука, черт. О, я спортзал нашел. Эй, бачу спортзал. Блядь, чё я сейчас не Карл Крейн, блядь, бегать бесконечно? сука? Не, Этих пидорасов по стенкам лазать. Так, а ну-ка запиздим мы их с помощью Коли. Нет, походу не запиздим. Ходь. Да не запиздим мы их. Ось за- Коля є, ось Коля є, ось Коля є. Как мы их наманим их, мы же как не приманим на эти Коли. Только самим вставать разве что. это номер нахуй. О, вот это мутировавший петушок. Оказывается, тепер рибу можна это. Як і. Я забув, як це називається. Качалкою то яке тісто розкатувати, пиздить нею тепер рибу надо. Короче, бегай Серега, за ним пачка зомбаков. Весело у вас. Оце у вас атракціони. Як Це ото по-моєму, вечором. Блядь. Андрюха ніхуя не помагає, блядь. Та куда я я четверых запиздил или пятерых, в мене не стаміни нема ніхуя. Для Короче. зелених надо бить необичних. Я чую у вас там веселуха, я, наверное, до вас подключусь сейчас. Блядь, Уверений? пизда. Да, скорее всего, Надо було что зразу виключати. я уверенный, потому что я сейчас патроны взял с собой, похавал. И Деми велик, ага. Сейчас водички попью. Потому что надо железо собирать. А, Андрюха розбирається, я поки тут машини Бать там крови. Ну окей. Ну, было. Ты лутали тут. Ладно. До свидания. Это кольев наделать, сука. О, тут на першому етажі весь головний лут. Костя хитрий, щас під канець, блядь, прийде, поняв, залутає все. А сейчас там серый все полутає. Так я щас іду тільки на кришу. Мені треба рюкзак забрати, ти що гониш? Без рюкзака я ніхуя не зроблю. Пидорасы, сука. Да ебать, сложно, кинь нахуй 7 черепков. Мы на 7 черепках так бы заглатывали. Ні, якщо я був би з А автоматом, не яйца было видно, блядь. Так может и провести чуешь?
Серый. Кого, автомат? Да. Можеш взяти. Та ні, патрони, ні, не надо. Ну дивись. Я якраз Мені поки патрони. недалеко мог би заскочити. Серега же главный. А ну, то у там меня ничего. просто это самый главный это репортер, блядь. Я ж А це, самое блядь. главное событие я пропускаю. Так, одного вбив. Пиздец, Серега там уже главный лут забирает. Ну что, Який жучара. главний лут? Ой, ще один заліз, ти чо? А, Такие там дохуя. моє очко внезапно порване Що? стало. Блядь. Ебать, че внизу лазят. Да ты да, куда вони беруться, блядь? У меня Смотри, там нахуй, скоро главное, морг запиздеть. образуется сзади. Блядь. Получи пизды от зомби, блядь, или не получи пизды от зомби. Давай, на Коля, сюда, сюда, маленький, сюда. На 5 Сюда, фпс. сюда. Серега, Так, походу, давай. опять глубоко заспавнил. Що ти там ото робиш, блядь? Бігає нахуй. Я уїбав двоїх толстяків і одного жовтоглазого, їбать! І за это сейчас тебе очко порвут просто. Ой. А так это Серега и лутайся. Шашку достал, блядь, на голове. Мужики, за родину, за Сталина. Блядь, я на Коля свои же ебался. Кого не треба казати. Не, надо. Ну, тоді не будемо То казати. було лишнє. О, я бачу запаки, в которых не положил. Там, кстати, один был не толстый, один был, вот этот, типа, как его, турист. Точнее, турист, короче. Пацаны, вам надо ускоряться, скоро вечер будет. Да, что ускоряться? Надо залутаться, а потом уже ускоряться. Может, зря жопу рвал. Свободные Зачем? ячейки едут к вам. Собака, блядь, курва, бобер, блядь. Гнило, не? Пиздец. Или просто волчары? Да, обычный собака. То есть с ней обычное мясо можно залутать? Вже, блядь, хуй його розбери, що вообще є, блядь. Там якийсь в спортзалі якийсь кіпіш происходит. Серега біга круги нарізає. Да, да, это спортом Хай занимается. стоїть, улибається, йому весело. Та я не можу в спортзал попасть, я не знаю, де вход в спортзал, блядь. От якщо ми зараз з тобою вместе бігали, ти б хоч показав, де вход. Де вход в спортзал? Вулиці вже зайти можна. Куда? Де? Дверь заперта. А, вон. тупо жовтоглазі, всі нахуй. Ну, Як в кабан. спортзал прийти? Блядь. Я б тобі помог, тільки не ебок в спортзал зайти. Типа виламувати треба чи не виламувати? Зомбі поламали. Та як, сука, цю хуйню робить, блядь? Не кричи, Ёбаный Андрюха, рот. ти мене глушиш. Та тут пиздець якийсь робиться, блядь. Пояснили б, як хоч в спортзал Секунд, ти залізти. покажи, як надо делать. Ёбаный в рот, сука. Серега, об'ясни, як залізти в спортзал. Зас нахуй. Там ще ублюдище зелене не Отличная эта инструкция. Сосать нахуй. Як залізти в спортзал. Что-то якось не совсем хочется заходить до вас в спортзал. Та ні, в спортзал уже все, уже порядок. Тільки мені надо хілки. І піздець. Так, я подъехал, походу. О, курва, бобер, просто курва, бобер. Ого, у вас там толпень. Ще не толпень, повір. Да, це все так, чисто на Бля, надо было, розслабончик. наверное, весь Та так йди нахуй, де ти взяла? патроны убрать. А мене фпс, блядь, нема, ёбаний, сука, Вон оно курва. шо. Оказывается, тут я в бронестекло пиздувал. Я думал, я по ним стреляю. У мене фпс нема, просто, блядь.
Піздець, що робиться? О, на мать. Що у нас тут робиться? Блядь, у мене патрони не треба було закінчити. Ой-ой-ой. Ох, еб твою мать! Тікай, блядь, тікай! Мне уровень одного забыть, одного закинете уровень. Где уровень? Все, Костик, ты лучше. Костику премию. Костику 2 премии. Тихо, тут Всё, зеленый. Ні? Я тут теж старався. если бы не Костик, то хуй бы мне сейчас одни А уровень. погоди ты. Костику премию. Сейчас Костику шляпу сделаю. Я бегу помогать. Ну ты, сука, ты что, опять оранжевый, ты что? Опять зеленоглазый? Не, зеленый. Ладно, побуду живым щитом. Жо, Побуду живым щитом. нема кілька, зато патрони дали. Минус зеленый. Та пізда, де ти взявся, на? Він со спини зайшов, уйобок. Блять, сука, заражение. Ну ладно. Фух, ебать, еле оттыкався одних. Он ще тоже. Я да, бачу. вечер. Бежить он, бежить. Да, блять, раздуплись ты, сука. А, уже Нахуй, до всё, серой бля. пизды уже ходы дає. Я Дивись, точно там что боевых навыков вкачивать, боевых в плане боевки вообще. Все? Весь кипиш чи що? Ніхуя не все, повір мені, там ще й далеко ніхуя не все. Ты сейчас в спортзале не был, там такие пиздец. Та ні, в спортзалі я вже всіх перебив. Нам треба за стінку попасти. Так, где-то еще их слышу. А то на ту бабу похуй. Подожди, доутываемся, че что мы робим там. Хотели в спортзале. А, ебать жируха, понял. Так, а Серега спортзал утонул уже? Ча! Главний лут! Де? Іди, ти У мене з собою отмички. Давай, іди, тут ніхуя тебе не собі бачу. здоровий стіл. Тебе не бачу. Та де зайди ти? за стінку. Блядь, я не туди зайшов. Блядь, щас я прийду. О, Всё. диви, який сейф здоровий. Баба не повиламували всі двері, просто я шибу. Просто все, що можна, виламали. Та ти сейф зламуй, блядь, я тут сам можу. Та книжки не забувай, що мені надо. Які тобі книжки надо? Тобі не надо. Книжки Мені всем надо, нужны. каже. Книжки всем нужны, не только тобі. Та-да. Хитрий. Как бы хитрюга, А який подожди, жовтий. серий, ну 6 черепов этих і 7 це чорний той, чорно-жовтий. Поняв. Що там? А, Що на що? короче, оце. Ну і книжки по этому. Папки, аптечку надо? Кому надо этот фонарик налобний? Надо. Забирай. А, О, прикол, це фонарик. що? Турель, дробовик, ніхуя себе. Забирай цю книжку. Так у нас є тут тепер турель. А, подожди, патрони на дробаш надо? Конечно. На. Диви. 2. Забирай, Пацани, забирай, забирай, чуй. ёбаной. Андрюха. Ой, серий, забирай. А як їх забрати? Я не можу забрати. А, Ти ти... типу оце штуки поотпінували їх, тільки тепер це дробовик получає. Ебать, ти долбоєб, получается. Ти що, тепер ламати їх? Походу. Молодець. Все? Нема? Нельзя їх подобрати? Їх походу тільки зарядити можна. Боеприпасы, взять цель союзника, взять цель себя. Попробуй гаечним ключом Давай. розібрати. Це не тут книжний этот. Там мы походу проебал турель. Проебали мы турели.
Капец, ну мы жучары, конечно. Писец. Просто У нас проебать просто две є треки. один геній, який вирішив попробувати сразу. Та я не знаю, я ж думав, воно як і та турель, що Ага. вбирається. Ну, коротше, я їх розбираю. Серега Подожди. захотел похвастаться вообще. Что пацаны, ебать, Потому що, турель. а? Ти казав подожди, или що, Серій? Я їх розбираю. Андрюха, не надо їх трогати. А вони на Ніхто железо їх- розбираються. Никто их не разбирает, никто их не трогает. Я просто кажу, Серега захотел похвастаться, что ебать вы лохи, а я с турелями. Та причому я хотів, блядь, показати, що турель у нас тепер є. Я думав, її можна поставити і забрати, а воно не вбирається тепер. А, Камери, боєприпаси. так а так если раздуплиться, а что мы лутали, что мы не лутали, тут какие этажи там лутали, что мы делали? Бо я не ебу. Не, ну турелі, конечно, тема охуєнна, но... Блін. А, Пройобуйте. так вони ж заряджаються патронами. насправді. Це Да, хуя і що, ми їх тут оставимо. Їх би можна було до генератора подрубити і до побачення. Сука! До генератора і Я думав, даже що воно все так важко буде. А, Короче, на- Костя, давай ти поскидаю вещей і поїду далі. Я ще поганяю по городам. Ну, в мене не так багато ячеїк свободних. Так, я думаю, ми ще не долутали цю хату. Ми ще не все залутали. Чи все вже залутали? Ви прям уверені? Тут не всі етажі залетіли. Я ж кажу, що ми не все вроді плутали. Ну, дивіться, на як ви вважаєте. Я не знаю. Я по первому этажу прошерстился. Та перший етаж був основний. Ну так, а надо теперь Це на другий. які легендарні запчасті потеряли ви. Так, я тут ще не ходив толком, я ж не знаю, що ви лутали. що ви- Легендарні запчасті, я з них ніхуя все одно не делаю. Поки що. Чого? А що-нибудь так. Тому що дуже дорого. З легендарних частей щось робити. То можно же остальные инструменты, например, делать. Я своїми Андрюхою кулями согласен. проставляю тут, а пиздец. Я всю броню. Подробим тебе легендарную двустволку, будешь потом пиздить. Ага. А, Хм, Кстати, Андрюха вещь, базар. До неї прокачатися ще надо. Ну, це вже ж діло Щоб таке. создати шосту, блядь. Шосту нахуй, не п'яту, не четверту, а шосту. Легендарний починається з 6 уровня. ну, не знаю, просто я кажу тобі, що якщо ми тобі таке предложимо, ти цього вряд ли откажешся. Скажеш, та Та, ні, блядь, пацани. пацани, я вже тоді і сам можу создати, коли, блядь, ми доживемо до того, що ми зможемо создавати легендарні шмотки. Тоді це вже буде не А нахуй воно надо, пацани. Не, ти маєш в виду, що легендарні інструменти не создамо ми, наверное. Та чо? Потихеньку поли. Ні, ти не поняв, легендарні саме эти запчасті оці. Ми ж создавати їх не можемо, як я понимаю. А, легендарна часть? Ні, не можу. Ой-ой-ой. Що у тебе там за проблема? А що тут? А? Кому Костя казав? Може стрілки якісь ідуть. А що такое? Ты или крикуша, или еб твою мать, а шо их так нахуя? А, оказывается, я об колья цепанулся. Це ви типа ще якусь пачку розворошили чи що? Ох, хуяра. Так, там вроде красноглазый. Он красноглазая пошла. Быть. Опять нема стамин нема. Подник. Ну, я думаю, хулі я пройти не можу. А я об коля цепанувся, думаю, що таке, з ракою цепляюсь об щось. Тьфу, подлічить себе. Легко, конечно, пачку надипали. Так а що там? Якщо вже є патрони, хулі їх пиздить. Ага, не успівать перезаряджати. А ти що, всі патрони на дробовик забрав? Ні, я ж тобі їх скинув, алло. Я з пістиком Ні, з хожу. сейфа. Ні, це ж не патрони, то що із хати, це я знайшов. 300 штук?
Ну да, Ого. представ. Еб- А, ну да, вони ж йшли з цим самим. Може, Це Кому надо броня розбойника 3-го уровня? Ні, у мене вроді этого мусорщик у мене или хто. Як то їх подивитися? Простейший лук 6-го качества могу создавать. Ні, у мене бродяги. У мене броня бродяги. Це... Ну, гаечний ключ нам поки не нужен особливо. 5-го качества. Почему? может, и- Собирай. 5-го качества, чуешь? Давай я с тобой поменяюсь. Не, создавать только могу. А, Андрюха, ти посмотри, какой я сексуальний. Вот и качок, диви, цитки торчать. Тен заигрывает, Давай, я так понял. А? Побери подмышки, Давай, подмышки. Давай, давай, Подмышки, пішли. побрить. Побрышки, подмышки. Побрышки под мои. Ты, Побризки, короче, Хорошо. да, побрышки подрыть, и потом, короче, цей, потом по базарам. А то ходишь, блядь, світиш своїми Ну, подмышками, так, побрышки. блядь, сука, то, сука, щоб зимою не замерзнуть, понимаешь? А як на... Самец, самец. Ебать ты самец, конечно, самец страшный. Скажи, Костик, инсульт. Самка, Самец. я понял. А, да я перегружений, у мене вже немає слотов. Пацани, 22:15. Ёбаный рот. Уже страшно. Ебать, заражение пошло. Ничего, Ні, мэр у мене пригодится. 2%. Пиздуй додому, мед єсть. Да. Та я только один мед. Мед есть. Есть мед. Нет. Мед. Месть йод. Месть йод. Да. Ладно, попиздили, месть йод. Я через велик спиздил. Вон велик. Ти хоч закрий його, Серега, бо спиздить комусь. Він закритий, що за нахуй. А, Че, на хату, пацаны. ого. То есть, по идее, що можна закрити велик, сесть, чи що? Чи ні? Та не вроді. Так, скинь мне свои вещи. Ты же там хотел дальше лутаться. А это иди на базу почехли. Чи ты будешь тоже на базу чехлить? Лучше б нам всем на базу сейчас пойти и железо долбать. А нахуй там база, блядь. Ти диви який. Я потом вспомню твои слова. Ну, щас попробуй сісти. О, кабанчик. Попробуй щас сісти. Не, сейчас. Просто Серега сказал, оставьте мне вещи, я пойду дальше лутаться. Я вот все и пытаюсь, Сереги. Подожди, це білий велик, це походу не мій велик. А чей це велик? Мій зеленый, мой подсвеченный, он на У карте. Це мене мій. вроді чорний був. А дай свій закрию. А як його закрити? Зажми А Е. там хіба не Закрити. підписує, чий этот велик, не? Я опять твій велик спиздил. А як Короче, його Сереги велик можно пиздить. Нельзя. А ну, сядь на мій. Подожди, мій велик десь в другому місці. Був, по-моєму, ні? А тут только два велика, один Костик уже. Один был Костик, а Костик съебался. У мене свій велик. Це Короче, я стопудова поїхав. інфа, потому що я його з собою в этом, в портфелі носив. Ладно, я заебался. Турелі жалко, турелі жалко, пацани. Хто ж тобі Это виноват? Та Заебался. хто знав? От скажи, хто знав? Ви щас мене хуїсосите, ну хто знав, що їх нельзя підібрати назад? Так не надо знав? було ставити їх вообще сразу тут. А я не знав, що їх можна було поставити вообще. А Я ти думав, спитав вони перед тим, як ставити? роботизований молот. Я думав, вони як роботизований А ти- молот а- так же само ставляться і Серий, забираються. серий. Ти ж даже не питав перед тим, як ставити. Ти сразу поставив, а потім о, ава, дивіться, що тут. Все, А все, ты все. типа знаешь, что их можно Ну шить так, невозможно. Так же ж було, правильно? Ні, не так. Да-да-да, пизди. Хорошо, Запись если б есть. Серега спитав. Дивись, Костик, а если б Серега спитав, а можна і ставити? Я не їбу, чи можна і ставити, чи нельзя. Сказав Подальше. би постав, давай глянем. Я поставив би, ти сказав би, бля, Не факт, поламали. не факт. Ой, це вже щас ти так думаєш, а тоді ти міг би вообще по-другому розсуждати. Ой, Так що, Просто то, що Серега би спитав, нічого не Ні. помінялось б мені. не факт. я теж так думаю. Ми б один хуй проїбались в турелі. Тому що він би спитав, ми б такі, та ми не їбем, давай перевіримо. Так просто заметь, там би ми могли одну поставити, а так би одна вже була. Ну да, тільки що ми могли одну базу ставити, все, тільки ви там, так?
так нічого существенного не повинні. А тепер будемо знати, що турелі, які з пушечками нельзя А ще питання, вони ж без електрики не будуть працювати? Да, без електрики вони не будуть працювати, правильно ти все розумієш. Тим більше. Ну, так надо электрики еще такие ворачки, поэтому нахуй. Ну, генератор можна або купити, або этот, плоскогуб, ну, той, стріч, чи як його там, блядь, інструмент, яким подрубати електричество, у нас уже є. Що нам ще Ну, треба? заправить нечем генератор. Чего, у нас есть чем заправить генератор, и двигатели есть, 6 штук надо на генератор. Топливо у нас Там тоже просто есть, есть. топливо вообще добыть не проблема, гаечные ключи есть, можно по городу пособирать машины. Ну, хуй его знает. Я просто про то, что мы еще, может, не готовы. Это сама судьба сказала нам, что вы нахуй. Что за? О, я разблокировал серебряная броня качество 4. Тяжелая Серебряная? броня качество 4. Что, серебряная броня, чего? Средняя броня. Не А. серебряная, средняя. Да, если бы Костя голая была, было бы классно. Кто бы чисто терпел, а все остальные пиздили. То я таки думаю, ебать, что самородки можно переплавить уйти. Костик, ти поїбав Блядь. цього, олені. Олені, не брать і А я пока что ночью не совсем хочу дружить. Ну ти ж там з ножом, з луком, ти ж там по оленям главное. Ну, проебал. Всё. Не главный по оленям. Я пока до вас ехал, сука, да. Я пока до вас ехал, 2 кабана захуярил. Ти не змерз? Трошки знаєш. Ну, а, ладно, холод. Ти, конечно, Манді, спитаєш, чи китик змерз, і потім лапами холодно відфоткаєш. Ну, а що, якщо мені нравиться рельєф на пузику? Нема там пузики, нема там лілі. Там є рельєф. Нема, Красивий. нема. Аж цілих 6 кубик. Ти хочеш, щоб апельсин туди поїсти? Андрюха, завязывай, по Косте авторские права все-таки. Давай без Да, этого можна сам. просто кафе сказати. За що? Да, авторські права. За які? Твої. А що? Забій. О, Костя, я ты книжку нашел. Порядок. Но в мене места нема. Чого апельсин приперся? Прочитай, Я значить. просто не знала, що за авторські права. На що? Я не їбу нашов Костя. То, авторські то права. не я кажу, то Серега каже, він попутав. То, короче, не знаю, на що там. Короче, шуток никто не понимает там было. Та он, Ні. бач, не понімає. Так, охотничий ножик нашел. Порядок, О! надо. Вона. Максимум, хто на мене може подати, це Андрій в суд. На За розвод. домагательство. Я думаю, на розвод. Можеш на розвод? Ну ти ж учти той факт, що я половину в тебе відсужу. Половину Андрюха, этого капець. тела, понял. Андрюха, дивись, якщо відсудять половину, жити до себе не пущу. Тоді до Костіка поїду. Ти думаєш, він пусто, він з жінкою. А у Костіка місто дохуя там. Так що ти таких- поаккуратніше з таким вираженням. Там Костя, хіба, конечно, максимум да, на балконі це- хіба що місто є. А ще аліменти будуть. Будеш аліменти. Не Всё, пущили, ти ні? попав. На синулю. Да. А, кстати, реально можно выступить на животные элементы, если что. Да? Да. Пізда. Висока законов, блядь. Це Та дуже чувствую, сложно, Андрюха. не можно. Та нет, пацана. Короче, я буду єврохом до конца жизни. Каже євнухом. Ну що, це єдиний вихід. Ебать, нахуй Я нам хочу- столько цих уриганих, Тоді лучше вообще не жить. нахуй нам столько уриганих стволов первого уровня. Я буду їх ламати, все, пацаны. Хай будуть. Пиздай, хай все, пиздай, В пацаны. смысле не жить? Хай сначала долги свої виплати. Я не хочу після ну- його смерті його долги виплачувати. будуть. Будь євнухом, блядь, так це равносильно тому, що вообще ніколи не буде. Та ну чо. Може дрочиш тільки холостим, скажеш. Та, ну, Я не їбу. У апельсина спитай. Да, пісня розкаже. Як ти холостим стріляти, да? І апельсин такий дорогой дневник. Это зачет, Серега. Шутка зашла. Он, походу, шутку понял. У нас попыздил обниматься. Ты шутку понял, апельсин? Він же Ні. чоловіка. Він думає, хазяїн, верни мої достоинства. Так це не хазяїн зробив. Це ж эти зробили. Це євреї зробили. А, ну так а він же ж то не знав, що це євреї зробили, а хазяїн то його щас хто.
І він думав, що це хазяїн зробив. Нам його вже обкармленим дали. Ми забрали його вже обкармленим. Ну він же маленький був, правильно? Ну, плюс-мінус такий. Ну, месяцев 5-6, наверное. Ну я не думаю, що вони на такій стадії там прям запам'ятають все прям дуже хорошо. А, так тут що я двері ламаю. Думає, Ну, дарма, що він кастрирований, він все одно Це не питається. зґвалтує, і так. Але з тими зґвалтує. Так, всім. Насильник місний. Хто насильник місний? Ти насильник. Ти насильник місний. Ти дивися, а то щас підйобуєш його, а ночі він тобі тільки і відгризе щось. Я засну. Ні, він максимум, що він може ночі зробити, це трохи на голову. Да. Жопой на голову. Мощно. І кучу положить. Кучу не положе, а от жопи лягти може. Наплодіть поднос теж. Ну так, Ночі теж положить. нормально. Щоб жизнь маліни не казалась. Він якраз може напердіть поднос теж. Може лягти Санюк. такий гад. Чуєш, занюхнеш аромати ванілі. Ай, ти сволоч, така рижа. Рижа сволоч. Це нахлебник ти йобаний. Живеш ти на харчі казьоні. Ай. Это с кем я в хаті ладно? А, це Костя. Це мовчить. Костик, Бля. организуй что-то покушать. И в ответ тишина. Помощь надо. Сок Юки забрать. Так, и помогаю тебе, Серега, помогай, Серега, помогай. Там это, Андрюха, мясной рагу хавай. Уже помогаю, Серега, уже пыжу. Андрюха, мясной рагу хавай, давай. В этом Ладно, ящику. Кричить там, помогайте, пацаны. Давайте морально, Сереге поможем, морально. О, я оленя бачу, но його вбивати не буду. Той, що возле этого, возле дома, я тоже вроде бачу. Ні, то Главний він не повод. возле дома, то він за 3 піздики мене, нахуй. Не отработал. Главный по улыням. Не отработал зарплату сегодня. Сейчас отработаю, тут он в хаті один олень бігає. Это подъем защиты. Это босс хаты выйдет. Стоп. А, я не в хате. А, не, стоп, не в хате. Как ты сволочь, не в хате. Ну вот ты просе пойдем, подъем. Блядь. Некрасиво так. Людей А чого, подъем. красиво, ну головне, що ти посміявся. Він сразу поняв, за якого оленя я говорю. Я попытался Ти поняв? последний Я момент даже не перекинуть. уточняв конкретно. Я попытался в последний момент перекинуть, так скажем, эти, как там, стрелки перевести, но не получилось. Не пошло, не фартануло. Ви ж яйця не забувайте собирати, тоді хавчик буде. Бо без яєць ну, туговато. Яйця. Ні, серйозно. Так, а то бачу, чувак до толпи пацанов приходить, каже, долбойоби. Такі стоять, каже, ти кому, каже, ти это нам? Долбойоби. Ті такі со стволами підходять, і він такий, ви що, себе долбойобами вважаєте? От, правильно. От іменно. Тот, хто, типу, на це реагує, на ці провокації, значить себе так і вважає. Ну, це, конечно, сильне Кстати, заявлення. А хто у нас буде створювати медикаменти? Бо у нас уже дохера інгредієнтів, а медикаментів не ходить. Андрюха, книжки собирайте, пожалуйста. Я буду Ну, их я создавать. медикаменти изучаю. Ну, мы все изучаем, А. получается. Ну да. Ну, я думал, кому-то книжки есть, а я просто этих книжек такое находил, но я их не подбирал, бо думаю, нахуй они нужны. Что, серьезно, блин? Та Да. ти Ты що, молодец. Я их в этих оставлял, в ящиках оставлял, типа нахуй. Заебись, Ну, Ты ты же молодец. медикаменты натирать. О, ще один охотничий ножик нашов. Пиздец, а в мене місце нема ніхуя. Що викидувати? А что, ну, прочитай, что у тебя Фару есть. викину, фара нахуй. Разбери ее на железо. Та я її викину. Да разбери її, що ти. У мене і під железо міста нема. Вона буде висіти в тебе в слоті, а ти зато освободиш час і ячейку. Та ладно, О, похуй. Калечко, ты же можешь молоток создавать? Создашь мне молоток перед на 13-й день, чтобы я улучшил будку на камеру? А, мечтай, я тоже буду улучшать. А, у ту шнягу. Могу Не, ну ты можешь и топором улучшать, чуешь? Это Кстати. долго, мне молотком проще. Не, Ну, по- просто я не хочу создавать. По Ты ж факту, ты же спасибо. ну подожди. Смысл тот же буде. Який смысл? По Просто пов- молотком уже быстрее будет, а так будем ебаться.
Там молотком вроде бы один удар или два, а топором целых 3 удара. Внутри вот этих пиков, блядь. Чтобы лучше. Да, и, в принципе, пригодится. Хозяйский молоток. Так, все, главный лут знайшов. Їбать. О, куди ви з криші спригнули? Добрий вечір. О, побачив гнездо, і як назло, там будуть перья. Вот жопа чувствую, там будут перья. Вот прям там перья 100 пудов. Там 8 перьев, заебись. Вот, Костик, мені не, на твої яйки мені не везе, на коки твої срані. Ну, от мені На не мої перья попадаються. яйки вести і не должно. Тягай яйця, а мені одні перья попадаються, що я... Ні, ну ви жрать просите. Давайте і ресурс. Ну, я ті перья буду приносити. Кажу, давай жрать. Ебать, ну Давайте, перья в костре сгорять, блядь, и все, ну. Пацани, я очки знайшов, надо комусь очки. Без Що за забирай. очки? Це очки. Типа вони в часть броні входять вместо головного убора. Типу скин меняють. Или розламати. Слот или слот, чи що воно? А, може це модифікація, типу, що? Короче, я розламаю. Ламай. Я ніхуя не поняв, я думаю, це модифікація, типу, очки. Типа надів такі дохуя Ну, типу як краска, як я понял. Та ні, не як краска, воно виходить, от у тебе головний убор шапка, а воно типа заповняє слот вместо шапки, тобто це тільки одні очки. Поняв? Тобто ти можеш фільтр для води поставити на очки. Ну, я понял. А, ну так тогда можем Не, воно заміняє, типу, я понял. Да. Да, по идее, бесполезная херня получается. Ну, и- Да, получается, да. Короче, я свинец выброшу. Давай, пока можешь. Там 89 штук. А, то вообще чепухня. А нафига нужен свинец? Свинец лучше скидывать в печку. И плавать. А пули с чего делать? Нафига нужен свинец? А, тоже из свинца? А ты думал с пластика? Тоже можно из пластика. Опа. Шляпа священника. Да, посвященника, чтоб ты был такой, да, чтоб ты был такой священник. Самый священный священник. И бабыт, конечно, пиздец. Шо? Шляпы цей. Правда, на 2 уровня. Так, все, я, короче, думаю їхати додому, тому що в мене перегруженість. Едь. Можна? Можна? Разрешаю. Давай. Все, Не, дали, ну, дали ты зелений світ. как ты смеешь, холоп, ты до дома пиздувать. Ні, ну, дали добро, їду, хулі ні. Так, как ты смеешь, ты что, все. Не можно, не можно. Я не люблю копать, прикать, копаться, короче, ненавижу. Ненавижу. Кстати, Я лут махаю, обновився у тих хатах, які ми первоначально лутали. Что, возле нашего дома прям? Ну да, недалеко є така. Батько на 12-й день, прикинь. Представляю. Птичка обновилась, да. Знаешь, тогда пиздили, получается, там пацики, вот что казали ютуберы, там каждые 7 дней вот обновляют. Так, ти, Пиздили, наверное, Наверное, же настраивать, да. как вариант, кстати. Этот парень боялась ты. Короче, Одежда лесоруба 3 уровня. У мене одежда розбойника, одежда фермера 1-го уровня, потом одежда убийцы 1-го уровня, капюшон розбойника 2-го уровня, спецназовський шлем 1-го уровня. Короче, пиздец. У мене тут, блядь, забито. Просто жопа. Сейчас до велика аби добігти, як Просто жопа сейчас мені буде, блядь. Ты у нас вообще самец. Самец. Еле Самец. запиздив, сука. И опять заражен. Ну вы издеваетесь, нахуй. Ну, не издеваемся, но прикол тянем. Я только что кость нашел. Я тут. О, стоп. А шапка спортсмена вроде у Сереги уже есть шапка спортсмена. Шапка спецназовца. А, у меня шапка спортсмена. А ты же на спецназовец.
Ну, у мене спецназовський шлем, я ж спецназовець, йобаний в рот. Ти бачиш, який я нахуй накачаний хожу. Ёбаный спецназ, ёбаный. Так, а ну гнездо. И у нас опять что будут? Перья, конечно же, 3 пера. Ну, пиздец. 3 пера, блядь. Три пірат не Як надо, болячка не-не. звучить. Это... Я Кажи про лучше- то, что мне... Кажи лучше 3 пер'я, а не 3 пера. 3 пера, 3 пера, 3 пера, 3 пера, 3 пера, 3 пера, 3 пера. Нам 3 пера не надо, ми всі хочемо пожити. Короче, буду я сегодня без яек, получается, да? На Костику тягать яйца, замена яиц у нас скорость. Ладно, не включить. Собирать эти яйца. И взамен нас корми. Ты думаешь, ты один голодный? Я тоже хожу, собираю. Іди нахуй не речи, блядь. Эй. Мерзость. Мерзость. Так що, Андрюха, скоро аліменти платить будеш, да? Угу. Печаль, біда. Из моих Так, я їду. миллионов дохода, блядь, я сдох. Опа. А что такое? По морде кто Я сдал. еду домой. Ура-ра-ра-ра-ра. Так, пусть лутаться. А там прям все дома обновились или только некоторые? Хуй его знает, я скажу точно. Ні, Бойся пацани, всего, где самый полезный Вірите, был. не вірите, а я б лучше сюди, в оцей город згорівший, приїжджав би. Тут реально лута до хуя, блядь, і реально толкового лута побольше. Ну, можем сгореть год. Я могу тебе проехать вместе, полутаем. Ну я зараз приїду, розгружуся, можна їхати. Мені треба приїхати розгрузитися, подремонтуватися чутка. Бо в мене велика 32%, броня вся нахуй збита. І... Велик такой и остался, как был. У тебя же было велика 30%, когда я садился, так у него и осталось. У мене? Ты велик уже ремонтировал. А, ты же велик ремонтировал. Ебать, ты жучара, ломаешь его. Ні, я не ремонтував. А, не ремонтировал его? Ні, я на цьому стрімі ще ні разу не ремонтував велик. Ну, тогда ладно, поэтому ты уже успел поломать его сейчас. Я ж його економлю. Це ж ти там то в дерево врубишся, то ще кудись, блядь. Шумахер местный. Так у меня просто якось проехал, типа, ну, черкнулся дерево, а у меня 10% велика Ой, та ладно, розказуй. Ти просто захотілося не об'їжджати його, а прямо через нього приїхати. Всі хотіли колись стати телепортами. Ну не всіх виходить. Так, я поразламывал, короче, оружие. Так, ти дивишся, там не ламай те, що, блядь, з модифікаціями в нас. Я хуй. Короче, кожаные обмотки поломал все, нахуй, ну. Типа, первого уровня все ломаю. Ну, там все ламати. А пистолеты тоже ломать собираешься? Не Ну, надо. например, дробовик из трубы, первого уровня. Нафига мне нам нужно? Из трубы А мой- согласен, а есть Із обычный труби ламай, пистолет? ну от є, да, обичний пістолет, він не кожен день попадається, так що хай буде. Тем Там более є можно автомат, торгашу він з толкнуть. модифікацією. Эти кожаные обмотки первого уровня, нахера они нужны? Ножики костяные первого уровня. Нафиг? Все, лучше піди он цьому дай. О, лисенок. Ой, Дубинка из трубы первого уровня. Нахуй нам? мене лисиця уїбала, прикинь. Нихуя. Серьезно? Тут такие есть? Да, Тут ну, Не, лысицы есть. Да, есть лысицы. А то, олень. чтобы она уебать могла, это, конечно, для меня. Так я під'їхав, він отак щось заскавулів. Страшнивые люди. Ну це не вовк, потому що Ебать, вовк мои же всі. месячные нахуй. Так вообще-то ладно, якщо б це в Андрюхи було. Ох, пизду, я смотрю, сейчас сдох. Парень милый.
Я хуй пойму, там походу половина этого уровня була. Що ж поробиш, життя. Зомбаку Ой-ой-ой-ой. їбали і піздець. Єбать, прикинь, замаскирований тільки що був камінь під кущом. Ахуєть. Камінь під кущом. Да, у мене велик іскриться тепер. Дрин-дин-дин-дин-дин. Хто мав? Це знаєш, як ото в дитинстві, блядь, під щиток ложили ці, як його, банки корежені, з-під пива, там, з-під енергетики. Я і- помню, хтось це делал, но я цим не займався, це точно. Я последнее время, що заставав, так це пістони ложили. Ні, а та банку якусь береш, шкарабанку з-під пива, или там, блядь, ще з-під І чого. типу, рин-рин-рин-рин. Да, щось А, було вставляєш, таке. воно... О, то треш. Це ти їде. Ну, давайте ми так тут зробимо теж, будемо на крутих великах їздити. Та нахуй. Ну що, детський садик чи що? Так він про ігру казав. Я шукаєш карабанки, буде твій велик пхати. Я знаю, Єбать, правильно. а що FPS люто просів, прикинь, 28 FPS аж. Утро. Охуєть. А утро причем? Ахуя знаю. Я сказав утро Там стало. такого може бути є. Хуєво пойми. Десь може арта. А, тут ще й Яєчко лестниця. сюда. Мясную рагу туда. А нема оцих дурочок, що крикуні не бігають. Пока пишет догонь. Не, я не возле хаты, если что, так что там я не ебу. Блять, у мене тут лютий FPS просів, надо буде дерева всі позрубувати. Да ты шо? Що за столь? Що за столь? Антибіотики нужны чи не нужны антибіотики? Чи Ти- лучше потом Ти забрати? ёбнувся, вони нам надо. Ну, а ти забрав антибіотики, хорошо. Антибиотики нам всегда нужны. Так, а що за місія восстановите питання, только в ночное время? Да ну нахуй. Не знаю, не юзал, да и ночью як десь ходить не хочется. Прям ночью. Так може там же, бля. Там можеш лут такий, що прям там лут, лутецький. Не, ну як хочеш, то просто квест не лута, а восстановить питание. Ну, хто знає, там тобі лучше. Так, не- Кстати, а цей... Як його? Що є? На що ми teraz собираємо дюки? На які, як би, на оружие, на якесь там? Не, наше? ми зараз дюки собираємо, щоб вони в нас були, бо вдруг ми що-то найдем. Или, допустим, я что-то, допустим, чуть-чуть не хватает книжечек что-то создать, и у торгаша можно купить книжки за ті дюки. И Костя, ти далеко? 200 метрів. Желательно, щоб ти проїхав, бо в мене чувак пить хоче. Я просто про те, що типа тепер дюки пройобувати можна, чи лучше сохранити? Як ви решаєте? Лучше сделать. Я взагалі не розумію, о чому річ. О дюках. Чи їх сохранять, Це таке. чи їх Що це тратить наліво-направо. Що це таке? Дюк це валюта. У торгаша золоті монетки тут. Пройобувати їх тепер Так, лучше сохранити. фішки, кажіть фішки, мені так проще. Бо я, блядь, путаюсь, що за дюк. Ну, вони так і називаються, фішка казино дюка. Ну так, Ні, фішка. дюки не Не називаються. дюк же ж. Ну і дюками називають ютубер, я ото і привик дюками називаю. Блядь. Ну, коротше, Дивися тепер всяку хуйню. Ти должен дивитися тільки одного стрімера, поняв? так я ж гайди дивлюсь, Костік гайди не записує. Костік пізже записує, так що давай ти не будеш. Я гада не записую. Нужны гайды. Мне нужны гайды. Дайте мне гайды. Так, а я не помню, ми... Тут якась воєнна база. Так кому там шапка надо була? Мені. Я Ну, щас так- ж розлажу вещи, тому що в мене немає цього. Немає міста. Так, порох у нас створення зброї. Набоїв. Так, да, отак, оп. Зброя. Бля, крем-сода Так, в мене автомат уходить мінус. тільки так. Не помню, як цей. Як Костік заліз на стол, бо то коли нам пізди давали. І як посипався ребята. там столбом.
Костя, а ти де? А, ти там воду п'єш. А я думаю, коли ти догадаєшся? Дай Підняться. хлопцю воду попить. Дай хлопцю попить води. Так, латунь. Не помню, вроде полезная штука, ви там казали. О, Латунь нам чуєш, ну при- забери, пожалуйста, цю хуйню забув виложити. Проїбав момент, що вона Мгм. там. Хорошо. Інакше я хочу шуруповерт получить. Крутий дід, блядь. Саме. Як же я хочу шурик получить? Писец. Шуруповерт, типу. Я можу уже Да. молоток гвоздодер чи 3-го, чи 5-го уровня создавати. Не, тоже не то, там именно шурик вообще. Я чтобы понял, быстро- что ты имеешь в виду. Ебать, ты этот, Ух, спецагент, ух. нахуй. Що? Спецагент, блядь. такий. Это Серёга, СБУшник, нахуй, на всё. минималках. Що? Глаза шурика. СБУшник. А, Серега, От ти прикрийте, порухався. так, куди ви казали їхати треба? Що то за задання світиться 900 метрів? Я не ебу, что вы там делаете. Мабуть, у Костіка дані. Не, Я ме- думаю, може А. вперед трохи. то моє задание, да, согласен. Что ты кажешь? Поїхали, Что? Ща, поїхали. ща, подожди, ща. Надо, да. Да я лут раскидаю. Угу. Я поки з настройками побалуюсь. Чим побалуєшся? З настройками. А, мені з настойками почулось. Ну, ти баловник. Настойками там балується. Не, Вот, а. він зожник. А мало ли. Любите ви, може, побалуватися з таким. Ебать, собака ти що? Собака паркурист. Собака А там паркурист. модифікація в створенні зброї кидає. Ви серйозно? Нахуй не надо, блядь. Ой, не в створенні зброї, а Точно. модифікацію броні на створенні броні кидаєте. Ніхуя не Значить, поняв. тебе слухає і нахуєваний. Автологія, модифікація броні, створення броні, модифікація зброї. Це все сложно. Модифікація броні лежала в створенні броні. Ну я їх не брав, це точно. Ну хто їх туди склав? Кизи. Всё, наряд вне очереди, короче, заебал. Бум-бум-бум-бум. Наряд в очереди. Капец, как собака паркурист была, тупо на крышу залезла собака, ёпана. А, Ёпана, що, я на квест пошел. А, подожди, сейчас хавать поставлю. Каждой твари по куску мяса, бля. Ебошь. Бетономішалки не хватає мені, щоб дишати спокійно. Сейчас в поисках бетономешалки, в активном поиске. Бетономішалка буде, і я буду спокоєн, нахуй. Це Ты буде, хочешь бетономешалку, но бетономешалка не хочет тебя. ну, типу, це поняв у серії, чому нахуя мені це. Угу. Я буду чувствовать себе спокійним, як раніше. Я в курсі, А- о чому річ. А ти будеш себе спокійним чувствовать, коли буде мотик. Да, що є, то є. У каждого свої пріоритети. Да, бетономешалка. А что она делает? Я сейчас помню. Так, Що ти вона вже делает? уїхав, да? Да. Короче, я за тобою. Ага. А что у нас бетономешалка дает? Бетон, блядь, делаю, наверное ж. Асфальтобетон, наверное, же делаю. Та ну Ну, нахуй, це делаем не на бетонную. Типа якась бетонная хата, типа якась зарішає, типа в этом, Да, в виживанні. да. Хуй его знает, нахуй надо вообще. Нахуй ты бетон вообще. Не уже. Понял, хай на вулиці виживає. Ёб твою мать! Так, а дивись. Ні, знаєш, ти кажеш мотик, я ще буду спокійний, коли в мене буде двохстволка 5-го уровня і калаш 5-го уровня. А в тебе таке було?
Ну да, у мене був калашик 5-го уровня з цим, як його, з каліматорним прицелом, з глушителем. І, Опа, що по-моєму, це? да. Каліматорний прицел і глушитель. А що це він тут делає? Що він тут проказник якийсь? А в тебе з оптикою був калаш, помниш? Да, був. Калаш. Ні, а з коліматором. Тоже. Я собі теж коліматор Так. поставив тоді. Що бігає, що тут бігає? Ну, калаш це імба. Реально, блядь. Калаш, Що, этот коліматор, з нього ми тоді лазерний целеуказатель, фонарик. Ні, фонарик це Мгм. походу у мене на шапці був. Да, на шапці. І оце ти, блядь, і на ще й на горці якось пістолеті. виживаєш. Ну На на пістолеті, пістолеті у мене да-да-да. фонарик був чисто. А в мене глушитель був. І возможно Що оптика стояла на. Що ти ще казав, що я як хітмен, блядь, з Да. глушителем. Тьфу. Ну, А, за- тут Серега тут катається рядом оце. Так, Ну, ти бачив прес-конференцію, короче, Усіка, там, де він в костюмі хітмена? Ні, не бачив, але новості бачив, що були. Бля, це угар. Ну, кстати, я замітив, що Фюрі вже не вийовується так, як раніше. Получив собі поїбалу, да? Да. Так він ще Усіку підписав, короче, короче, фотографію, там, де він цього ж Ф'юрі б'є, поняв, іменно кадр цей запечатлен. Угу. Він попросив його підпис, типу, поставити, той без всякого. Я понял. Боксеровий. О, давай. Открий стоїть. Да ти прикалуєшся, блін. А що ви там тусуєтесь? Десь Сірий, поряд. Поряд. А, Катя, ми такой Я бункер почти лутаем. Ну ты долбоёб, блядь, реально, Тікай, сука, тікай, дебил кусок. тікай. Кусок дебила, нахуй. Я тут почти открив, і він ламає, підарас. А я ж не знав, що ти відкриваєш. Єбать, не Так знав, вона ти можна- бачиш, що я скриваю, ти такий, дивишся на мене і ламаєш, дивишся і ламаєш. Такий поглядує постійно, а потім думаю, ну ладно, блядь. Так чуть тут же можна одновременно і дивитися, і ламати. Ну, коротше, і ламати, Так і... він же ж і поворачував на мене постійно, от в чому Бачиш, хуйня. ЖП спасів. Ой, в мене зараження. Хуйней страда просто. Бункер. А, це той бункер, що його затаплювало раніше. Все, я понял. Може тут Серега же бігав. Це типа такой же бункер, но не такой же бункер. Нехуй попригун, єбаний. Єбать, зомбі улетів від плівка жирного. А що ми чудо? Серега долбой. Да? Я думав, що не Ти- голодно. Це я себе почувствую Серега, як Серега то впервые лазив, його топить почало в этом бункері. Я коллиматор нашел. Все. Я знаю, Надо Серега на драпаж поставити. Тут драпажа так далека. Пів. Ні, я його на пістолет поставлю, бо в мене на пістолеті оптика стоїть. А, в тебе Я ще думав, й тобі якесь там. улучшення на пістолеті є. Ніхуя собі. Ах ви, Єбать, блядь, та ти ще мразь. й машину залутав. Хуєл? Та ви ж там, блядь, Дай мені лутаєте, мабуть. каліматора, я тобі оптику дам. Мені оптика не нужна. А мені каліматор нужен. Тебе зараження нічого з собою? Нічого з собою нема. На. Фу, як я не люблю цих пригучих дебілів, блядь. Не речи ти там нахуй. На тобі Забирай. оптику. Забирай коп'є, оптика не надо мені. А зачем мені коп'є? Це те, що було в машині. А, Там можеш копье, полезна штука. Такі звуки подозрительні. ну да, в мене четверте коп'є, я не краще заберу. Серега, як той бункер топить, типа, начало? Ты не помнишь, что там нажимал такое? Там якусь трубу прорвало, короче. Так как есть говно у меня. Эти говна. Так, В мене є чушки. тут аптечка. Хочу! Ча! В голову. Ой, а мені аптечка, кстати, надо. Ох. Чуть не здох.
Так. Блядь, я почти левел апнув. І зараження. Нафига нужен горючий сланец? Надо сейчас вспомнить. Це як топливо. Ні на куголь. Понял. Поняв, піняв. Так, а як же, блядь? Ёбаный в рот. Ж надо було комусь, блядь, дверь всю выломать. Ебать, я в пизду. Капец. Ебать, зомбаки выломали ту бронированную дверь. Ебануть. Реальний крик. Блин, стрёмный бункер. Как его Серега сам не его принес. Слушай, Тихо. И кот. А на що ти туди поліз? Да, я себе хотел Рэмбо почувствовать. Но походу я почувствовал вкус писюна. Так ти ж дівчинка, от тобі тяжче. За що? Так, а нам нужен стрипер чи не О, нужен? електричний жезл знайшов. Це Так, імба для Що мене. нужен? А нам нужен цей, як його? Цей стрипер. Вроде бы у нас уже есть. Костя, тройная бронированная сумка, надо? Покажи мне її сначала. А я скажу, надо чи нет. Іди ти в жопу, блин, подсирун ти ебучий. Почув ти мене? Так я ж тут, я главный лут залутал. А я на первом. Да, нужно. Я ты сейчас далеко не тікай. На. Це ти Сволочі можеш собі розробки. это... Як курточку апнуть. Ну, модифікацію Так, у туди. мене встав. курточка апнута теж ж цією тройною сумкою. А, ну тоді заб... Ай-яй-яй. Да. Ладно. Я не... Я Я его испугався. хотів жезлом этим ебать. Я его, кстати, чем ремонтировать? Тоже ремнабором, да? Так, вроде бы, да. Ёб твою Ой, мать. кабан! О, Жига. Та стой, не трогай. Бать, він рот відкрив. Ти бачиш, як він заелектризувався? Єбать, це тема, цей жезл. Так, а М'ясо Серега, ти само не до нас. помниш, Ставить мене. як ото прориває дамбу, типа, куди там потім далі йти? Бо я не... Що, ще один кабан чи що? Не. Ментяра зелений. А, я понял, думаю, що це звук такий. Непонятно. Ух. Ебать, ти в нього это, пытки устраиваешь. Бать, 3 удара жезлом і він здох. Ось. Альберта Пелагієва. Жезл Андрюха. це жінка. Що ти питав? Так куди в бункері цим далі піздавати, я вже не пам'ятаю. Ну затопила цю шляпу. А, та ж там якось на второй этаж пойти. Блять, не помню. Як ми там до главного лута добирались в там бункере с нами? У нас просто типа недалеко есть бункер, но я думал залутать його вместе, но якась жадность фраєра згубила. Попиздив я сам. Так ото ж. Ну ти розбирайся. То я кажу, жадность фраєра згубила. О, курятник нашел. Як це курять? Як пон- Ну, прям он курятник. Апельсин. Що ти на мене так дивишся з мискою в зубах? А він просто думав, схуяли я апельсин. Зай, поиграй с апельсином. Он миску принес. Зай, поиграй с апельсином. Ми його розбавили. Ого. Він так не переходить. Мишку принес, хочешь поиграть. Він уже до мене Андрюха, ти дивишся, то жінка пизди дасть. сказав, коли ти їси вкусняш. Дивись з синою. Ты хочешь себе с ним поделиться вкусняшками? Дивись з синою. Мои чипсы. Дивися з синою. Мои гелфа.
бо вона засадила тебе ще й отпизда, що ти не подивився, вкусняшка. Там птичка упала на первом этаже. Ага. А що ти тут робиш? Ага. Лагал. У мене так бивша ділала. Короче, я Чипсы думаю, прыгай. так. А как там вместе бегать? Були так по метрах, ви один в один. Хоть 400. Що там? Там и Що так, там, Костя, коли запускаємо? подожди. Та там у мене квест просто. Поняв, Андрюха? Ага. Подожди, я ще не долутав. Тут ще книжки є. Так, а ну-ка, щас я схожу. Вот у вас имеет этот квест. Слухай, це я чипса нахавався. Тупо зазор. Так, бутики я выкидываю, бо я не буду щось не делать вообще. Там, походу, Бутиком. Так, а чого в мене ХП спросив? Я разом бахнув. я думаю, Ну, що серйозно? там з ним происходит, блін. Заєбісь, блядь. Сходив по водичку нахуй. А що, когось інтернет? Інтернет чи не інтернет? Та Костя А щось де вообще. пропали? Я дивлюся. Хуй Ти на ж- мене Ти забив, ж не мене сказав, пиздять. щоб тебе перекривати, а потім я чую тебе пиздять, виходжу, а уже ти, Так правильно, уже все. Уже прийшов в правильно себя. сделал. Мені все одно здихати скоро. У мене 3% зараження. Так Мені а правильно левела. сделал. Я прикрывать, когда можно не прикрывать, когда можно на тело подивиться и уже не прикрывать тело. А, так я левел апнув, да? Угу. Все-таки левел up. Везучий скатель, щось в мене не прикачується п'ятий. А там, да, чтобы у тебя было 7 вот этих, 7 восприятия, чтобы было. Кого? И открывается тебе только везучий искатель. Атрибут восприятия 6, да? Надо, чтобы 7 было. Апельсинка, я тебе также пипачки чипсов отдал, ебаный в рот. Что за хуйня? Что за хуйня, апельсин, что за хуйня? Тут-тудут, тут-турут-тутут, турут-тут-тут. Тут-тудут, турут-тут-тудут-тудут. Мішаня на подоконнику спить. М. Что за... Кіт мій. А, кит. Что Да. за- Мішка. Це курятник. Мішка. Я там був. Можна запускати. Серега про курятник ще рассказывал. Стоп, как ты подожди, про подожди, курятник- подожди, не трогай, не трогай, Ну, не які? трогай. Пока не Запускати запускай. тобі треба. Задання ж твоє. Чи хто стука? Ох, ебать. Помню Я я всё. сумку нашел. Ну запускати тобі, я ж не можу. Я Твоє задання запустити. А ну тачки всі залутані. Пацани, як думаєте, після того самого, пошли сразу поліцейку залутаємо. Давай тільки не бий її, а? Хорошо, все, добро. Я ж не знав, що ти її відкриваєш. Я Полицейский такий не будет. А я не можу її Понятно. активувати цю заданку. Я не можу. Не твоих, не ваших задан. Анд- Мабуть, понял. моя заданка. Да, хорошо Ну, пошла, пише. Чары. Ну, жучары тогда вы получается. Чапай, Опять приписываю чапай на сюда. месте. Я сейчас тут в самом разгаре. У меня тут это, блин. Костя, Ну, пішли так, не сусіднє факт. здання залутаємо поки. Да, пока я к вам приплыву, не переживайте. Сейчас только Ну, в мене, залутаюсь. чуєш, Сірий, в мене ячеек та тільки одна свободна. А велосипед. І оце бігать за велосипедом туди-сюди. Чого? Так тут ось рядом. Так, отмычки ж забираем, че нахер нам? Ну ти прикалуєшся. Конечно, забираємо.
Як же ж ти будеш потім сейфи відкривати? Так за ти ж будеш. За отмички можна і не питати. Все, буду знати. Костя, тебе камней нема? Єсть? Да. Є булыжники, які ти можеш розібрати. Ботинки такі не надо. Мені ботинки не треба. У мене з пружинами. Давай скидай. Пружинами? Що, типа, ти не получаєш урон от этого, от падіння? Ну, я не знаю. А ну я накидай просто- это свои ресурсы, а там отсортируем. О, подожди, давай мусорный бак ось. Хіба тебе нога залагала тільки що. Видишь, мусорный бак ось. Що, скидувати ресурси? Да, а ну. Так ти там накидав ресурсів. Так, а може щось похоже ти накидаєш туди? Я заберу. Зараз, що? У мене похоже тут. Яйця, там, картошка, жир є ще у мене з У собою. мене м'ясне рагу є. О, вода. Кукурузна А мука. ты ж нажми этот складировать по похожим ячейкам. Чтоб Так, ты- блядь, я дерево забрав. А, Ну, в принципі, все. Ні, ну, вигляжу я накачаним, да? Фітнес-тренер. По съебам. угу. Точно, що пос'ївав. Ні, ну ти ж бачиш, як я активував поліцейську тачку, як я по п'ятам давав. Очень веселый аттракцион. Я тут поссорився із-за цього. Ким? Догадайся. Поняв, ну вибачай, я не хотів. Ну потому що ти мене вивів таким способом. Я крикнув в комнаті. Поняв. Я не хотів. Значить, є тобі до чого стремитися. Ха-ха-ха. Там ре- Поспокійні относиться. Ух, їбать, Коли потію. там хуйню грибы ходять. творить. Так, блядь, я ж відбився від них. А нічого, що я отмичку втратив там, блядь, ні? Та я не знав, що ти його відключав, я не знав. Все? Стой, дай. Ебать, я йому ногу відбив. У потника. Тут явно не чисто що-то. Не тут, Думаєш? не тут. Оп. Інтересно, а що у кого більше всього прокачано? І Ой. сили, типу, плавлення. Чуєш, а може порозбираємо? Ключом. Давай попробуем. Электрика и железо, труба, он разбирается. Не, ничего. вот. Собрались розбирати. Пулі добро пропадать. Дуже правильно. Бать, ти біжиш у воздухі. Я даже Може, лампочку типа, разобрал. Купить. Не їж! Молодец. Ти мене називала. Андрюха, тебе довго ждать? Та тут такий пот, блядь, в одно рыло 4 черепа лутать, не так-то просто. Так вийди оттуда просто, у нас заданка жде. Ми ж тебе всі ждемо. Жадность. Жадность фраера губит, пиздец. Так отож губить. Андрюха, не забувай, у нас обмежений час.
Да. Який обмежений, в якому плані обмежений. Ти забув, яким чином в мене він обмежений? Ну, так ще времени, блядь. Только 22:36. До 2 ще, блядь. Тут Такие зробити бачу. треба побільше. А я знаю, ну тут это уже почти, ну уже трошки потел, как сволочь. Не могу все бросить, жалко. Жалко все бросить. Ты Тут что, уже сильно прям бачу дрессируешь? главный. Уже прям чувствую его носом. Уже прям нюхаю. Обожаю цей жезл. А он типа откидывает даже? Ні, він його електричеством піздує. Ти побачиш потім це, як це охуєнно. Ну и по идее тоже может откидывать, типа далеко. Ні, не відкидує, просто бере його і тріпає, блядь. Так, я взял состав для исследования, для создания астероида. Шляпа. Шляпа. Короче, какую шляпу я взял. Хуй, надо будет потом разобраться, дома выкинуть. Так, всякую шляпу повыкидывать надо. Ой, ебучий случай. Не видеть. Деревянный А, лук хватит. первого качества. Та хорошо. А нахер той лук? То даже не простой лук, то типа деревянный. Да, уже у него урон получше и точность лучше. А якщо ще й тетиву поставити, вообще піздато буде. Ага. Ну, мені арбалет. Я арбалети люблю. Ну, мы болты хотя бы на арбалет собираем. Арбалет, кстати, вообще песня. Да, ти А помниш, луки да? Да, помню. Блять, бачу перед собой главный лут. Ёбаный в рот, что ж сделать? Збирать. Стришна, блять, стришна, сука. Стришна, ебать, да усрачки. Ага, дверь заперта, как дверь открыта. Помниче, сука, иди в жопу, бля. На голову падают, суки. Фу, эти еще эти... Фу, блядь. Окей, стрімні звуки, це пізді. А ти що, на другому поверсі чи що? Угу. Так, трошки лагает. Курва, то откуда они появляются, эти бомжи? Ох, блять, очко, жим, очко. Ой, жим, очко. А целых 3 патрона для дробовика. Вообще. Серега, ты будешь прям вообще Буду. всех порвешь. Ну, вообще-то да. Значит, мне страшно. Вот там мне страшно. Ти диви хитрий, блядь. Я, блядь, Ого. розбиваю ящики, це лутаю. Якщо Що там мясной руху наш. порядок. Можно похавать, кстати. Хавать Ну, я хочешь? пока не хочу. Понял. Ботинки забери, Да. пожалуйста. Он их уронил У на мене этом. бейсбол есть. Возле ящика забери. Они ванны не нужны. Не зайшли, ні? Мгм. О, блядь, ну пиздец. Ну, Сейф. блин. Просто сейф. Що, ти його стукать не будеш, як машину? Ну, та ж отмички есть. А ти що? А, ты то машину типа долбали? Машину проще зламати. Так що тобі дать похавать? Открывай. Троны $267 и модификация теплая подкладка. Вот это подкладка, прокладка.
Прокладка. Да, прокладка. О. Правильно все. Я перчатки поміняв. Так, має ще перчатки є, тобі надо? Ну, у мене ці перчатки Продяги. шахтерські. А. Проти уровня. Тоже третього. Не-не, не бий, не бий, не бий. Та, блядь. Я тут застрял. О! Що тут? Транекси. Випис он запертий. А що робіть? А, ти вже їх убила? Кого Не ребеш? смогла? Ти всі? Эти забила. Чуєш? Ти диви грозненька. Каже, щас і тебе заїбашу. Все може бути. Якщо я часто буду так як Да, произошло не обіжай. недавно. А то ж. Бо так ночі спатимеш, а вона така ножичок під яйця. Опа! Угу. Так, все, пішли з цього дома. Вроде би. Андрюха, давай быстрей, бо у нас же ж время, во-первых, іде, і во-вторых, ми ждем твоє задання. Так, ну, блядь, пиздец, просто. Так, Так вот, вийди просто нахуй оттуда. Ти сам там нічого не зробиш, потім сходим за лутами. Да я уже главный лут лутаю. Я потел как сволочь. Я потел как, сука, просто потел как собака. Серия. Просто Потел как тварь. Просто. Сейчас забираю. мені, якщо що, І нікуди тут- класти. Короче, потел я ради говна. всякого. Потел я ради Ебать, говна. Серый Ну, молодец, конечно. Я до цього не додумувався даже. І мені кажется, він хер заміте. Все, пойду к вам на миссию, бежу. Пиздец. Мабуть, прочитав. Блин, ну, такое, пачку патронов дали, вот самое полезное. А так шляпа всякая. Так, пацаны, еще проблема. Здесь Филис опять проебал. Поздравляю. По карті подивитися, ні? Так, что ты делаешь? На карте его нема. Десь я його проебал. А, Вспоминай, де ти на ньому закончив. Смачного. Так, все, я в велик трохи переложив вещей. Ебать мене перегруз жестчайший, я їбав. Бачу лісапет. Та хули цього перегруза, взяла й попиздила, блядь, сука, галім. Дік, я до вас, я до вас. У мене Навіть тупо так. одна ячейка свободна. Так, ви проголодались. Ідіть ви в жопу, ще й проголодались. Так, а що в мене по інвентарю? Так, а нам шмотки девать некуда. В смысле, чтобы там продать? А то, що нахуй ти йшов туди лутати. Ти нам заданку активіруй, а далі роби, що хочеш. Мгм. Костя, в тебе бинти є? Нет. Даже обичного нема. Не. Хуйово. Кстати, вы пробовали на велике в воду заехать? Что вы? Викидаю. Поїбеш. Все, понял. Можно понял. полотенце подать, пожалуйста? Це ви типа біля хверми? Чи ви не біля хверми? Хверми. А перший раз ви лутнули цю шляпу? Карта нахуя тобі, Андрюка. Хм. Перший раз Ні, лутнули, да. Серега вже заїбався Серега. ждать просто. Приїхав. Ну, наконец. Я с гордостью, как гордый герой, сам залутал 4-звездочный бункер, поэтому медаль Ну, за я теж отвагу, його лутав, в принципі. Нічого такого. Medal of Honor, так скажем, получил. Уважение, респект.
Апельсин. Не шкодничай. Уважение получил, все получил. Там вещей нема, нихуя. Увлажнення получив? От кого? Респект шаг, сам блядь, от себя. Серый. Давайте сюди, мої маленькі, давай. Все. Ебать, що ви там робите? Що у вас там за кіпіш? Кіпішной ви народ. Та це 2 звізди, це можна скоро жопу чухати. Так це ж квест, алло. Що за звуки? Щось там викидуєш, якісь... Щось... Сорите там чим-то, ага. Угу. Тому що вже нікуди класти. Костяний ножик 4-го уровня. У мене він є. Костюм. Нафиг. Так нахуй не надо, если сейчас появились эти, блядь. Ой, йоп. Ого, меня аж через стенку плюнуло. Де твоя палка, їбалка? Добре. Так я за стенку. О, 50 цемента и строительных кубиков. 17. Тут шапка головної бурбродяги є. Мгм. Первого. Так, а хто забере часті мачете? У мене і так нікуди класти. Ну ладно, заберу. Я його розберу. Кабанчик, не доставай ножик. Пиздуєте чи що? Да, только надо же его разделать. Кто займется сим вопросом? А я ж. Кабана уже розтушував. Ты же нашли, скажем, за повара. Повар работу себе делает. Дома є хто? Та ні, нема, пиздуйте, находь сюди. Ви хто такі? Я вас не звав. Ми продаємо вам набор Dyson за дуже низькою ціною. Візьмете. Нау. Дуже дякую. Подгоревший. 499 гривень. Я Андрюха ще назаді не дивиться. Та блядь, я хотів його їбать. Стой, Последний. дивись. Дивись, достой, Андрюха. Ну пиздец, блядь. Нахуй Так ти что же його можно трогаєш? запиздили? Як жезл работає. Напиздили его, курва. Файн, що там? Я Смачного. почихну. Ой, будь здоров. Смачного. Так, а мы ж не добили еще пиздюк. Да. На Так туди крышу, надо на криші йти, да. на крышу. Туру-ту-туру-туть. Полезли на крышу. Так, оформить их всех. Оформить, сука. Шустрий. Каменный топор, я шибу. Ну, Мощний Патрик. лут. Патрони чого не забрав? Так в мене нема місця. Так клейку ленту забери. Так дайте я заберу, алло. То смогу. Топор нахуй не нужен. Ленту, в принципе, можно будет сделать. Вот так вот. Костя, А. біля тебе пернатий гандон упав. Понял. Намек. Пернатий. Ей, Дарас. Опа. Ку-ку. Все, залутали, все. Ну да, вроде всех А главный запиздили. лут забрал уже. Я не ебу. А что кстати, с главным лутом в натуре мы еще не забирали? Та десь тут був. Серега должен знать, что главный лутарь. Лутар. Хм. Не, натуре забирали, чи не забирали главный лут? Да. Точно? Точно. Тут это, Точно, подберите, точно. пожалуйста. Не можу, я додому. У мене сломана рука, порези. Ця як її? Радіейшн. Ну і хто це, блядь, сюди ще накидує? Андрюха, ти забираєш или як? Так давай твоя только заданка влезем. в гості. То не заданка. То вернуться к торговцю. Ну забрал, пришел.
Порядок. Вверху я буду. Скета, заглянь в мій этот велосипед, и туда можно сложить железные слитки. Я его, походу, отремонтировал. Ты велик? Спасибо. Да заебись, спасибо. Ты закинул туда слитки? Закинул слитки? Че, я никуда не закидывал, поехал, готов Понятно. складироваться. Складироваться. Или к торгашу миссию дать, там шо кому уже ближе. Ну, Шо, к торгашу? Давай. хотя, ну давай. А Серега оставься. Оставься, Серега. Так я до торгаша поїхав. Ой, там, по инвентарю. А, ты самый первый чухаешь. Я ж сразу казал, что я туда пиздую. Почухрали, пацаны. Бля. В железку уебался. А ще на Андрюху щось сказав. Як я їх давно не їв. Интересно, а ми можемо попити? А Карасики. ніхто не знає, де зимний біом чи пустинний якийсь біом? Є якийсь такий? Щось попити, що-нибудь інтересненьке таке. Полутать. Батя з велика тільки що чуть їбалом в землю не полетів. Прикол. У мене вопрос, а чого це називається скетчем, якщо це, блядь, просто кепка з наушниками? Блядь, Ну, от захотілося розработчика. Стало логіка железобетонна. А ми, кстати, відкривали сніжний біом чи ні? М-м. Чи в снігах ми? Пока ще не були. Ні, Там, так, кстати, є ці білі тігри Що? сніжні. Білий тигр є. Ти угораєш? Ні, я це ще в бета-версії знаходив в одиночці. Єбать. Да, медведики ще дохуя теж в сніжному біомі. А медведики це м'яско. І кожа, і все що. А що ж мені? Міста ніхера нема. Короче, я гниль викину. Так викидуй нахер вам. Time is money. And I'll На wager 13 you Дивіться, він you мені think дає you're pretty банку smart now, італійської don't пасти, you? медицинську Didn't книжку. we agree your first Модификация- job was gonna be free? Ха, Вот боеприпасы. All I can Через боеприпасы роботизированной пушки 150 дробаша, 150 7,62 или 150 железных стрел. Там будет дробаша лучше бери. Мабуть, лучше брать дробаша. Пешак, либоська нахуй отсюда. Догадайся з 3 раз. Я свої тапочки викидала, а ти викидай кросовки. Угу. Поняв? Отак от. Так, і у мене шляпа. Жареная кукуруза, пацаны. Берем жареную кукурузу, но что того стоило? Андрюх, ти кажеш, де твоя шляпа? Ти там, якщо що, в труси заглянь. Тоже можно. Тоже можна знайти. Если честно, то це жопа, потому що якого я оце потел, щоб мені кукурузу дали жарену. Так, а что ты її вибрав? Тут нема більше нічого. Ну, якщо заглянуть в труси, там не жопа, там шляпа. А чо тут 3 колів не хвата, кстати? Спиздили колі. Сука. Я ж їх оставляв. You think you're pretty smart now, don't you? Так, надо Here's your слажуватися, pay, щоб Einstein. хтось із вас мене убив. Парні. Fine, take a Костя, чуєш, а fucking ти look. може... А, у Great. нас води, Here мабуть, you немає. go. You're gonna buy wipe Хлеба that скільки? smirk off. Take a look at. You don't buy. Great. Here you go. So what's it gonna be, huh? Ви ніхера не дали за нього. Ужас. All Интересно, right. шо кого Well, больше всего look here, прокачано? boys. У Кості ще We got магнума ourselves немає, a але real у live нього hero. вже... And now he 207 wants to be патронів. paid. Чуєте, а тепла подкладка це модифікація в броню ж, да? Now that you Да. did the job, I Да-да, guess you ain't that damn bad after Тепер all. до міні-байка ще до цього прийти до півноворачки. Ой, Андрюха, Ну, подбери, пожалуйста, оце. що зробити?
Подбери. Чуєте, народ, а чого модифікації зброї Flop тактический that фанат... smirk off подожди, your це ж не face. на лоб. Doing Все, one все, job все. doesn't Подбери, make us пожалуйста. pals. Got it? 5 секунд, подожди. 5 секунд, 5 секунд. А что мне осталось? Не остальные не хочу. Я, по идее, трещотку могу зробити через 3 книжки. Будем машину розбирати. А що я забрав? А все, скидай. Я уже освободил свое место. Ладно, дома разберемся. Дай возьму миссию и попыздим потом. Так, алкаш, ну работу якусь. Так, есть только 800 метров. Или в ночное время все остальные. Заданки. Все равно придется ночью вылазить, потому что миссии позаканчиваются, у него только эти 2 останутся ночные. И хочете вы, чи не хочете, ночью пусть придется. Не хочем. Ні разу не хочем. А придется, чтобы на 3 уровень миссии переходить. Вот там 2 миссии останется, и будет 3 уровень миссии. Так, ты котик миссию еще активировал? На 900 метров. Не помню, возможно. Якось активувалась у мене там місія, я помню. Коли ми прийшли до твоєї. Так, чтобы подлечиться, не сдохнуть от кодів по 20 хп. Ну, у нас тут в матеріалах робить железний топор первого уровня. А хто його туди скинув? Я Ну, я ж ебу. Ты вы складерщики, конечно. Воно должно лежати в этом, в інструментах. Да. Складерщики. Я просто сейчас туди зайшов і подивлюсь. Мені кажется, тот, хто каже кладерщики, тот сам себе і палить. А вы складерщики пиздец. Ти поняв, Серый? Угу. Нас складировали там хуй. А главное забавно, що я складываю все як треба, и постоянно возникают вопросы, кто же, блядь, куда не туда поклал? И тут либо ты, либо Андрюха, ебать, тут просто... У мене даже видеозапись есть, что куда я складываю. Будем камеру ставить, чтобы не палиться. Так, согласен. Так что я за видеосвязь. Прямую трансляцию нашего дома. Що є, то є, да. У нас тут хавать ну, есть. просто- Каждому по этому, по яйцу с беконом. Что таке? По яйцю Ты не надо, опять там можна просто... добываешь? Можно просто по яйцу дать. С ноги по яйцу. Вообще брони куча, поразламывать надо. Сейчас поразламываю всякие. Чуєте, вам не кажеться, що нам надо ремнабор создати трошки? А у нас там... А хто його аж 20 штук в'їбав? У мене є догадки. Ні, так я ж і зробив, щоб можна було ремонтувати. Ебать, 5 наборов осталось. Ёбаный вы. Так, а Пиздец. то ж. Вот с хавы легче, шо. Ні, то просто Серега на починку броні тратить. Ні, так, блядь, я що я зроблю, що у мене броня під ноль уходить? Делай инструменты, вот что ты сделаешь. Чого? Короче, разберите. Я понял. Так, пацани, пішли, хто мене вб'є. Не, мы не уровень. Ольги убьют тебя. Отвечаю. Їх ламати не надо. Ти можеш поставити якийсь спеціально предназначений колір. У нас броня скоро заб'ється. Не буде місця. Хто кофе слажує в їжу? Ну, кофе я в їжу складую. а що Нахрена? ти ж Оці кофе складувати в напої. Напої. ну, хера кофе складувати. А если не понимаешь, куда что складывать, лучше пытай, я тебе серьезно говорю. Бо нахуя ящики складывать? Для того, щоб порядок був. Нахуй нам туди-сюди перелажувати потом. Так, парні, хто за мною в зимню долину прогуляється? А ти знаєш де? Ну, Якщо знаєш де, то пішли прогуляй. Якщо знаєш де, тоді ждіть. 5 кілометрів Так, їхати. кстати, якусь дорозі йди, може хтось приготує щось.
А я що, Собачий. да? А ну-ка глянь в костер, що у нас там похавать, есть щось или нет? А хули вас там вкусно. Ебать, а. Що це Понятно. за 3 бомжатських велика валяються? Что, валяется? 3 бомжатських велика. Бомжатские велики валяются. Андрюха, Правильно. ти серйозно, блядь? Вода не для того делается, переварюється, щоб пить. Пиздуй давай до этого. Не смішно А що ніхуя. Так я говорю, а що робити тоді? Що їсти? Що пити? Блядь, ти прикалуєшся? Береш у мене шапку і пиздуєш, щоб этот, в колодязь пить. Ну ладно, тоді буду Ми тобі пиздувати. вже 1000 раз, блядь, базарим. Тоді буду пиздувати в колодязь пити. І ресурси. Нереально починає харить уже. Ну, випив трошки водички пару бутилок. Все, зараз Так, а з'їм. яйця беремо з беконом по скільки штук? По одному? Пока що да. Ну все, я взяв, якщо що, я поїхав. Все. Патрони всі все взяли. Да, взяв патрони, всі взяли. Так що ми в зиму підемо шукати? Зиму? Сейчас там дожариться этот. А хуй надо її шукати. Це, ну, типа, куди очі бачать, пізнаєш. Дивися. Север, де у нас? Ось, на букву С їхати просто на север. Ти думаєш, пан на севері буде? Ну, блядь, якщо судить по логіці Семендейки, я думаю, да. Там просто генерація міра рандомна, вона де попала. Не факт. Давай просто попробуємо, а там побачимо. Все одно велики есть. Хули нам. Во Як іменно. создавал мир, типа, он создал полосками, типа, полоска леса, полоска зимы, полоска ще пустыни, то залупка. Ну тоді Ну, поїдемо на северо-запад і на северо-юг. Ладно, поехала на север, хорошо, хуй с тобой, поехали. Хуй все Я даст нам. просто не помню, что примерно хоть десь зима, хоть что если Ой, вдалеке. на северо-запад или на северо-восток поїдемо? Или туди, А или ну, туди. Я на север їду. А там як хочете. Так я ж так само. ну, поехали на север. По дороге можно как раз поехать. У вас там же графіка на утро, може ви там бачите прорисовки, що там десь там Ага. сніг. Хуй ультра, блядь. Ніхуя не на А що, ультра, не в мене за- менше середнього стоїть. Потому Вот именно що так же при само. ваших утих, блядь, 6 черепних этих FPS просідає до 5, блядь. Так у нас біля дома FPS просідає прям пиздец. Отож. Та теж просідає? У мене? Мгм. Конечно. Ну, возле Ну-ка, дома, там, коли нахуй. ти дома, там Так. хуля. Если пачка зомбей, то проседает, а если пачки зомбей нема, то не проседает. Так что, мы на север маслим, чем не на север? Угу. Мені кажется, Друзья, вже погнали. прежде було сказано, Ідіть, куди ми ідіть, пиздуємо. маслите. Що ви куди попало маслите? Ні, ну Серега, десь мені ж не в лівіше. машину пиздувати. Ну я по трасі їду. А, чисто по трассе? Не, я на север чисто пустую. А если будет пустошь, то мы в пустоши попробуем замаслать, чи мы в пустоши не замаслаемся? Наша цель поездки в снег. Да. Потому що в мене чувак вже і так чорний почти. А при чому тут це? Загорів пиздец. А, Я просто про то, что мы уже сильные для этого биома, я сам уже сильный, Ага. сам. Повір мені, це ще ми не сильні, ніхуя вообще. Ти що забув щось черепов, що з нами там робили? Да мы, блядь, ты шо? нахуй? Да, Мы знаешь, это уже... Коли ми з тобою починаємо ходити по нашому підвалу, оце в Севендейки, так у нас, блядь, із жопи такий сквозняк піздує після тих 6 черепов, що повір мені, ми ніхуя ще не сильні. От коли в нас будуть калаші, там, як мінімум 5-го уровня, хоча б навіть 4-го, коли буде дохуя патронів, що ми зможемо переплавлювати, броня у нас буде там хоча б мінімум 4-5 уровня, тоді ми, може, ще й потягаємося. Ну, не знаю, у нас. Серый, Коли поправочка. гранати будуть. Уровень зависит... Короче, не от уровня, Постепенно, а броня я имею в зависит виду, от коли ми инструменты. Я маю в виду, коли ми прокачаємося до того моменту, що у нас будуть калаші і буде нормальна броня. Костик, я буду зомби убивать, бо мне нужно опыт.
А мені теж, моя скоро левел там 1000 осталось. Така сама. Так що можемо попіздити зомбей. Хм. Бачиш, ми сейчас просто не припиздили зимний биом, это нам медведь пиздили. Там просто, понимаешь, у нас, во-первых, есть велик. Та і хуй з того Коротше, бі- я этого, Костя, не тігра, а саблезубого знаходив. Ну да, по суті, це ж теж тігр. Ну да. Може Міша так бігає, що нам і велик не спасе. Може Міша там. Міша спить на підкорник. Вот и левел апнул. Не, мені ще до левела не зомбаков 10 замочить може. Мішка, ти проснувся? Кс-кс. Там зомбак справа від мене. Да, бачу, буду піздити, бо треба. Ого. Я якийсь новий город знайшов. Та й ми город. Ну, Ищи На клички. севері якраз. Ай, блядь. Ебать, що ж так зомбарить, да хуя на велик не сядеш ніяк. Так, сколько мы вообще зомбак? Пиздец. О, ремонтный набор, 2 штуки машины. Багато. Хорошо. И это хорошо. И на 50 уровень, бо если будет уровень, я Ніхуя себе, открою. пацани, я походу на СК як їхав і ще один вижений город знайшов. Так і я ж так же само ось. По ньому ганяю щас. Тільки ти щось далеченько від мене. Ну ти-то більш лівіє. Чуть дерево не впався. А там же ж не вижені города були, а іще якийсь біом такий. Не пам'ятаю, як називаються. Тоже Кабана лютий. заїбаш. Так, ще трошечки і буде уровень. Буде левел, буде левел. Опять 6 черепов, блядь. Залутаю? Та ну нахуй. Я їбав ваші эти. Не, те поки уровень не апну, і не буду так одиночні Я зомбі. теж. Уровень не лапаю. Зато ми знаємо, де шукати, саме головне. А то знає Серега, та щас мої, блядь. Та хулі там вообще. Щас ми, так щас. Так а Это що, нам не роз'їбали раз? Главное. Та роз'їбали ніхуй, те що не гані. Та яке защику Та не такого там давали, там Та не тисяч, видумай. так там тишкали. Що жопа до сих пор ще болить. Так, а фари ця штука полезна, це шляпа. Що жопа болить, Це то може понятно, пригодитися. Це в електрику вкладується у нас. Так, Костик уже упиздив на 800 метрів, але щось походу снігами не пахне. Ні, тут вижений город. Мы зимний биом сможем понять только тогда, когда мы начнем путешествовать, ездить по разных городах, и тоді тільки вичислить. На, По-другому ніяк. Карта вся ж закрита. Не, ну понятно, что надо кататься, исследовать. Опа, а що это за жовтий біом? Опа, это пустыня может быть, или пустошь. О, так тут же ж юки буде дохуя. Ага, да, пустыня. Ох, войти в пустыню. Квест выполнен. Ебать, реально юки дохуя. Надо юку брать. И кактусы ломать, кстати, а ну. Я там, походу, снег дерева. А нахуй А ломать не, кактус? сам кактус. А не, трава дается, понял. Ох, ебать тут ярко после выжженного города. Ага, есть такая хуйня. Лутная пустыня? Че, не лутная пустыня? Я просто что Бачу сам лес пару выбрал. домов на высоте. Лес. Я так понимаю, что до следующего биома еще пиздувать ебать копать.
А, це за цією юки ми зможемо сок создавати, да? Да. Сок где-то. А, зимній біом бачу, пацани. Слева, бачу. На запад, на На запад. З, да. ТЗ. А ТЗ. знаете, по сок Юки, скажите мне, что он делает? Сок юки восстанавливає жажду як мінімум І 50%. виносливость додаю. Да, і виносливість додає. Опа, Ого. чуєш? Бачиш птічка яка? Де? Возле мене. А ти де? Блять, мені страшно. От птиця якась. Так, 10 юки. Все, поки хватить. Тільки не. Ота сама птічка, тільки не гнила. В Та що ж натуре? ти, коршун И єбаний. такое бывает? Де ти Жива? Птичка такой не гнила, нихуя себе. Ну, ти знайшли зимній біом, а ви боялись. Що не Да я знаю. не боялся, я просто казал, что Та ладно, не розказуй, боявся. Я знаю Ладно. правду. боялся. Ну боялся, ну что поделаешь, ну боялся пизды. Що ж поробиш, ну побоявся трошки. Ми б це стали з зимнього біома, прикинь, як це так. Волчонок Кстати, маленький. на секундочку, из снега можно вроде бы як воду создавать. Чисту. Так що гребем снег лопатою. Мгм. Снежки, да? Ну, Ага. Бачу, чого, блядь, цю ворону йобану. Полетіла, блядь. і вона не одна. Блядь, застрял. Пофіксили телек. Так і медленний тепер пиздець. Що з великом? Та пофіксили його скорость. Я просто не помню старый велик, може ви знаєте. Войти в снежный биом выполнено. Да, сейчас я замерзать начну, ага. А можна мерзнути чи що? Да. Конечно. А ты думаешь, теплая подкладка модификация зачем надо? Та таке замерзать можна було ще й хер зна коли, даже в альфа-версії давно. Давно. Не, ну я ж вообще кажу, що зачем придумали теплу подкладку? Що можна замерзнути? Ні, тоді ж не було теплих подкладок. Серий. Була тепла. Ти, Була. Серий, Стріми. ти, подожди, ти гуляв в 7 Day аж, блядь, 3-4 года назад? Ні, 3-4 ні. От я Я гуляв. тобі кажу, що коли ми з тобою гуляли альфа-версію стару. Та понятно, що то, що недавно создано, то понятно. А я гуляв ще в Не, 7 старую Альфу. ПДХ я помню, Та да. черепов, пацани, їдьте сюди, зараз буде весело. Весело кому? Зомбакам? Нам. Не, зомбакам всегда весело. Ебать, тут, походу... Ага, я нашел цього тигра. На, нахуй, я убив тигра. А знаєте як? А ні, не убив. Це типа с лука. Пума. Серий, помагай. Опа, на. Серий, Пацаны, не поверите, что я нашел. Серий, помагай. Тут такі собаки. Серий, Серега, не поверишь, что я нашел. Вот не поверишь. У Эй. него АК-47 есть, правда, с названием. АК-47 знайшов? Серий, помагай. Не можу. АК-47. АК. Я знаю, чим я буду всю ночь виживати. Тихо. Ты голыми руками разве что. Я на... Но в Я- этот, Ребята, я пуму завалив. по вашему. Можете мене поздравити. Молодець. Понял там? Пуму. Зимню. Так ты же уже замочил, сказал. Я и замочил, сказал. Чи не? Да, сказав. Ну, так ты два раза Сука, замочил. опять заражение, да иди ты нахуй. Ты типа две бумы замочил уже? Ні, чи що? одну. Так ты же сюда ты буму замочил. Ні, щас. Сейчас вообще не А, хватит. там ще одна Может, пума. Серега подходит? Серега, может ты подходишь? Да зимню, блядь. Там Серый же сказал за саблезуба у тебя зимню. Вот и Чого я захуярив. А то Я ще теж один був. дивлюсь. То ще один був. Чай йду лутать його. Фух. Вона що, прям возле тебе лежить? Де? Хто? Де? Пума. Та я її вбив Так де вона? і залутав. А, ти вже залутав? Ну, так. Єбать, от що за біом нахуй? 1,5 жовтого черепа.
Ого! Да, Опа! давай сюда. Это типа, пацаны. Так, вот тоже. Бать ти вовремя нахуй. Плохо У чи мене що? хп хуйня. А я думаю, плохо. Блядь, мені надо аптечка срочно. Аптечка? Нема. Хуєть. Есть пиво. Или хотя бы бинт. Бинт? Тоже нема. Стероиды нашел. Медсестра, дайте мені щось. Полтора черепа, это ж пизда. Это просто, блин. Испытание на мужика называют. Все, мужики, тепер заживемо. Полтора зірочки, все, бігом ще. Порвем кибіточки. Костя, Костя, иди сюда. На в'єби ці вітаміни, потому що вдруг зараження. Спасибо. Як я тільки що. СГ умер. А как ты так-то умудрился? На Це ротацию. пізда, я так ніколи уровень не повишу нахуй. Рот їбав нахуй сьогодні, блядь, скажем так. Вот должны знать трошки злюкаться. Та сука, йому в голову, блядь, їбашу він не здихає, якого хуя, блядь. Убив. Так вбив, конечно, коли я йому, блядь, два заряда з дробовика в'їбав. Ловички він остався. Ловить пика. Low HP. Так заходь через Стейман. главный вход. Та це довго бігать, у мене виносливості скільки мене. It's low HP. Так, а хтось там документи просив, у мене тільки кремалой з собою є. Решил Так. ускорить процесс. Ну, давай. Так, а питаннячко, силки прям... Юка типа с каждого дерева вообще сыпется сок юки? Да. Или что это? Не, не Так, сок, сам а сок. именно сама Таке юка. приготовлення. Так, 5 ремнаборов. Ой, Там, по ідеї, буде рычаг, ти зможеш відкрити ворота главного ангару. А что, подобно уже это была база? По-моєму, в одиночке я проходив. Сейчас посмотрим. Хотя как вы в прошлом прохождении, типа, вы базу переносили какие-то более сложные биомы или так просто катались на моцике? То вроді катались. Просто наебу, как легко базу перенести, типа, в другое место. Легко это или сложно? Точнее, быстро или муторный процесс. Ёбаный рот. Они тут пизда серый. Чекпоинт 4 звезды. Ой, блядь, ебать, я попал нахуй. Такая сама хуйня такая.
нахуй нема дома. О, мне походу велик забагал. Заскел. О, первый баг пришел. Стоп, а я походу торгашку еще нашел. У Сереги походу будет короче. Да? О, если церковь, там же вроде бы живет твоя любимая. Фу, А сука, не тронута ні разу. розбився. Сейчас глянем. А, нет, это просто Прикольно, целое, рядом. целое. Прикольно. Де ця мразь? Я не бачу. Так вона зелена. А даже так. Охуєть. А, я її вбив. Ха-ха. Можеш. Так, а что я могу? Сереги я патроны везу? Не, Сереги я патроны. Ти нехуй сюди, ти блядь. Шляпа. А Катя, вы летали в какой-то, может, в прошлой игре, типа, эту тюря? Та щось було. А ми тоді на мінах подривали этих. Помниш, Сергій? О, как таки 5 звездочек тоже. 5 черепковый, половинка этого. Половинка вот. Ой, блядь. Шняга, шняжная жизнь, тюряжная. Туру-ту-ту-ту. Что, судя по вашему хп, вы там особо так не потеете? Та, конечно, а то, що я вже здох, нічого тебе не смітило, ні? А то случайность. Ты ж терминатор, бессмертный терминатор, там не хочешь. Кстати, а кабанчики, ну, типа, сами нападают, типа, зараженные просто. Не, если... А! Тікай, тікай, тікай. Блядь, Костя, мені пиздец. Ой, вай, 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 вай. Нахуй йдіть. Так, еду к вам. Там просто была локация по пути, становился добить уровень, а заодно и лутнул главный лут при локации, нашел там как раскалаш. Поэтому я задержался тоже. Фу, блин, типа, конечно. Так, уже ночь. Я думаю, Ой-ой-ой. хули вони такі бистрі. Тоді Можем понятно. куда-то забыться. Или забори. Можем якусь локацию залезть и там остаться. О, никогда не видел Сері, мене пустыню. FPS просів. Так тут зомбі, блядь, стену ламають. Ух ты, никогда не видел пустыни. Нифига себе, она прикольно. Нифига себе, пустыня. Єбать. Я чуть не упав з криші. Я не з криші, а з этого. Так. Є тут Ебать, якісь пустыня. окошки? Ого, там снежный двор, я никогда их не видел. Ебать, никогда не видел. Ё. Все пустыня, ух ты, вау. Вы, пацаки, все локации уже бачили? А? Ебать. А вы все локации уже? Вовремя. Вовремя, блядь. Ну сорян, не успів. Ебать, все пустыня, никогда не видел. Короче, можна не Ебать, пустыня. Ніколи не бачив. Бачу, конечно. Там дивись, це жовтоглазий. Дайте я в снегу покатаюсь. Никогда еще не видел. А я думал, это только одна локация, то есть есть, типа ландшафт. У мене патрони на пістолет закончились, сука. 2 рази здох, у мене менше половини тепер. Піздець. Ще й красним світиться, я їбав в рот цю Севендей. Ого, вы полезли, конечно. А як ти їх тут заграв? Чуєш?
Та я їбу, я начав відстрілюватися від одних, блядь, ночні прибігли ці, сука. І що? Ще й ногу зламав, блядь. Чи вивихнув. Так, надо серверки настроения. Ну пусть ты сюда. У тебя настроение, Дрюсь, не очень. Не очень. Все, буде Там это бежит. Так, иди сюда, потому что ты настроение не очень. Если ты будет настроение подымать. Понимаєш, просто коли ви, блядь, уже по 3 левела підняли, я, блядь, не Вон, можу. дивись. Вон тебе левел поднять, блядь, лежит. Ты левел. Съебался. На тебе левел подымать. Хочу. Оружие, чтобы левел поднимать. Дивейки лежит красиво. Вай, какой красивый. Сука, третий раз выкидывай, блядь, не подбирай. Ну ебаный в рот. Де мій Подожди. велик? Подожди, блядь. Аптечку надо? Та мені шина надо. Сейчас у меня все есть, у меня все есть. Шину. Тормози, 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 тормози. Или Тормоз. создать надо. Куди я велик дів, їбать? У меня гипс, у меня все есть. Тормози. На. На. Тормози, тормози, тормози. На. Раз. Ну так ти кажеш, що ти мені кажеш. Так я ж тебе за тобой бегаю, как дурак, блядь. А тебе сейчас стероиды. На, подлечись, на, подлечись. А вы эту локацию полностью лутнули? Серьезно. Ну, главное, лут типа забирали, чем не забирали. То все равно надо спитать. Я не в курсах. Тут його Я нема. не- Да не, он в каждой локации есть. Ладно. Просто мы еще его не нашли. Ну я лично не знайшов. Значит, Может, есть. их на крыше. Опять пачка мобов буде. Здесь на крыше. А я нашел сеть, не сеть. А, был на крыше, точно. Помню. Ну, а Ну, вы ну. на башню попались? Уже башня зачищена. Там пачка была А, подожди. зомбаков. Чуть не сдох. Да, эту локацию вспомню. А, так главный лут на башне. Вроде. Так уже забрал, да. І що Да, там? забрали главный Так, лут. в основном книжки изготовления. М. Так, бачу чийсь велик біля шлагбаума. Белый, чийсь велик белый. Надо дальше двигати. Я пойду. Так, поверь. Давайте снегу накопаю. Копай. Копай с них, если хочешь. Хочешь копай, хочешь хавай с них. Чего вот с них. Вот тут звуки страшные. На память себе. Накопаю снег. Ебать, я вообще в этой локации впервые, я первый раз в жизни бачу. Мені ж цікаво. Полазити, потусуватися. Це ж тертые калачи. О, там хата. Есть такая хуйня. Он за тобой зомбак бежит. А в этой типа локации дровосеки типа це норма? Да. Що зробити? Ці локації дровосеки це стандарт. Серега Рэмбо завалился, ебать, 5 звезд почти, ебаный ты шашлык. И что, в одну будку прям разводил? Угу. Так, только подожди, не спеши, потихоньку, Давай, потихоньку, потихоньку, потихоньку. Потихоньку, блядь. Блядь, залагала корона ебана. Так, только потихоньку, потихоньку. Потихоньку, потихоньку. Потихоньку, потихоньку, потихоньку. Потихоньку, потихоньку. Потихоньку, потихоньку, потихоньку. Потихоньку, потихоньку. Потихоньку. Та в мене пізда, експа впала, я в ахуї. Блять, ебать тут лага, ёбаный в рот. Так, а где ж главный лучший, интересно? Такая маленькая хатка, столько черепов. Ебать тут А такі это, ж лесник бегает. Стрёмный. Варим набора. О, давай сломаем. Вот тут мобы главные, вот 1000. Я тут ломаю главный лут. Я там Так, это. подожди, подожди, дай, я зроблю Вам колем. хоть экспа падає? Чи як?
Подожди, сейчас Серега Колів зроблю, бо пізда нам ще буде. Пізда. Бути нам піпіськи зараз. А скільки черепов? 5 почти. Йоп, ви серйозно? Волка нашов. Сейчас я зроблю колів і будемо їбоші. О, я бачу волка, єбать, ходи, сука, єбать, натурі волк, єбать, Тихо, не влякай. єбать его в рот, ебать. Интересно, а если мы посадим семечки ели, посадим семечки в лесу? Мінус волк. Так, Серега, ты же сам попиздил? Ну, пиздуй сам. Ты запиздишь, что бабло, поставить коль. Блять, ППС, просил. Так, Серега, Понял, покажи. що я легкожезл? Так, подожди, потихоньку. Я сейчас могу не помочь, у меня сейчас якісь лаги. Тихо, тут возле главного лута дуже дохера їх сидить. На присяді. Ви у будто Давай, логові давай, кровососа, нахуй. Блять, у мене посадки такі. Зараз будуть з криші падати, якщо що. Так, може якась, блять, їбать його, блять. Давай, може, якась с помощью кодів запиздим, якась вимані. Блять, надо будет зеленые вот эти, блять. Возле дверей давай хотя бы якась постоим. Давай двери полусломаны. Бежи ко мне сразу, через дверь будем их пиздить. Єбать! Бежи ко мне, через дверь будем пиздить. Бежи ко мне. А ось, я теж їх через дверку. Блять. Ну сейчас просто комп уже не перегрелся, лагает, блядь, сука. Не вывод. Нахуй, все. Запиздил? Не запиздил. Ах ты сволочь, блядь, ползучая. Так, а я там, походу... Так, у мене перезарядка. Ніхуя, що тут 5 черепов. Це що, спуск вниз чи що тут в цій хаті? Ось я нашов. Так, подожди, потихеньку. А де це ви шарите? Лежать, сука, лежать. А як ви- А, Ой. Ой, тікай! Что там, пиздец? Да. Отходи, я поставлю шипы. А ви через колодязь Не спустились? можу чи я ні? дойти, блядь! Ебать, пацаны, да шо ж вы, блядь, Ай, всё. ебать. Все, я їбав, я її удаляю нахуй. Следующую блядь, суботу послухай. грайте без мене. От 5 звезд. Ви через колодязь залізли туди чи що? Пиздец. Та надо было якось, там я про другие двери казав, там есть двери от сейфа вот эти бронированные двери, через них можно было бы впиздить. Яким образом? Ебать, нахуй. Не зря мы тут и полезли, конечно. Хлопці вміють знаходити на жопу включення. О, я нашел медведика, Костик, медведика запустишь. Опа. А він на С? На С? Стой. Медведика. Стой. Готов оружие. Все, красава. Да, я його за этот залутаю. Ебать, ведмедь йому ще не пистили. А де він? Це може пиздити. А може не пиздити. Подвала вибігають, я їбав в рот. Ух, я допиздив до свого рюкзачка. Ебать, там их выбегло, конечно, там пиздец. А тут есть, короче, сейф внизу. Я уже и шипы поставил. Не помогло, нас запиздили. Здесь еще их чую, подожди, пидорасы. Це ж вони і прийшли, блядь. Бери сзади, зеленый. Перезарядка.
Мінус. Но звук до сих пор еще. А, нет, нихуя не минус. Сейчас минус я буду. Фух, завалив еле-еле. Костя, тут сейф надо закрити. Оце де. Что, ще прибіг? Сейчас дайте аптечку мені. Пока не здох. Сейф? Сейчас, Сейф, да, це ось. подожди. А, я так понял, ви вже залутали все. Не все. Поки ящика. Відкрийте, я пока сейф вскрию. Ай, блядь, я вниз впав. Печально. А там лестница есть слева. Я бачу. Тут іще Ладно, один. короче, Вниз, блядь. А, це на виход. короче, лутайтеся, я поки барахло повикидаю всяке. Кажеш, я відкрию сейф. Або хай лучше Андрюха відкриє, в нього везіння прокачане більше. Та воно може не работать, хуй його пойме, як воно работає. Андрюха, Та хуй, воно Давай. може сработати. Іди відкривай. Ну, дивіться, забирайте, я відкрив. Патрони заберу. Там должна быть книжка слева, правильно? Чтобы у нас типа показывало, что одинаково тут правильно. Короче, надо. Чё, Серега, Да. там була книжка слева? Чи не було книжки слева? Яка книжка? Там должна быть слева книжка была будь, чтобы показывала, типа, что тут всех одинаковый. Та я їб... Чи не брись. двух книг. Уголек. Ты шо, голодный нахуй? Так, опять зомбаков чую. Шухер, шухер. Ми тут не все облутали, да, походу? Где спит? Чи зомбаки лазят, чую. Та вони на вулиці. На вулицю. О, я фонарик знайшов. Налобный? Ні, обичний. Так, а тут мы лутались, чи не лутались? М, Хуйня всяка. Я всякий мусор уже не подбираю, бо, блядь, нема смисла. Це перегруженим ходить за лайна якогось. Ех, мішочок би випав, було б хорошо. Мішочок було б неплохо. Мед А есть ви у кого кухню сейчас? фонарик? Или антибиотики? Я Сереге дав антибіотики. Мгм. То йому тоді хуйово було. Бинт надо кому? Костя, йди, в тебе тут книжка для готовки. Твоя. Де? А де ви? Ничего полезного. Ничего интересного. Так. Де ти є? Іди А сюди. я не знаю, як ви туди попали. Обійди. Ага. М, Бункер. Бункер. Он. Так, як ми цей бункер... А, спускались через лестницу. Все. Бля, у тебе персонажа таке лицо, як будто би ти куриш постійно. У нього глаза так вниз опущені трохи. Так, і як вилазить? Так, які приходили. А я ж не заходив сюди. Я сюди Пішли, впав думаю. з вентиляції. А, то ж я вентиляцію прорубав, да, і Костік. А, Гарфілд, да? Угу. Його придавити, там нахуй. Та тут уже 2 часа, в принципі, до 4 і недовго осталось. Ще й видно на вулиці. А он так снежно так білося. У мене води нема. А, точно, зараз поп'ємо. І разні водички. Чампаранчайн. О, бачу вовчика ще одного. Пацани, тут вовк з красними глазами. Йобаний в рот, тікай нахуй! А він зомбак чи що? Да, з красними глазами, іменно з красними, чи це оборотень. Що? Ну, то, що такий, такий мохнатий, чорний такий. Він такий худий. А, ну він такий, Ага. типа мохнатий, так, такий чорний такий самий. Погоди. 100 метрів від нас. Аж інтересно побачити. Ага, бачу. Так ні, це може обичний вовк, чуєш? Да, він навіть не напав, тікай! Бля!
Так, я до Сереги попусть, я не буду там Костик пробує, я до Ось, Сереги. диви, диви, їдь сюди, їдь сюди. У Костика там обичний волк гуляє. О, я бать, да, Єба! оцей підорок. Він нам може похапати. Та поверни нахуй велик, сука, свідов, пойдем, блядь, поверни нахуй. Костик, нам пізда. Не видіть його хоча б на мене. От, Так, давайте його не стріляємо. Подожди. Блядь, бин, В нього нахуй, мішок. де? В нього мішок випадає. Давайте ми соберемо раму трошечки. Соберемо раму. І його запиздимо, хорошо? Бо з цього волка випадає синій мішок, или не помню, или оранжевий. Чи крутой мішок. І давайте ми зараз соберемо раму. єбать, а що то за волчара нахуй? Це же я за. Пиздить його, пиздить, пацани, во всі стволи. О, оранжевий мішок. В нього мішок падає, я ж казав, сука. Що там, полезне щось? В принципі, патрони, красний чай. Блядь, патрони візьми нахуй. Ну, що там? Ну, оцей підар, оце он жорсткий очень, цей скотиняк. Да, він мені хп зніс, Забирай. і лечиться нічим. Андрюха, забирай стачу. Має нікуди класти. Гаечний ключ. Ну, тоді велик буду складувати, а що делать? Це не є щось, чим підлічитися? Щас. Есть, на. Пін скину. А дай поки велик покажу. 20 хп став уйобок. Єбать, такого я ще не бачив. Да, так це походу з обнови, бо раніше теж таких не було. Жовтоглазий був, ото помниш, здоровий, а іменно таких я не бачив. Но с них мешки гарантированно падають, поэтому... Ну тепер ми будемо знати. Бо я коли бачив прохождення 100 днів хардкора, пацик їх пиздив, блядь, тільки з них мешки. Так, Серега десь за 100 метрів. О, Костик, мишко стоїть. Мишко. О, міру конець, все. Радіація, Не знаю, просто жовтий туман. жовтий туман. Угу. Будемо мишка пиздити чи не будемо? Чи мишко? Мішу? Надо. Да, М'ясо. мишка пиздити. Так, я А ну, понял, стоп. що там уже все. Значит, буду на запад ехать. Ну, короче, выше, если подниматься, там, конечно, миру конец. А, тут Ай-яй-яй! Хелпаніть! Та блядь, їду. Я ж про другого мишка казав, ти не про того мишка. тут якийсь здоровий медведь. На велик сюда въебывай. Це не той мишко, короче, був. А просто це там їм другий. менше чи що? Или Та хуй такий його самий знає. по розміру? Да хуй его пойми, я велик даже бросил. И Он я нашел. Подождіть, Мишко! дайте долутаємо м'ясо. Їбать, тут зараз м'ясо надибаємо, пацани. А то нам хавчика он буде. впереди. Так, де? Поїхали. У мене теж та мішка на мене нападає. Де, сірий. Он, Та до Нас мене це. їдь просто. нас суку мишко ще є. Ходи он. Час, сірий, жди. Ну, Я просто ж 3 метри, ну їхати до Я- сірого я 100 метрів, пішком. 100 метрів. Я пішком. Или 20 метрів. Бачу. Медведь. Пускаю Все, пизди. стрілу. Єсть. Тільки не забувай, що моя хп поменше. Каде? Комусь Все. запиздили еле-еле. Там это. А чё ты можешь падать? Єбать, тут 2 медведя, пацани. Сейчас Зачекайте, будь ласка, абонент розділує м'ясо, блядь. все, я погнав до Сереги за Блядь, мишками. мені пізда, парні. Блять, у мене велик. Помагай Я йому, погнив. Андрюха. Та я Ще й їду. зомбі загрились. Я їду. Де він там є? У мене тут токійський дрифт, їбать, на велике. Быстрее, блядь, ну, сука! Так ти 300 метрів уїхав, конечно, быстрее, як ми тебе быстрее. Тобі ж доїхав. О, бачу, що пізда вже. ХП улітають. Блядь, ну вас нахуй, з вами, блядь, грати, сука, вас не дождешся. А ти сам кудись уїхав, хуй зна куди, 300 метрів ти. Це в область. Що ж ти агрив їх, йолки Ти скіпаш. Та йди нахуй, сука!
Я тебе взагалі не бачу, ти хуй знати. Їду. Ти там Тікає медведь від них. їздиш. Серий, тікай. Та я вже одного заїбашу, що тікай? На велику. Тільки тут треба Кружляй кості его. пособирати. Возле них. Дай кости нахуй не надо, мы кости можем у других этих зомбаков или еще щось разбирать. У нас свій Костя, да? На тебе Підер біжить. Що там, Костік, рибу захерачили? Да. Надо було це бачити, Диви. реально на Друзі, відео я- записувати. У мене не перезаряджений пістолет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, блядь, Оце у вас там тікай, перестрілка. Андрюха! Ого. Андрюха отвратил. Все, я його добив. Ебать, Серый, ты бачиш, я кинув лапой по это, Андрюха отпал. Ні, не бачу. Так, а ты мясо собрал? А нема міста в мене, собирайте, я їбав. У мене, блядь, не хп, не міста нема ніхуя. Походу кому-то тут ебло сломало. А что там пропадает? Эх ты. Пропал якийсь лут там. Олень. Да нахуй ты олень. У нас и свой олень есть. У нас цілих 3 оленя пів. Банда оленей. Не знаю, я себе оленем не считаю. Ну в душе ж ми всі олені. коротше. Ніхуя, у мене рог Ні, немає. ні. Так, а що ви накидали? Кості? Нахуй ті кості. Кості і так добудемо в лісі, блін. Нам таке, що важне що-небудь. Унікальний експірієнс. А що ти, а ти показував конець міра? Я їбу. Де ж ти сказав, що це конець міра? А ты он это, выйдь сюда. Опа, что за волки? Так, Да, волк, это ребята. Пума, Так вовк чи пума? пума. так ви розбираєш, що собаки, що лазять якісь волки, пуми, блять, хуй вас пойми. О, вот я она. вижу. Это пума. Хуй ебуча. розбираєш. Вона якась Що жовта, є? нахуй, чи що? Так що будемо її пиздити, чи Да. не будемо? Я якусь базу знайшов. Не база, а господи, що воно таке? Эй, кошка угомонись, моя своя кошка есть. Анімація кривая, Я конечно. вздыхаю, я вздыхаю. Пацани, я розблокував міні-байк. Пизда. В натуре? Ебать, да. Так, дайте я гляну на конец мира, пожалуйста. Я хочу подивитися. Пацани, у мене 1 хп. Я сдох уже. Я вже здох. Костик здох. Меня запиздили. Я чисто мясом сыграл. Да, походу хуй на мене. А не уровень в этой Пиздец. на А этой я вот. почти уровень апнул. Так я тоже уровень проебал. Так, а ну потешь, где конец мира? В яку сторону їхати, Серега, скажи. Та я не помню. Смотри. А то ж не конец мира, там ще далі локація. Я бачу там ще локації. Єбать, краєвиди. Серега, трошки не туди попити, не ту сторону. Цены представляют, у нас почти 400 мяса. Так це ж охуєнно. Осталось только яйца, не сушки нахуй. Красний чай Тут сюди. же не приручают уже животных. чи приручають? А ну, котик, заїдь на эту хуйню. Заїдь, от до мене На горку? подій. Оцени цей цей прекрасний вид. Нихуя себе. Стоп. По тормозам. Да. Ні, це ще не конець Любая мира, там ще, речка. ще впереді куча всякого. Речка яка здорова. А он бачу мертвий біом возле гори. Бачиш? Три. То іменно пустиня, пустоші или що? Слева ото, да. Ну, не пустошь, а ото жжений. А, Слева, бачиш? ну, справа бачу, а справа кажу. А право там ж гора десь бачу. І хуй пойми, що там далі. А ми можемо, кстати, на карту глянути. Скільки тут ще. А ми ж так не відкрили ніхуя. А, чуєш? А це ж. Хоч прикол. Це ми зараз з горки дивилися на той самий вижжений город, де у нас торгашка сидить. Да, в натурі. Ага. Костя, тут 7 патронів для твого магнума. Тільки забрати не можу. Мед! Ладно, Ура, поїхали. І потім Серега пиздить. А я сейчас впаду.
Я просто думал, что это новая какая-то локация. А если Костя скажем, мы там уже были, то мы типа смотрим то, что где мы уже были. Тоді в сраку. Го исследовать новые новые горизонти. О, медведика ще побачив. Та їбав цих Медведика медведів. побачив, медведика, їбать, У мене медведик, вже медведик. все сломалось цими медведями. У мене є стрім-комплекти. Пестик надо і железне коп'є. І в мене 5 комплектів, можу дати. Я мини-байк могу создавать. Вы понимаете? Порядок. Сколько это? Блядь. Я буду только самое важное брать, ебал я брать, всякую шляпу надо. Части. Та, блядь, злякався тебе, бо я був п'яний. Может быть, Короче, ну кому нужны будут ремкомплекты, выкажи. Да надо, давай. Крем с алоэ. Только ж ты Костику отдай. Спокойно. Так не, мне один надо сейчас использовать. Так, Наоборот, нахуй. Так, на почти инвентарь. Крем с алоэ. Блядь, ты речишь, ёба. Локация, локация. Ебать, им прикольно, мне так нравится, когда их трепать, сука. Ага. Только надо сначала прокачивать по там как там вроде своя ветка прокачивать. Что Так, дальше я- поедем ему зимушку исследовать. Вон диви, там дальше якийсь город за рікою. Где покажи? Ой, Мішка, А, Мішка, тут. Мішка, блядь, не їдь вниз, не їдь. Медведик, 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 ебать, медведик, медведик, ебать, медведики, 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 бля. А що, Та серйозно? подожди. Ви нарвались на медведя? Не, тикай. У вас же ж велики є, съебуйтесь нахуй от них. Сейчас сдохнем от него. Фух, Ой, блядь. давай. Ну, лутай, бо в мене місто. Серега, вот той город, що ми бачимо перед нами, вот той город, ми там уже столоп. Походу, Костик... Ну стоп, наїбав чи не наїбав? Не Ти наїбав. просто відкрий Ми там карту. уже були. Там же торгашка сидить в тому городі. Ну і хуй з нею. Проститутка, ёбана, блядь. А може ми дивимося... Я, значить, до неї з усім серцем, хорошими наміреннями, а вона каже, пошел нахуй. Каже, я люблю Да, багато. там були. Не їдь, да, поїхали знову. О, Пума. Опять. Угу. Кстати, у мене з Патриком вообще біда, у мене 50 патронів осталось. Так, тут я був, да? Да, тут я був. У мене з Патриком і біда, хлопці. Зараз ми так медведики вже не зможемо плити. як раніше. Так, тоді, Серега, полетіли в сніг? Що ми тут? Це ж нам на пустині. Патрик із Спанч Боба, да? Ми ж за Ні-ні-ні, експірієнс я ось відслідували. Обратно в этот, в долину в оцю приїхав. Пустинну. Так поїхали в сніг. Він за експірієнс, за ісследування, за опит, так сказати. Там уже я не знаю, куди їхати далі. Так, ворона, пошла нахуй отсюда. А що у вас по інвентарю? Я можу стій, типа, я можу ж позабирати шмотки ваші. Було б непогано. Так тоді що, будемо якось здибувати, що ми, що? Бо всі порозбігались куди, я не знаю, Я от места, де у нас я здох, я не сильно далеко. Так що будемо робити? Давайте, остаємося в этом біомі, типа, щось ще пару локацій. Я робимо, чи поки що он добив 3000 снега, все, тепер буду їхати додому, наверное. що? Тоді там ті подкидуємо лут, а з Серегою... Ебать, він накопав там, прикинь. Не, я вообще так би хотів накопати. Ну, давай тоді Костику скинемо лут і поїдемо з Серегою лутатися. Сніжний. Куда? У мене нікуди. Ну, хоча б велик підзабити, що велик щось кине. Хіба що. І все, що ви можете зробити, це велик забити. Так, що тоді, Серега, будемо скидувати лут? Просто щось таке Погоди. помило. Іди нахуй! І Жовтовласий ви ж там гарячий багато попав. не накидаєте мені. Теж викупаю, ну і так чисто. Там слотов 5 чи сколько великів, Що чи прикол 50. же ж хочете
Копаю снег для того, чтобы воду перераблювати і експа А падає. він буде хуярить. Це не А прикид він ботана, не надо 3-го уровня. Що? Ага. Прикид ботана 3-го уровня броня. Ні, спасибо, у нас ботана тут нема. Почти Кстати, давайте 4. трошки поскидываю цей велик, щось там позапихуєш. На, запихуй. Пацани, пістолет 2-го уровня кому? Андрюха, запихуй он, велик. Пістолет в мене 2-го уровня є. А, є. А я не можу запихати, поки не Андрюх, можу. можеш ти. Не можу, там только позвонить или закрыть, открыть и все. Ну, снегу, думаю, тебе точно есть. Що, Серега, будеш тоді шукати локацію якусь? Чи що? Та Що? я вже тут піздуюся, в принципі. Нахуй сібала. Єбать, я їх знаходиш, блін. Тебе на 3 секунди не стак. Патрончики. Наче в снігу неудобно на велике, він буксує постійно. Так, і ти, походу, в пустині піздишся, а може? Та, ти в пустині. Да, в пустині. Да, ти хитрий. Я про снег казав. Ну, ладно. Ти там не тюрягу лутав? Ну, я не знаю, щось. Щось питаю. Так, Ёпта. Кремери нахуй. Так що залякався, супер. тебе найти, ага. А вы когда дерево нарубали, то дерево особенное или дерево обыкновенное? Ні, таке саме. Яке воно буде просто з льодом, да? Фіолетове просто дерево буде, да? Типа есть, там же мы в Костиком играли в Альхейм, типа, и там одно типа дерево якесь там нормальное, второе. Ну не равняй, різні ігри. Тут дерево з Ага. дерева. Це Серега, Seven Day і Dying Light. Ну да. Не, ну Серега, можем пойти в банк вообще, пойти лутнуть тюрьму, тут щось із. Кстати, Серега, Поворот. я Daylight 2 купив собі. Ага. Мені вона не нравиться, там, блядь, фізика хуже і вообще вона сама по собі набагато хуже, ніж перша частина. Дерьмово її зробили. Там ще третя вроді би на Больше підході там. випуска. В ММО просто больше. Ну, перва One Love, потому що там і фізика продумана, і типа, блядь, розльот рук, ног, голови, короче, якийсь більш реалістичний. І немає оцього, блядь, знаєш, типа там, блядь, на парашуті літати, чисто паркур. Ну, воно якась і графіка там ще. Сюжетка може Подожди, а там що на парашуті є? Ну, ти типа, коли пригаєш з якого-то здання, ти там можеш, типа, блядь, парашутом, як в цьому. Скажи, я скажу. Хіба? Да. У мене... А коли така Купіть хуйня? Я в друга був вдома, коротше, я грав, ну типа не я грав, а він грав у себе на компі, і він показував, що типа там спригає з 2-го етажа, там парашутом маневрує летить вниз. Коли? Серый голодный тюрягу. Щось я не знаю таку хуйню. Я в Зимню долину поїхав. Та ти можеш, он, блядь, даже відео Мармока подивитися. Так подожди, це за стару? Я Стару. думав. А, во Костик, второй тут типа есть такая тема. Я в першій часті знайшов, коротше, противотріскове оружие. І, блядь, коротше, там якась, блядь, пасхалка. Іде в кампанії, потім іде в The Following, тобі треба, коротше, знайти ще якийсь упавший НЛО, і там, типу, блядь, потім їбашить, коротше, зомбі. По ньому стріляєш, а в нього, як у тебе ракета з боку прив'язується, він там, типу, підлітає вгору і взривається. Ну, я, сука, ще не знайшов втору часть. Це пасхалка. Короче, Костик во вторую часть поиграй, и он скажет. Что ему не ты первый. Ну, мені, я кажу, мені не зайшла вона. Тобто, мені перша саме більше зайшла. Я їх першу чаю гуляю. И там уже кооператив интереснее. В якой? Во второй? Ну, может, там больше взаимодействий. Я тобі Может, кажу, мир мені- больше, может, больше. мені взагалі вона нічим не понравилась, тому що якось там дохуя не доработок, як на мене. Может, там мир больше, может, больше активности. Всяких там. Інтересно, що в шостій часті, ой, кажу в шостій, в третій часті зробили. А ти триллер бачив? Ні, ну ти ж кажеш, мені інтересно, що вони зробили. Уже є триллер.
Та трилер, блядь, то хуйня. Трилери всегда все так пізда, так красиво, охуєнно. А в итоге, як виходить фільм або якась ігра, параша повна. Ну не Я всегда. там думав про аватар теж. Дивись там, типа, на трейлер аватара, їбать, по аватару, тупо. Шедевр буде. Ага, який шедевр. Таку Блядь, шляпу. заінтересувати людей, суть в чому же. ж. Пацани, уграйте стак сніга. Що? Стак сніга. Я додому. Так що? Щось я взагалі локації не бачу. Кажу. Серега, ти бачиш? Кажу, Та я теж стак Що тут сніга. Ну, так, сніга. Їду домой. Сніга. Я вообще вас потеряв. Ти який, блядь, зелений чи який ти? А хто тут зелений, не поняв. Ні, ну я не можу поняти, хто жовтий, хто. А, все. Він жовтий. Ми ж не знаємо, як ми у тебе отображаємося. Бля, тут тут локацій нема ніяких. Хуй куди залізеш. Бачу, Пустиня это на- Серега мимо їде. Я хочу скачати State of Decay 3 ігру. Щось теж про зомбаков. Да, ну у мене втора часть є. Втора інтересна, но мені інтересно, що в третій часті. Типа, що там, А третє лица. типа Ну, тоже вчора. строиться можно. Или Не, ну типа там можна, да, можна строїтися, но не так. Там трошки все іначе. Блять. там такая игра типа больше в реализм, чи... Ти ж все поймеш, я не знаю, як тобі це об'яснити. Я в зимній Там долині. Костя коли в цей як його в Занкой, там тебе зомбака покусив і ти здох. Такий реалізм. От такий реалізм. Там усталості, депресії, курить, срать, спать надо. Ні, там такого нема. Там можна заразитися, короче, от кровавого зомбі. Типа називається кровавая чума, типа знаходиш вакцину, лічишся потім. Тобто у тебе є база, на якій в тебе є виживші, і тобі треба обеспечувати їх, типа, їдою, водою, короче, там, блядь, медикаментами, бензином, патронами. І то есть, скільки ти до себе завірбуєш людей, ти на кожного можеш переключитися в будь-який момент, любе оружие взяти і піти пити. Тобто все зависить від того, з ким ти захочеш, коли ти захочеш грати. Ніфіга собі. Тобто там є число вибору, тобто ти можеш там якусь команду завірбувати до себе, якщо вони не захочуть, ти зможеш з ними почати воювати, вбити їх, забрати їхнє оружие. Чумні серця є така хуйня, які, блядь, собирають, типа там зомбі страшних. Но по факту тобі надо, блядь, якщо їх убивати, то тобі надо, щоб ти хоча б як мінімум спутник був. Тому що коли ти вбиваєш чумне серце, то на тебе нападають другі чумні зомбі, і вони дуже швидко. Це типа одиночная игра или это? Кооперативно теж. Ты такой, что? State of Decay 2. Перша часть мені не зайшла, втора більше зайшла. А что там по ценнику? Ценник кусается чем? Так а я в Steam скачував, я їбав. Ой, Ну, скачував. кажу, по ценнику типа сильно кусается в Steam? Что В сильно? торренті скачував, я їбав Steam. Там А. був ценник. Я думал, ты купил уже прям. Ценник я не знаю, зараз можна Буде даже плохо. купити. Я думал, ты лицуха просто. Ні, та нахуй мені всралося. Ну. Для чого мені ліцюку скачувати, з ким я не гуляти? Да, ну мы с твоим Андрей под Костиком ебошим лицу. И нормально все. Что Костик пропал мочить? Ну, ось втора часть 379 гривень. Ну, короче, стандартный. А третя часть в розробці, ну ще не вийшла. Скільки? 379. А. А, бля. Ну, если я скажу, если бы у мене її не було в цьому самому, як його торрента скачане, то я міг би її купити. Ну, в принципе, в торренте хоть принюхаешься к игре.
А в мене просто там сторона скачана, у мене вже там дохуя чого з собою є. Виживаємості там до хера, дохуя всяких порушок. Не хочеться це все удаляти. Ну, в принципі. Хоча я мог би і ліцю купити. Ким мені в неї просто грати? У мене із усіх моїх знайомих, ну, ніхто не хоче, типа, платити деньги за ігру. Ні, ми з Костиком жорсткі скидки купляємо. Всі Ага. прям дуже жорсткі скидки. Ну от, І якщо наприклад, грати, Зомбоид, І Террарія. Чуєш? Зомбоид, Террарія, Террарія Севендейка. даже є. Це я не ти про помню, заходить вроді, я Костику Ми купив, он тоді. с Андрюхой в Террарію на компі гуляємо, ти що? Ну, гуляли. Ні, Да, я вроді на літак. тільки по сіті грав. Ну, на собственном серваке. Ох, блядь, Не, просто- конечно, Андрюха надивиться гайда, а я потім такий, шо? Як воно тут происходит, нахуй? О, я якусь іще хатинку знайшов. Угу. Так я по всім іграм гайди, я і по Seven деякі гайди дивлюсь, типа як виживати, як розставати. Гайда дрочер, оце нове поганяв Андрюхи. Я буду і по этой, по Forge of Empires теж гайди дивитися. Я не був. Обгони мене потім в розвитті. Я без гайда гуляю в усіх іграх. Ні, я спочатку перед тим, як ігру коротше, я по всій гайди дивлюсь. І по Dying Light гайди дивлюсь. Так непривично на компі грати Skyrim, коли, блядь, у тебе стабільних 60. Ну да. Ні, ну мені це не знакомо. Тому що у мене я в Skyrim гуляв вже на нормальному железі. Сказано, Не блядь, бачу. що в мене кожен раз. Не хочу, блядь. За що? За що? А? Підараси, блядь. Алло. Алло. Кажу, я не знаю, що сука, підараси, Кажуть, блядь, йобані, сука. в одне і те саме время світ вирубають, ну, в мене світ вирубили. Я понял, вас обох світ виробили. Юля, Сука, сука. може світ потушить? Що, в Андрюхи теж вирубили? В Андрюхи потушили. Скачок Ну. напряжения. Скачок. Ні, так у мене не скачок, у мене повністю потухло. І в мене У повністю. Серого потушили. Підараси, блядь. Пітька. Фу, А у мене блядь. сервака. Да, Ну викинув добре вас. тоді, пацани. На Ти добрані. все? Хто я? Да. Так а смисл тут? І що тут останеться? Ти думаєш, мені до 2 часов світ дадуть? Все може бути. Ну, якщо дадуть, я зайду. Ходила, блядь, гулять, там такі, да. Окей. Шахеда. Давайте. Давай. Так, ебать, весь город темный, блядь. Ну, сейчас лучше. А может... Петя, бачу, Да? Если в тамбуре горит, через 2 минуты у нас загорится. Що у вас там в тамбурі горить? Потушіть. Вам що, пожаров мало? Хочем хату спалить просто. Чего то нафига его тушить? Блин, это так назло. Что тоді? Просто зацепились. Рисовали ще? Що тоді, Костик, по боковым? Чи ти доіграє? Я играю. А? Я играю. Прикол. Раз. Андрюха, прикол хоче. Андрюх. Сейчас лагає, подожди. Сейчас только запустився інтернет. У мене сейчас поки пролагає все, що може пролагати. Кажу, прикол хочешь? Ну, кажи. Это я на вельчике проехал сквозь шины. Які ще щось не так. Ой, на вельчике проехал сквозь шипы. Десь більше такої шипи катається. Да. Ну, только что проехал сквозь шипы. Арбуль. Кстати, я приклад кинеш там вчора. А ты уже зашел? Да, не выходил вроде. Не. Сервака выпал. Ты у меня не в сети. А ну, сейчас гляну.
Та ні, з ким вроді в річ. Ти що, Ані розказав, як ти вбивав рибу? Ёб твою мать, котики, думаю, ти так лагай. Діпрок, сука, обновляється, підарас. Ну, ти в мене не в сіті. Перезайти, навірно. Ах, ви сволочі. У Сереги повністю світ потушили. А? Кажу, у Сереги повністю світ потушили. Будь здоров. О, ліпа. Аж вам готова. Ну, а тепер бачу, що ти заходиш. Не кажи мені, що ти почув, як я чихнула. Та тебе ж чутно було через півгорода. Нормально. Нахуй так чихать. Хата ходором ходе. Захотя. А? Хата ходором ходе. Да? Так в тебе ходором ходить. Угу. О, хто так не захуляють? Зачем бригані? Мене паком роздупліться, так хоч уже стільки час ночі туди, блядь. Підарас, поіграти, дивись, підарас. Опа, Так. польоти. А це закрите? Ладно. А. Ми тут чуємо нас это. Ну понятно, да? Влетів? Чи що? Апельсинка, чого не спиш? Апельсинка, ти чого не спиш? А ты там почти главный лут забрал, капец. А ти так. Вот смотри, тут загрузка будет долгая. А можно и быстро. Хорошо. Що ти кинулась? Ну и связь, конечно. Ты после... Ты почти слова слышишь. Значит, оно пока все мир загрузит. Это чего Сереги так вырубает свет, что у него типа не перепады, а у него прям полностью туша. Ні, в нього в основному перепади, але зараз іменно вийшло так, що потушили. Ага. Там может просто перепады, чего, не знаю. Не, менше загрузка буде довга і повторного міра. О, блядь. Я тоді до вас поки зайшов. Ну нічого, в тебе время ще є. Потім надо ще буде потім 2 км якось додому. Так. Аж 2 кілометри чухать. І таке буває. А. Ай, блин, Серега аж мини-байк уже умеет создавать. Блин, как бы мини-байк он наклепал. До Петрова, да? Я якраз його потушив, як не вовремя. Что, он слитки стали уже могут быть для мини-байка. Колеса, только с нам колес мало. У нас или 2 колеса, или 3. Одне. Но может колеса сделать. Ні, можно. так можна создати. Я второе нашел. Я принес там А, положил. ну 2 колеса есть. Колеса можно создать. Ну, моторы есть, все есть. Можно было при мотиков понять клёп в натуре. Это только самое быстрое, это будет якусь там ключ-трещотку смог создавать, типа вместо гаечного. Може якийсь там моток прохаваний, хер, не помню, що там воно.
Гвоздодер. Це саме лучша тема. Не, гвоздомет. Це ж Так викупають. його називають. А, ну это да, здесь уже когда будем стальнее прокачивать стены. А Та й, в мабуть, с принципі, молоточком долго. і щас гвоздомет тема. Конечно, с одной тычки прокачивать. Блок. Тык-тык-тык-тык, натыкал, прокачал. Надо будет подумать. План развития. А как если на картинке загрузки видишь такой огромный, такой высокий дом, такой небоскреб. Интересно, попадаются же такие дома, можно их лутать? Ты прикинь, сколько там комнат, сколько вещей. М, Ви ще не бачили такі дома? І високі, прям небоскреби. Висотки. Та щось було у нас в одному городі. Оце на старому сервері. Торгові ті офіси. Як. Бо я думаю, ніфіга там должно бути, по ідеї, тут. М, А може ніфіга. а вони в основному були розвалені. Подготовка мира, там і подготовка. Мир. А что мы такого полезного привезли из снежного биома? Я Так, стак снега. Так, снега. Ты еще не проверил, можно его перед... Проверил. плавить? Не можна. Бля, нафиг он там нужен? Він нужен для того, щоб смузі делать. Юкой. Ты типа вместо воды пить? Це напиток такий. А. Ну, пригодится, все-таки может лучше, чем вода. Maybe. Ты Кстати. копал и получается вроде это, вроде смузи. У нас же ж это, сейчас 13-й день. Да, если пока загружусь, пока дойду, уже час ночи будет. Ты уже спать, Питер. За выключение вообще, блядь, не кстати. Ну, если пока все пораздупляется, уже будет больно. Добре, що мене не потушили. Ну, значит, просто он, короче, у меня батарея дохла, и он без батареи сразу почти чуть ли не сдох. Сейчас, конечно, пока раму соберет обратно, тоже долго. Если вообще раму соберет, все там перезапускать. Вот сейчас мне тоже кажется, что я, блядь, благодаря О. этому свету поехал. Инструменты для добычи. Я создаю стальные инструменты. Да и самое такое, ну да, Костя, я сказал, что он сейчас компраму не соберет, и меня выкинуло из игры. Я за опять пока зайду, Костик уже будет, блин, час ночи. Ну, если ты до двух, тогда сейчас может успеем, а если Я, до часу да, я ночи до стримить. двух. А, до двух стримить будешь? Да. А, ты все ну, сейчас тоді перекомп перезапущу. Давай, компутактор, давай. Окей. Раздупляй. А, ну да, в принципе. Аккуратно. Давай, А то компутактор. ты сегодня опасно со своим ножиком. Ты про кого кажешь? Я за Юлю. М. Убийцу Я рыб. ты там еще посмотрел вот ту игрушку, что ты, вот, ну, короче, все, типа, всю прокачку, вот, то Forge of Empires. Ребать там еще впереди куча там и современные, и будущее есть. Да, Ебать, там и там прокачиваться, да, это капец скільки довго. ебанешься Но я прокачивать. тебе скажу, я в неї гуляю пару місяців, я вже до такого степені прокачнувся, що даже Юля не може мене обогнати. Короче, я підмітив одну тему, в якій ігри з Юлею ми не починаємо гуляти, но я її обскакую в 2 рази. Як даже не в 3. Може, просто що ти більше гуляєш. Вполне возможно. Я на роботі, коли сижу, типа, коли роботи нема машини, так от заходжу быстренько, там гляну, там що-то гляну, там. Так, а в мене ж так, ну, у мене я на роботі сижу, відкрите окно з этим, з ігрою, а сам черчу.
А. Ну, там просто, типа, в принципе, робить, ну, целыми днями нечего там. Но все равно. Там, кстати, сейчас у меня проблема только с захватом территории. Сейчас там, я сейчас не могу захватить там пацанов. Армия проигрывает. Есть Это такая будет шняга. А там можно договариваться за счет ресурсов. Не, либо договориться, либо армию прокачать. Но я в основном Может, договариваюсь. Армию прокачивать моя, то только последнее время начинаю получаться. А так, там ще даже не знаю. Сьогодні тільки з містом розібрався, бо мені, я ото теж ото крутив ото колесо, мені там якийсь театр дали, ще якусь шляпу дали. Мгм. Оно, по суті, бесполезно, оно дає тільки Не, ото щастя. слухай, там есть эти вещи такие, что, допустим, вот попробуй подивись по моим зданням. Коли ти кликаєш на інформацію і бачиш, що, допустим, вот це здання воспроизводить 25 этих товарів, да? Які ти в твоїй епохі його Well, авіанос if you прийшов. got money, I Может, guess. да. What the hell do you want this time? Ні, ну понятно. Be careful out there. А если просто Wouldn't счастье want создает, to тупо get hurt. счастье, вот, все. Не, ну то, Хера. что тупо счастье, тут я с тобой согласен. Я нашел руль от велосипеда. Вот, тоже хорошо. What are you, Потому что, zombie например, ну, butt, вначале, motherfucker? типа, у I'm тебя маленький already город, у тебя overstocked жителей on мало, those. тебе счастья и так за глаза хватает. Я понимаю, там уже, может, конец игры, там у тебя куча жителей, типа, всех там, типа, счастливее, теми школами, вот той всей херню, но для этого надо место. А в начале игры места вообще не хватает. Там даже самое важное Там поставить. есть такая тема. Мне закидывают этими школами, театрами, типа, чтобы народ кайфовал. Ну нафиг. Не, Короче, я ну, просто дивись. попродавал. Там же ж те по квестам іде, типу, що надо буде. Як ти? Квесты я проебался, Костик. Там у меня квест выполнить No несколько refunds. пятиминутных вот Deal's этих done. Так це Now ресурсов. beat it, fucker. Не, а я въебал же на сутки want something? везде. А так можно ж больше поотменять. Да ну, там уже осталось по 8 часов. Кстати, Get сейчас the с тобой hell out закончу, of у меня my как раз таки store. It's реально for будут real произведены ресурсы. customers. Там Їх ще є позабираю. така шняга, коли, ну, квести виповняєш, можуть випадати бусти. Це на що? Например, ускорение производства там, тех самых ресурсов. То есть, допустим, у мене ежедневное задание получить, там, соберите 30 тысяч ресурсов этих, там, де, ну, инструментов. Я такий, ага. Ну, можно це на протяжении дня по 5... Заметь, закономерность. Чем меньше времени... Ага, реально, я на шипах проехал вообще на изи. Можно велики ставить возле хаты. Короче, можно 5-минутными каждый раз чем больше ты юзаешь маленькие эти промежутки времени, тем больше ты ресурсов получишь. Вот, например, дивися. Не рассчитывал. Дивись, Я яка знаю. шняга. Ты за час, ну, если ты на час отправил, да, ты получишь 100 ресурсов. Если каждых 5 минут, то ты получишь, допустим, 150 ресурсов за той самый час. Но тільки по Да, 5 я этих. знаю. Только це ж надо, типа, ну, чаще в ігру заходить. Це я викупаю, типа, ігра рассчитана на то, щоб в неї заходили почаще, а не в'їбали на сутки і пішли спать. Це я понимаю, я так уже по домикам смотрел. Где? Есть, например, домик, который производит там в 5 минут 32 золота, а есть домик, который там за час Давай. производит только 40 золота, грубо говоря. Ну, это я примерно говорю. И получается, то есть тот домик, что быстрее производит золото, он за тот же час тебе больше его накидает. Чем домик, который раз там в час тебе Дивись, якийсь що там я 30 себе надо. замітив. На ранніх епохах, типа там 5-минутне производство золота по домикам. По домикам в мене зроблено як? Я поставив іменно самі новіші домики. Бачу. Знаєш, де було? Тепер не було. Это типу, там домики я поставив, які производяться, например, в мене зараз домик, переделывают домики на производство золота 150, не, 175 за час золотых. То есть Мгм. на домах у них невозможно настроить тайминги производства. Там уже... Не, ты просто
викупаєш. Один домик быстрее, другий домик дольше, там Ну, вони ж разные домики. як я делал, вот на ранних эпохах лучше всего оставить самые первые домики. 5 минут собирать. Больше золота будешь собирать. Час? У мене каждый час. То есть я поставил, ну, собрал за час золота. Инструменты там тоже сейчас на час могу кидать. Могу каждых 5 минут. Це вже зависит от того, чи є в мене якісь квести. А я думаю, ты по свободному времени рассчитываешь. Типа, чи сможешь ты зайти там забрать сами ресурсы, чи не сможешь, чи ніколи тобі Це там теж на роботі. должно учитываться, но в основном, коли я на офісі, то я можу це по существу. А ще як интересно подивитися, типа, пиздилку вот этих последних, как она там выглядит. На первых эрах чисто ж пацики с копьями месяца. Там уже интересно, что потом с танками самолетами. Ну да, тоже есть такая тема. Интересно, как оно выглядит чисто. Ну, Но пока и что что ще из надо хорошего, качаться. я там смотрел прокачка в будущем уже, там после какой-то там современной эры, там уже не нужны вот эти очки, вот эти по 10, вот эти очки исследований. Не нужны. Там чисто за ресурсы уже прокачиваешь. Ну, чем дальше, исследуешь. тем больше ресурсов уходит из так. Нет, я понимаю, но хоть не будет вот этих херень, которые раз в час восстанавливаются. И надо полдня, чтобы забить ту шкалу. Той. Как её называется? Очки исследования. Ну, ты Я понял. понял, да, ты правильно. Я потому что раньше думал, когда я первый раз зашел в игру, я думал, что сейчас пройдет час, и у тебя вся херня, шкала полностью заполнится. А в итоге я зашел через час, и мені дали на кукан. Сказали, хуй тобі, одну полоску, одну риску тримай і йди в жопу. Так, а слухай, Я ты помню. если квесты выполняешь, або те самые вон ты экспедиции клана, там же ж, если договариваешься, ну, то есть, переговорами выполняешь это все, там же ж и ресурсы дают, и очки исследования. Также ось в мене стоит здание, допустим, есть моє одне здание там, і якщо мені на нього звездочку накинули, то в мене є 20% вероятность, що я получу 204 единиц цих исследований. Прикинь? И я их влаживаю в великие строения. У меня там уже 2 великих строения стоит. Не, великие строения тоже выкупаешь, они по кусочкам там И собираются. те же что великие что-то вот. строения дают же тоже свои, каждый свой баф. Це понятно, до цього просто ще не дорос, но я просто кажу, що то, що типа ждать время, поки вони повосстанавливаются самі, це дуже муторно. Потому что одна риска Не, ну восстанавливается в як час. сказать муторно, а если ты он на работу пошел, то не совсем Не, ну, муторно. вернуться, и оно уже там все восстановится. Я просто думал, что они будут быстрее восстанавливаться. Витёмик. Что, дальше гуляешь? Мгм. Я чувствую, кто завтра рано утром. Я на работу хочу машине покататься. На работу. Может быть, может. Кстати, то, что ты типа во дворе заходишь в машину поковырять, попробуй шляпу. А як вони буде во дворі копошиться, от в гаражі. Опанка. Опапка. Так, надіюсь, ігри не викину. Бо Костік, я тоді грузився, і тільки як я загрузився, мене з ігри викинув. Мгм. Бо ще раз викине, точно, щоб психануть спати. Ну, дивись, я ще тут. Ні, я понимаю, просто если мы сейчас тупо комп скажем, что в жопу. Что Ну. уже поделать? Тож не через мою вину. Не, я просто кажу. Важно винду перебыть. Но мы там сохранялка на стриме, это много отыграл. Жалко. Сохранялка на Ставрадере тоже долго отыграла. Много отыграла. В Скайриме вообще прокачался. Уже мастера вампира с 3 тысяч. Осталось там типа пока я хочу построить хату себе. Вот там построить хату, надо прям с нуля и строить, там какие-то дебильные участок был. Я прихожу, а там надо с нуля самому все делать, стрёмно. И просто вот так, там будет вот. Тебе погано чутно. Скажу, купил в Карине участок дебильный. Думал, пришел как раньше. І я Ну, вообще знаєш, тебе само- не чую, чесно говоря. Алло.
теперь слышно? Да. Ни хера не слышно. Сейчас, подожди, пересмотрю. А теперь слышно? Угу. Короче, я теперь более реалистично. Вот. Ну, телефон тебе. Вы за телефон, елки-палки. Телефоном, с интернетом можно, я не знаю. Не, телефон просто поближе держи. Теперь стройка как в Скайриме прям реалистичная писец. Нужно таскать бревна, таскать Да, железо. да, ты думал. А ты думал. Так Мы- раньше ты ж приходишь, платишь торгашу, и он тебе сам хату строит. Просто Да улучшение. не, Андрюха, не. І Ну, даже раніше було таке, що не зовсім він все строїть. Ні, все він як, не все прям строїть. Не. Ну, типа, расширяешь дом, типа, постройте там то-то, постройте это. И он такой, да, конечно, построим. Ты ему бабки башляешь. И он Я не потихоньку- знаю про що ти. Я такого не застав. Ну, допустим, покупаешь тот же дом в Вайтране. Угу. И там А, он ні, ну дивися, в Байтрані. город. Подожди, Андрюха. Ти ж уточняй. Есть дома, які ти участок получив і сам строїш, а є дома, які ти получаєш іменно во владениях як тан. А, не, ну готовый дом, типа, если купил уже, тогда ты его так строишь. Платишь Да, бабки. Та є, да, І є така. Так така херня була і раніше. Но мені тесновато було. А потом я купил владения, бо они дешевые, и подумал, что а если типа сейчас быстренько там отстроиться, а нифига, ты приходишь на то владение, тебе надо построить с нуля свай и все поставить с нуля, Угу. и погнал. Ресурси, бабки, время. Да-да-да. Ресурсы носить, все потихоньку ставить, А ще й потихоньку. не будемо забувати за этот виживаємо. Ну да, плюс еще выживание, отогреться, отожраться, отоспаться. Угу. Бо Не, есть ну- такой прикольный баг или фича, не знаю, думаю, хочешь, если ты проголодаешься прям смертельно, даже через ТГМ ты сдыхаешь. Такая хуйня. Це ж реалістично. Не просто кажу, типа, что вроде бессмертно сдохнуть можно. Но как на туре бежишь, такой бежишь, потом понимаешь, тебе надо зайти в таверну между какой-то миссией, Да, покушать, поспать, Да. потом дальше пойти по квестам. То есть Есть добавляет такая тема. больше погрузки. Як походу Не біжить, коня пане. проїбав даже, или не? Рассчитываешь, там, вот, скоро надо будет зайти, там, где-то отоспаться, отожраться, там, где-то вещи позгружать, там, и тому все подобное. То есть планируешь так, рассчитываешь все. Да. Не бегаешь так, по всему Скайриму. И нема быстрых перемещений. То есть сам перемещаешься, сам рассчитываешь маршруты, продумываешь планы. Пойти туда там, ну там-то остановиться где-то по пути, переночевать там. Тут таверник. Так це ж хорошо. Не, ну да, погружай. Даже очень сильно погружай. Я уже это создаю себе первые эти. Короче, молоток создаю 4-го качества. И 1-го качества кирку и топор. Окей. Лопата буде в мене походу 5-го качества. Каменная или ты будешь стальной делать? Лопата железна в мене. А железная? Ты, мабуть, уже будешь стычки блок ложить? Может, не стычки. Да, походу, да. Хуй его пойми. А, я понял, что такая странная какая-то руда в пустыне. Это этот. Это нефть, походу, тут в Что? пустыне. В смысле, сланец горячий? Не, или нефть какая-то такая. Так рассказывал какой-то блогер, что в пустыне типа есть нефть, из которой бензин делается. Нихуя. На лаборатории. Интересно. Типа, якось тоже добываешь нефть, типа, и получается потом можно бензин создавать. Самому. Ну, я не проверил, эту руду еще не тыкал. Но она вроде какая-то такая, она так и похожа на нефть, такая переливает. Надо будет, короче, ее тыкнуть и... Пикнуть. Як пальцем в глаз. Ну, в натуре. Может и вправду нефть, а может просто то, опять-таки, напиздели. А может и правду сказали. Our Best Moments. Прикольное название локации.
Так ти зайшов чи що? Да. Сейчас тут долутываюсь, иду в сторону хаты. Приглас кинути. В групу. А, приглас? Блин, забыл про приглас сейчас. Забыл про приглас. Приглас. Да, вроде принял. Точнее, принял приглас. Да. А не ломать внедорожник, аккумулятор, пригодится. У меня, кстати, есть стальные слитки первые, но там их немного. Мне Ну, кажется, они их особо хорошо, такой роли не конечно. сыграют. Ресурси же. У меня с собой 6 стальных слитков. Типа много или мало? Скажи. Це... Так собі. Ну, для начала пойдет. Блин, найти Кстати, я какой-нибудь могу такой сейчас инструмент. создать... Дивись, остальний слиток це железо і глина. Я могу сейчас создать 262 остальных слитка. Нифига себе. Наверное, Это сейчас так и дает. сделаем. Как раз Это хай там дает. сейчас так железо расплавляется. Жару даешь. Ну, он все-таки какой инструмент прям может разносить блоки на изи. Для Прям того, тут чтобы стали. создавать стальные инструменты, надо части стальных инструментов. Ну да, нас Того, много. того я тільки два інструмента і создаю собі кирку і топор. Так вроде ж мы ж много нашли частей. Ні, Ну, тільки два. Окно відкрите? Блин, тільки два. Нифига себе. Да, тільки два. А части, я не помню, где я находил даже части, тебе так не скажу. А, Просто там же скорее шейрдроп пролетел, кстати говоря. Да? Да десь пролетал. А, не Ай, так, блин, наверное. я помню. Я ж Сереге отдал все ремнаборы. Молодец. Сейчас без ремнаборов получается. Ты что я находил. Ну ладно, тоді будемо без ремнаборов, що поробиш. Що поробиш, що поробиш. Ну, кстати, мне зимний биом понравился, такой потненький. И волки, и медведи, всякие. Ну, Просто, может, у нас проблема в том, просто, что мы еще не можем создавать эти. Мы не можем создавать патроны, типа. да, как раз таки сейчас уже можем создавать. Уже. Сейчас. Надо плавать туда латунь. Нет, там нужна хим-лаборатория вроде. Чтоб Мы можем патрон. на костре делать порох. А схему лаборатории просто в 2 раза экономнее будет. Ага, я ж не знал. Я думал чисто только по хим-лаборатории. И все, нас выручит. Там, кстати, при прокачке навыков может больше каких-то определенных книг появляться. Если я не ошибаюсь. Надо будет полазить по навыкам еще посмотреть, бо я так гайды и так просматривал. Сам до конца еще не шарю, как это работает. Вот как раз таки надо будет определиться, кто в какую отрасль пойдет, чтобы больше книг искать, больше набираться опыта и типа отстраиваться и крафтить что-то. Отвечаю, я сейчас по шипам езжу, ну, тупо как на аттракционы, да. И Тоже пока хорошо. пусть колючку тоже проезжаю. Ебать, так мы можем полностью заставиться колючками и просто на велик седать и выезжать. Да, можно.
Типа, если пахнет жареным. Да, в принципе, правильно. Я на airdrop полетел. Точнее, поехал. Блин, подлагивает. Собака. Так, тепер осталось бетономешалку создать. Бедную мешалку. Она создается или ты же вроде покупал? Ну, Чи ні? покупать це ускорений. Если це возможно, десь, то лучше я куплю. Понял, буду знать. Могу наковать. Да, ну, конечно, не Серега обыдно. Что с дробашами сделал. Я думаю, может, с дробашами вообще путно было. Да. Ты Ну, да ничего. вчитайся. Я кто в пустыне ж вылетел, так в пустыне и остался. Сейчас тут долутаю хату, как недалеко, и буду ехать до дома. Путь держать. Бо щось тут я. Мы тут з Серегой бегали. Серега казав, що типу, будемо щось лутати. В итоге він кудись проїбався, потім у нього пропав інтернет. Я оце єдиний остався на локації. Что ж ты? Так это не знаю, а как ты думаешь, типа, от более сложных локаций зависит качество лута или нет? Хуй его знает. Скорее, в плане ну, того, честно, я думаю, да. По более сложных, что он будет более крутой, типа, а в лесном херня всякая. А ты возьми во внимание то, що ми Вовка у цього красноглазого запиздили. З нього ж оранжева сумка випала, правильно? Ну да. От чого це зависело? Потому що цей волк, наверное, ж водиться только в лесу у чому снежном. Ну да. Ну, волк можно не только, я его когда-то видел и в сгоревшем. Ну, то и волк и на Волыне приходил. Тоже. Но да, он просто так в лесу он не гуляется точно. Или приходит на Луну кровавую, или тусуется в этих всех локациях. Ну, в принципе, надо ще дивитися, потому что там же у нас есть уже этап игры. И What are там, you судя по looking этапу, at? он там вообще противников подбирает. Что... Вот, у меня 71 этап игры, у тебя 46. А какого хера мне этап игры больше? What Ну, the короче, hell do Костик, you в мене want чуть this больше этап time? игры, и по идее мне будет больше лут попытаться более крутой. Я не знаю, что это зависит. Не скажу, но чего-то да это зависит. О, нашел часть стального инструмента. А стоп, это что, часть стального инструмента, а есть часть стального оружия, правильно? Инструментов только есть. Ну, Остального я нашел оружия еще. там разделяется как дубинки или еще что-то. А кольцо нужно этих частей? Да, а ты сколько хочешь приносить силы с ними будут? Ну, чтобы сделать один инструмент, сколько надо? I tell you to Одна. go fuck yourself, but you did that when you Плюс didn't buy инструмент я одну anything. нашел. Надо взять у тебя пидора квест. Ты про того алкаша? А надо Chop, все-таки опыт chop, dumb качать. fuck. You're getting on my nerves. Да, опыт Блин. нужен. Но это почти. Бать, все задания почти закимают сюда. If you want a job from me, Так don't они just же увеличат stand there задания with постепенно. thumb up your ass. Get О, the бачите, job миссию взял. done. Ну, кстати, в твоем направлении. Це ви, конечно, блядь, пацани, як і прошлый стрім.
влізуть якийсь піздець. А потом, ой, все, ніхто не помагає, і всі діла. Так а нахуй ви в жопу лізете? Понимаете, що поїбало Я получится? говорю, я говорил, что він горячая голова. Вот с той же локации, которую мы жесткую тут залутали, я хотел с тобой, то что мы потихоньку стоим, выставляем коли и потихоньку отбиваемся. Нет, Серега взял дробаш, полетел. Конечно, всю пачку он себе собрал, там же зомби триггерятся постепенно, по комнатам. Ну, то есть, кто в одну комнату пачкаться с агром, шел в другую комнату пачкаться с агром. А если все комнаты сразу пробежать, то понятно, всех заболит. Вот то оно так и получается. Лишь там хотели знать. Кстати, Костик, а я еще одну херню понял, что зомби агрится на блок, у которого меньше всего хп. Возможно. Только что, короче, стоял с зомбачкой, была дверь Сука. 70, и был блок, у которого 300 хп. Начал пиздить блок, у которого 300 хп. Но с другой стороны, це хорошо. Не надо чинить дохуя блоков. Сука, умные, что-то знают, сволочи. Так, а у меня жесткий перегруз. Так, это всякие мусор повыкидываю, типа всякого кофе, бумагу найдем рядом с собой. Так, яйца части бензоинструмента. Ух тышки. Ух То тышки, выкидать ух не тышки. надо. Кстати, ты Так, это, понятно. почини своє здоров'я. Да, было б чем. О, есть бинтик. У меня уровень тоже там хочется отдыхать. А то сейчас Я, походу, туди-сюди і скоро- прозіваєш. Я вообще не викупаю, яким образом ви гуляєте. Ви вообще не дивитесь на своє здоров'я. Що ти, що сірий. Че, я дивлюсь, просто нечем лечиться, и мы все время лезем в жопу, чтобы быстрее уже. Тут в мене квест, хата. А, ми з Серегою її вже облутали, коли тебе ждали. Не хочеш? Ты типа ту хату, что вы лутали, еще раз и залутать нужно? Це та, що Как-то твоя активировать. була. Хата. Я пока доеду, конечно, 2 км прочупать. Ну я можу начать. Там важно. А, подожди. Ты, А що ты, здати? ты, Серега. Така прикол хочеш. Ты уже и перегруженный, все, поехали. Це, кстати, твоя хата. Опять. Рядом Даша. Ну, сейчас перегруженный, мы там богато не налутаем, у меня уже поломанный Так, весь Зараз инструмент. хата пуста вже, ми її залутали сірим. Її тільки вже Ні, якщо облутати квест активірував, новими. Чего, если квест активируешь, то нормально все. Бежеру. Новими хіба що. От. Так, я тоді поїхав додому, все. Сейчас вещи Ні, поспираю. їдь мимо мене, активіруй її. Подожди трохи. Щоб в тебе квест То не есть- пропадав. Щоб ти Так, то удар есть ты теж хочешь був. поехать на мой квест, чтобы я его активировал, чи Щоб ти активував і побув рядом. не побыл рядом? Зачем? Щоб ти і я награди получили. А, я понял. Ну, тогда надо, Потому что чтобы если ты сейчас уедешь, ты просто ни хрена не получишь. Я понял. Просто чтобы это, я сейчас не знаю, чем мы не влезешь, что с велик, чем не влезешь. Может, велик запихаю вещи. Да, Щоб место ай, было. блядь, птица. Может и влезе. Если есть антибиотики, было бы неплохо. Ой, не антибиотики, а эти Есть витамины. витамины, да. Потому что опять заражение ловить опять не совсем хочется. Да не, мы аккуратно, мы ж не будем Да, активировать. мене только что птица выебала по морде. Чуть не А те получилось. квест уже там, в горевшем биоме получается? или- Не. Недалеко Не? от нас. Ну, мы на велик в воздухе летаем. Понял, на этих головешках подскакивает, чисто в воздух пиздячит. Давай, велосипедик, давай. Давай, ты можешь на гору заехать. Как в Скайриме на лошади он заехал. Это гора здоровенная, ё
Кстати, был короткий путь к пустыне, просто мы через в объезд поехали. Ну, мы ж тепер карту открыли, мы тепер знаем уже, какие. Мгм. И на снег как быстро приехать, и на пустыню там, если надо. Ну, надо посмотреть. Если вы кажете, что велики понерфили в этой версии, может, наоборот, они скутеры бафнули. Может, типа скутер летает, ебанут. Я ж не знаю. Може, мені Или палки чи- буде так бафати. Или вони спеціально понерфили велики для того, щоб було заметно, що скутер типу чуть-чуть далі. Дольше, типу, быстрее їде. Може і так. Ну, просто торгаш будеш видавати потім более длинные квесты, например. А нужно буде їздити уже лутатися іменно в такі сложні локації, типу таких снігов. Ну, Ти да, що? і І на великах не наїздишся просто далеко все. Може на машинах на турі быстрее. Ну, вже буде так необхідність, наверное, щоб транспорт. Ми побачимо, це ж все одно по мірі розвиття йде. Ну, тоже правильно. Короче, я на квест їду і буду там. Поїду на квест. Ну, трошки вже знаю. Тут ще сейв обновиться. А має тільки 2 отмички. Бля. А, ще цей. Ну, може зламаємо, Сука. це щоб я не здох там. Я мене собі скоро перелом получив. Ти не є. Мене скоро буде, поэтому не бажано ще здохнути. Я хочу потім подивитися, на що я хочу прокачатися. Наверное, сбор трофеев, сборщик деталей. У вас, короче, инструменты 40% урона больше наносят и больше материалов на 80% при разборке предметов с помощью гаечного ключа, щетки, гайка-лёд. Расход выносливости снижается, добыть чаще попадаются инструменты переработки и их части. Ничего себе. Короче, если, Костик, прокачиваешь навыки, то в добыче попадают чаще навыки. И вот эти попадаются чаще. Чаще попадаются частики, это сами инструменты. Непогано. Непогано. А когда у тебя в кроте волки, у тебя черные, которые такие шерстистые, полезные, потому что в одиночке я с него выбил эту гайка-лёд. Такую шуруповертку, которую тачки с 2000 разбирал. Я понял. Я ему с волка выбил. У него, конечно, вещички бомба. Да они, кстати, будут приходить на эту, на Володю. Через 7 дней. Они тоже будут появляться потихоньку. Там и животные будут, и Реально птицы. волки приходять. Ну, чем дольше живешь, тем... Вот эти волки будут приходить, птицы прилетать там будут. Там Ти всё, представляєш, короче, що закипиш? собаки будут. Ну, як это по приколу дивився, смотрел, самые, типа, сильные волны этих зомбаков, там, пиздец, там такие орды наступают, что просто ебаться. Так, ну что, я біля тебе? Рядом. Все. Так, что мы делаем? Велик забиваем сейчас. А, у меня велик забитый же барахлом. Части стальной кувалды, части роботизированной пушки. Блин, такое что не выкинешь, жалко. А нет, трошки место почистил. Це мусор. А, це мусор, я думав, це забрати. Це теж мусор. Ну, це можна брати. Давай тоді викину теж всяку фігню безполезну. Ух ты, ё-моё. А, блин. Короче, раньше, помнишь, была, типа, бутылка, которая квесты скидывали? Мгм. Я думал, что я тоже ее нашел, а в итоге... Вот она, дедушкина пойло называется. Теперь она просто улучшает обмен, типа, выгоднее более делать. Остальное вроде все более-менее нужно. Вот тогда будем стартовать квест, типа, пока подождем. Но подожди, скоро лутну. Буду скоро, чтобы медикаменты. Пусто. Пусто. Ну, тогда А ну, давай квест дай активируем. зайду сразу. Все, активировать. Давай. Хотя тоді поліз в машину поки.
Что там? Так, в машине дюки, бензин, гвозди. А гвозди полезная штука или можно Да. выбрасывать? Тільки не питай нахуя. Як ты за пачку посадил на это? Та На то вона стул. просто не. На чили на расслабоне. Ох, блин, сюрприз, мазафака. В шкафу сидел. Я бачу, О, подожди, у кірку. меня уже есть копье металлическое. Дай я себе поставлю копье. Ну так постав. Все, это я тоже с нормальным копьем. Копьем нормального человека, а не курильщика. Так, потихоньку, потихоньку. Давай, короче, я посмотрю главный ужин. Я просто посмотрю, я не буду забирать, ты тоже подивишься, что-нибудь себе там выберешь. Какая книжка, не помню. Что такая тебе была за книга такая радужная? Как ты? То треба буде дивитися, вона відкриває ото. Може дивився, книжки по томам розподілені. Не смотрел еще. Ну серьезно, не шаришь? Допустим, искатель сокровища, то надо прочитать 7 томов, чтобы получить якесь там преимущество. Не смотрел вот. еще. Ни разу. Если тут птичка. Была. Да не, у меня пока хп 66, нормально жить буду. Я один цю птицу слышу. Я одну птицу завалил. Я завалил птицу. И там еще одна птица. Я потерялся. Вон сверху. Так, не. Стой, дай пройду. А з погоді у мене з водою проблеми. Так, Все замочай. подожди. Вон ще птица. Так, у мене хп маловато, а уровень любить надо. Так, кости мы не берем, кости це шляпа. Завалимся в вторую хату лутаем. Подожди, Бережник. не все. Там ще птичка літає. Та птичка в хату не залетит, поэтому шляпа. А что ж ты летаешь? Сядь ты. Курва. Так, А. кухню я самое важное забрал. А тут несколько Там птиц. стоят. Чего? Все. Несколько птиц. Короче, второй дом я залутал, ну, кухню залутал. Там то, что я не тронул, там всякий мусор валяется. Чтобы ты просто не тратил время. И не переживал, что там твоя оставила. И гась там с птицами воюешь, такое слышишь? Птицы орут. Так, ничего важного. Не, клей заберу, клей пригодится. Клей пригодится. Так, я во дворе. Бачу песика. Я на втором этаже. На втором уже? Да. Махайся. Ты витамины не хотел мне дать? Могу отдать, сейчас пока тут разберусь с бомжами. Так, а нужны нам электрические запчасти или можно их игнорировать? Ну, в мене вони собиралися. Ящик електрики. Ну, короче, штука важная, типа, важно собирать. Ну, думаю, да. Я нашел припаси. Воду. Ну, вони твої. Так, а ты второй этаж дотянешь. Так, зомбаки. Сбегал. О, это мои, да. Я забрал. Хочеш Теперь нужно щось? очистить область. То есть, типа, зомбаков записать. Да. Возьми. Фух, я думал, я сломал. Там книжки вон, в сундуке. Полезные тебе.
крутится. В рюкзаке. Бо я понял, я вышел, оно такое сломалось, и думал, что... я там, не Витаминки знаю. дай. А витаминки вроде в велике, они не в велике. Ні, ти їх ось даєш. Так, ты главный лут уже забрал? Нет, пока що. Шкаф, где он в шкафе? Тут десь должен бути сейф. Повний А ты свой сумку забрал уже? Я свою сумку ще не забрав. Вон твоя сумка. Вот там зайдешь и на шкафу. Понял. А, це моя. Я не очищена був. Так, Там вибачи на кришу можна. Або подожди. да, вот так, походу. Так, давай погнали. Потихоньку. Так, потихоньку. Если что, отходи, я буду пить. Давай теперь. Ну що, відкриваю все. Сейчас. Так. Подожди. Медикаменты подивись, там оказывается книжка тебе есть. Ага, Посмотри этот. Я все пооткрывал. сейф відкриваю. Надіюсь, що 2 отмичок хватає. Так. Сейчас я все пооткрываю, все посмотрю. Представляєш? А 2 отмичок хватило. Сейф Хватило? от шифонери. Шкафу. Где бус не ходи? Там модификации шла. А, це чепухня, понял. А, мы могли с другой стороны просто зайти сюда и все. Твою мать. А в мене не все влазить. Так, вон книжные шкафы посмотри. Там моих этих нету. Ладно, я заберу боеприпасы. Холодильник. Я просто не понимаю, какого фига у нас с тобой разные этапы игры. Вот у меня этап игры... А, выровнялся, все. Там это практиковать. Хватає Помогла місця на карта. там 2 шмотки? А? 2 шмотки хватає місця? Да, скидай. У мене Вон. перегруз на В этому, в кожаному ящике. Там якісь ботинки. Що за ботинки, що не дають? Восстановление выносливости при беге. Плюс 4%. Выносливость дают, мобильность. 2 легендарных инструмента. Ой, то есть части. 2 легендарных части. А, тема хорошо. Так, все, все залутано. Время. Як быстро 10 часов стало. Ну, обсматривай тут все. Да, блять, бажано написать, якось добить пару зомбаков уровня. Моя тоже почти лапнулась. Ну це решаємо. Ні. Там уже все, мы все залутали. Так, надо якось аккуратненько парочку выловить буквально и все, и буду. Ну в мене ще чверть. Типа попробовать дом напротив. Аккуратненько. А, 2 этих несложно. Чуешь, а давай попробуем так. Сейчас сломаем одно окно Тут подвал и есть. будет игроков пиздить через окно чисто. Подвал есть. И вход на крышу есть. Сейчас давай проломаем это окна. Посмотрим, сколько там зомбаков сидит. Да погоди ты. Можно Разумеется. парочку запиздим. Ну да, подойди до моя, есть подъем на крышу. Не, я вижу. Да, сейчас я получается. Походу птичка. Надломаем дверь. Птичка! Тварь!
Куда ж вы беретесь? Убила. Так, Костик, сможешь зомбаков запиздить через дверь? Мне и похиляться нечего, Минус. блять, зомбак. А тебе надо чем-то полечиться? Есть аптечка. Ой, есть аптечка. Давай скину. А мне Андрюха, уровень добить на 2 зомбака чисто. Андрюха, давай скину. Я вон на Я не улицу, буду. на улицу скидаю. Да, одну штуку. Упала. Ну, давай так, давай аптечку. О, уровень 26, пушка. Всё, ты лучший просто. Так, надо подумать, что покачать. А еще долбателя качал. Драгоценный отлично. Так, а что там еще у нас такое интересное? Гвардия, железная потроха. Удар засады, бесшумная тень. Так, надо подумать, надо подумать. Такой себе медик. Так, Катя, я увидел, что там в хате творится, можем зомбаков попить. А ты на крышу пойдешь? Чекуночку. Не, я не на ну, я тут, через почти на крышу добрался. Можешь А, я вижу. подсобить, кстати. Там на первом этаже куча зомбаков. Типа спят. Опа, Думал, вижу и наверху. со стелса их переписывать. Собачка. Попробуй через стелс. Тихо. Когда не делай. А, то просто мясо. Ты был крупнейший. А, мы Надо можем было через проверить. вентиляцию. Это да. Давай попробуем через вентиляцию. А ты хочешь так даже? Фига ты, конечно, шустрый. А ну стой. Спят, он спит 2 раза. Тихо. Справа, слева. Ну, видишь, на ноги торчат. Минус. Стоп. Ты хочешь дюрку зробити? Не, я тихонько захожу. Так, давай потихеньку, потихеньку. Пытаюсь по стелсу. И может есть смысл в натуре всем стелс выкачать? Чисто по стелсу их ебашить. Тихо, мусор. Ты ж стелс обламывается, коли на мусор наступаешь. Не знаю. Первой тычки взял. Так, подломаем двери. А это же мы вроде и были уже. Это утро уже или ночь. А, это же мы тут заходили через этот проход. Вон бутылки, смотрю, разбиты. Угу. На втором этаже чисто. Да, типа на месте. Первый этаж. Опа. Что это было? Что за взрыв? Я сам не знаю. Тут мина якась була. Походу. Понял. Прикол. О, сундучок. Мешочек, точнее. А это какие-то патрики, пули. Пули. А, это типа, это типа ингредиент. Я думал, что А, такие чу, Андрюха. Обрати внимание, тут ложить это. Подожди. Дивися справа міну, бачиш в кастрюлі?
Да. І, И дивись, еще мину бачу. Да, и там еще одна мина лежит, смотри. от Вон. воно і И бомбануло. Труля. И мина в этом, и мина в жестянке. Де вона і Бачу. взорвалась. Як ото Серега казав, бомба із жестянки чи бомба Мгм. із шкарабанки. Так, ми Там- ще кухню не Там, заплутали. там ще підвал, Андрюха. Та бачу, сейчас давай тут залпа. Холодильники хуйня. В этих хуйня. Тоже хуйня все. Хавчик лучше сразу хавай. Пока що брать Я нікуди. И я, хорошо. Сейчас повыкидываю мусор, не забирай. Так, чисто мусор. Все, что не нужно, повыкидывать. Так, а ты буфеты все уже пообыскивал? Машина. Не знаю, возможно. А, что ее пообыскиваешь? А, да, это же мы подвал не ломали еще. Точно. Двери в подвал. Тихо. Чуєш? Будь наготове тікати за колючу проволоку. Но не через мін. А вокруг. Я вон в подвал. Я смотрю попробовать по стелсу якось. Мусор на полу бачу вже. Дивись, дивись. Бачиш? А, он пішла? пиздый. Хедшот. Красиво было. Так, я мусор обхожу. Я Патрик. Там походу ще буде. Подожди, залагало. 7 патронов, 7,62. Естественно, чини. Складешник. Тихо, тихо, тихо. Серега так не любит по стелсу. Мне по стелсу больше нравится. Слухай, от толпи зомбаков по стелсу не граєш. Просто, Не, ну понятно. Андрюха, прописаний скрипт нікуди не дінеш. Стой. Не, я про то, что, да, если ты подходишь к главному луту, там зомбаки. начинают. Ти ж не забувай, що мусор на полу теж визиває этот. Нет, я знаю. При зачистке зданий проще на стелсе, правильно же? Ну а если ты, допустим, вот бачиш все, тепер не сделаєш цього. Не, оно понятно, что некоторые по скрипту вылазят, но до того, как они вылезут по скрипту, по идее, можно их запиздить их. Вот ты челли. По кускам разобрали. Отлично, сработало. Так, я подивлюсь сейчас кожаный. Боеприпасы заберу, тут автомат из трубы. Бля, остальные слитки, ёбаный насрал. Подивись, вот там в кожаном, я его уже открыл. О, инструменты мне нужно. Чуєш, ось ще ящики. Я их не заберу, походу. Ой, сейф запертый. Походу сейчас отмычка сломается. А сейф сломаем так, если что. Так, гайд по арбалетному оружию, это тебе может пригодиться. И заслепитель луков. Он, да. Я теперь смогу сделать ключ-трещотку, и мы сможем тачки разбирать на них. А никто не буду ломать сейф. Не Вони забувай поки нам можуть скоро бачити. зав'язувати. Я Что в может кожаной, быть, в кожаной сумке не заберу, забирай сам. ты не заберешь? Мгм. А, капюшон, модификация. Ну, модификация пригодится. Так, что такое шоп? Важно. Блин, уже вроде и важно забить уже. Так не выкинешь.
все такое приложено. Сказать, что говно бесполезное. Фига ты его ломаешь быстро, еб твою. Ты Ну когда так, 5 остальные- кусков жил? Остальний інструмент же ж, алло. Так, великое ограбление, Андрюха, дроп. Ты Андрюха. походу на скилл. Тепер ти викупаєш, що це означає? Остальные инструменты, это, конечно, бимба. 5000 хп вот так снести за раз. Так, ты сейф подивився? Що, В сейфе говно? ходимо? Чи ні? Пошли на Нет, там просто в сейфе была книжка на стелсе, я думал, ты подивився чи ні. Серйозно. Я всі прочитав, які попадались. За прочитані вже книжки їх спудають просто. Так, давай мне же велик забрать. Я еще велик не забрал. Сейчас там собачку обойду. Так, книжка с медикаментами, витамины и Fort Bites, которые 40 урона. Охуеть, 30 тысяч это двери. Прочность, видишь? Якісь, наверное, типа бункерные эти. Блять, подруга с оранжевыми глазами, сука. Бук, ух ты, бук это вообще, это ж, блядь, это же бук, это бук, это книжный магазин. Ты хіба Как ты его книжний нашел? магазин? Название почитай. Єб... Охуеть, прикольно. Слухай, ну в мене є предположення, що в цей магазин можна забратися якось по-хитрому. Может через крышу, через блоки строительные. Ну, можна попробовать, ніхто не исключав цей варіант. Давай походимо спочатку вокруг. Вот. Если что, я блоков сейчас наделаю, мы поднимемся. Я тобі через скажу, крышу. надо чи ні? Бать, мене перегруз є більше, конечно. Там в мене ж все забите, алло. Но книжки з собою не тягать. Ладно, викину половину, потом бать, хуй з ним. Слухай, походу можна зайти сюди, потративши Ну. менше ресурсів. Ой-ой-ой. Та йди нахуй, чо? Да, Як тут красиво. Ну, апельсин не скушал, уже хорошо. Так, Костя, да ты, может, поднимешься по блокам, сейчас выстроить ступеньки, потом... Дивися сюди. Погнали? Андрюха, Прыгай, сюди, сюди. Я убегу. Давай сначала. Ти хочеш так? Да давай блоки поприбираем. Все, Давай. А, кстати, да, через кіпшу можна забратися. все, бачиш. Не падай сразу. Да. А, вони по веревці лізуть. Через крышу, ёб твою мать, как они залезли? А веревка, вони по веревці, ще один лізе. Конкуристы, блядь. Шо? Да, Лизы, бачу. Отлично, чуєш. Книжний магазин нашли. Він такий пустоватый Давай внутри. я поставлю. Да погоди ты, гражданин. Сейчас поставлю метку. Да я шмотки повыкидал лишние, можем, в принципе. Так, возьми книжку, сейчас не освободится место. Прочитаешь книжку. Так, что там еще такие дать? Витамины, в принципе. Хочешь, возьми эту штуку, будешь меньше тычек получать. Стероиды можно Да взять. погоди ты, елки-палки. Сейчас схаваешь. А что сейчас схаваешь стероиды, будешь больше носить. Как раз пригодится. Да буду еще велики потом почистить. Я пока по крыше потыняюсь, поищу что-нибудь еще. Я спускаюсь. Я тебе, Костя, курсах, что мы с тобой додики. Почему? Там трактор дырку сделал, короче, там есть дырка с трактором. Просто можно зайти. Ну ты понял, да? Стоп, а это не пустая локация, это тоже черепков. Ось, дивися. Да, я уже залутал. Да, она уже обутлена, походу уже были. Ёпта. Я думал, что ты рядом. Так, А це був не ти рядом. вижу, где-то слышу вот этого утырка. Слышу утырка где-то рядом. О, книжка, книжный череп. Вот сюда.
Так. Мастер брони. Ну, давай собі заберу. Тут, наверное, выйти можно туда. Так, я точно... Тут, нет, тут были черепки или не было черепков? Там уже пустая локация. Один черепок. А, один? Один. Есть какая-то книжка. Не пойму, что за книжка. Что это такое? Может, ты шаришь? О, левел апнул. Короче, я взял книжку. Путь там... А, книжка на магу. Нафиг. Корзина с продуктами. Так, броника себе заберу, а острые штучки тебе отдам. Вот у нас на копьях. Ты у нас копейщик. Да. Сейчас тебе дам книжку на копья. Ну, книжка на магнум, я не знаю. Я не знаю. Может пригодится. Так, книжки на машины. Да видишь, мы могли просто завалиться вот так. Где-то тварь. Ай-яй. Быстро. Ты попадешь. Я еще параллельно убивал этого. Ну, в принципе, может, пока до Тарша доедем, уже и утро будет. Уже откроем. Блять, а ми ходили, шукали книжний чув. Там якийсь слабенький книжний магазин. Полком вещи. Що ти там викидаєш? Я ж не подберу. Да не, велик еще просто те мусор кидаю. Я такой, типа, по менее важно кидаю, потому что важно. Так, я велик с собой не могу забрать, бо він у мене перегружен. Андрюха, пошли на конечно. хату. Будем заканчивать, наверное. Добро? Ну, как хочешь, а ну здорово, здорово. О, подожди, с парковкой с тачки посмотрю. Что-нибудь быть. О, шприц, шина. Хорошо. Блин. А, мне перц пить хочет, капец. Думаю, что я так не настроил? Так давай я тебе шапку скину. Ось тут водичка вроде бы должна. Да, есть. Иди Я сюда. тоже пили. Иди сюда уже. Елки-палки. Тут тачки еще пусть пустые. Я хотел просто скорую помощь. Иди сюда, попадешь. Сейчас я попью, и тебе скину шапку. Так, тогда. Дивись. Кидаю тебе шапку, одеваешь и... Где шапка? Не понял. А, ты Шапка её- на мне. Фу, блядь, пугаешь меня, я думал, шапку потеряли. Ну як бачиш, вона ж намного пізже, чим ти травишся. А у тебя этого нету, как его отмычить? Там полицейская машина есть. Не, уже все закончилось. Хуя. Закончилось еще на большом сейве. Погнали отсюда. Андрюха. А если по машинам пробегусь, что-то может важное будет. Вон книжка готовки. Пригодится.
Просто с прокачанной этой гадостью, которую я прокачал, даже в мусоре что-то полезное попадается. Мгм. Без килами прокачанной. Так, винтовка из трубы, лопата, масло. Вон сэндвич забрать. Да, птичка. В принципе, можем и к торгашу завалиться. 4 утра открывается по пути как раз. Не, Вин 6 открывается. Да, в 4. Это я уже к нему прибегал в 4 утра. Вин 6 Он ровно- открывается. Ой, давай сейчас проверим, честно. Давай. Вот я к нему на этом стриме прибегал, а в 4 уже открыл. Давай. Навык изготовления кувалд. Сколько тебе в этой игре кувалды делают, я не помню. Пацаны. Только быться, то есть так для стройки они бесполезны. Ну ты там сказал, что в 4 часа открывается принципиально, да? Ну, давай, Мгм. погнали. Посмотрим. Если к нему на стриме приходил, он в 4 утра уже открыл. А до этого, я думаю, что он в 5 утра открывается. Если как раз пока доедем. Вин вообще с Может. 6 открывается. Ну, можно раньше так было хрен. Ну и дальше. Конечно, в принципе, такое самое полезное из машин можно собрать. Топливо. И механические детали. Уже всякие пружинки, фары, всякого барахла еще. Пружинки можно создать, фары, ну кто знает. Фары, думаю, разобрать можно в любой машине. И двигатель был редкостью. Ну да ты. Что, я еще еду. А, я А думал, ты там стоишь. Посмотреть, из каких материалов трещотка делается. Упороться в машину. Ключ, трещотка. Части стального инструмента, слиток стали, механические части, две пружины. Нифига, у меня 40 выносливости забирает тыкнуть копьем сильным ударом. Я ошибся. Ужас. До копья качать. Где-то в 4.10 он должен пикнуть, типа, что он открывается, сказать. Сейчас в 4.10 он должен, по идее, открыться. Я вот махал. Что я говорил? Ебать, реально. Мабуть, це після обнови в релізі теж. Тому що тоді він до 6 утра не пускав. Все, в 4 утра не пускай. Єбать. Damn. Well, you Це ж proved me ніхуя wrong. себе. Now take your reward and Я get же the все время hell до out него of так и here. бегал, что в 4 утра уже прибежал, отдал Та быстро. ні, в 6. Unless you're paying, you're leaving. All that, well, look here, boys. We got ourselves a real life hero, and now he wants to be paid. Так, тепер на хату. Руководство по авто... О, охотимся с луком. Сейчас тебе.
книжку заберу. Будет ничего такого полезного. Hey, jerk. I'd say it's been an honor, but it would be a lie. Короче, тебе книжку взял. Найти закопанные припасы? Ладно. Таки брать их куда? Не, у меня место есть, я могу подобрать. Погнали. Что мы сможем быстро выкопать? Погнали, быстро выкопаем, моя лопата позволяет. Ну давай. А прикинь, тебе еще модификацию поставить, чтобы там копать быстрее. И она же с модификацией. Уже. Вообще будешь. Что це еще крот копать? Ну да. Так ж там потом сера. Хотя воно полезно, можно рвы буде копать, а в жандару выкопать в будке. Как раз Серега зайдет, по идее, опять мы попадаем на ночь в следующую неделю. На каравал. Если зайдет. А только... Да, да будет, если он зайдет, надо будет сразу быстренько упарываться в оборону. Все накапывать. Мы должны за сутки, за день типа улучшить до каменного полностью. И шипов понаставлять. И обкопаться. Ну, короче, все заработать. Я на месте. Сейчас я подбежу. То есть за день нужно будет подготовить базу, эту маленькую будку, которую... Так, де вона? Нічого. А я з лопати? О, я з А лопати. ти крий мене. Покрить? Да. Ти сам прокопаєш? Да. Ну, дивись. Блять. Бать ты молодец. Прикрыл пиздец. Що он десь таки ёбнул? Да, по голове стук. Типа тебе живу там. Ногами тебя разрушу. Він же ж упав в яму і почав бити. Так он его до ямы вроде завел. А может пролагало просто. О, где-то сум. А я думал, ты уже выкопал. Почти. Так, что всех дохуя появилось. Так, кто разбил всех. Только ты не выходь за эту штуку, бо квест провалит. Далеко не отходи. Квест не провалиться, це точно. Ти ж там стоїш, що і штуки, мені то що. А, то есть только если я выйду, она провалит. Та ні, да і в принципі ти ж то не ушов на 100 метрів далі. Ну, Всё. не понял. О, ты нашел уже эту хуй? Да. Ага, ты шустер. Там это, хочешь подбирай. А если влезет, то это... А, ну давай, ножик разобрать. Все остальное собрать. А тепер поїхали отсюда. Нам тут здержуватися не стоїть. Надо подумать, сколько это мы с них опыта занял. Чи хватит на уровень, чи не хватит. А может не хватит. А на же время тикать, на же буде ночь кровав. Сейчас завтыкаем, и потом нечем говорится. Там ще в кузню зайти надо. Империи. У нас булыжника много, хватит на апгрейд этой базы. Вон Надо создавать. И вообще, надо было изначально сразу делать из булыжников. Да, если бы эти дни поперлись мы фиг знает куда, потом все ж поливали, я же думал 13 день, типа, как раз начать этим заниматься. А мы то поразбегались и забили все на это хер. А изначально булыжником я бы его-то не сломал. Потому что, типа, я там ломал часто все, потому что неправильно ставил. Угу. Я его заебался ломать просто. Бо я там подбирал, какие блоки ставить, типа, форму блоков подбирал. Так ты его ешкой подобрал и все, так ломать приходилось. Да, тогда согласен. Поэтому... Ну и плюс ты на прокачке уровень точно поднимет. Закрывай калитку. Бэк по швырку. Бо на прокачке со строительных блоков на дерево я уровень поднял. Может на булыжник пока будем Yeah, прокачивать. what do you want? О, травяные антибиотики. Или комплект по изготовлению.
Мабуть, комплект журналу можна. Так, віртуоз дробовика, є електрик. Мабуть, віртуоз дробовика. Надать буде там. Серега забрав. Везет нам на короткий лист. А що таке? Алло. Що? Тебе інет не відпадав часом зараз? Та не, вот нормально все. Потому що також я показав, будто ти заново зайшов в серендейку. Да не, может, что у тебя там протупило. Ебать, Серега лис высадив, конечно, я ебу. А чого я казав, возле хати не сидіть? А він лис тут высадив. Так я тобі конечно. теж казав, щоб не садили. Оце от почему. Так то Серега все высаживает. От давай, не встаючи з велика. Оп, Ну зашибись тогда. тільки ти встав в нужному місці. Я бы на шипах как раз встал. Да. Так, мы тоже потом с Серегой будем все ремонтировать. Так, книжки я положил, твою книжку и Серегину активность. Еще одну книжку скинул. Не, ну в мене прогрес пішов. Хоча б. Прогресс памятью. Я вже на остальних інструментах. Да, там дальше прогресс только уже эти механические. Бензопилы, буры всякие. Ну, я вроде разгрузился, там так по мелочи осталось велик. Я там это молоток в інструменти закинув. С велик подберу, внизу его поставлю. Да, блядь, твою мать. Вона с велика слила, блядь, на шипы. Я хотел подобрать, он вывесил. Да. На кровати появлюсь. Заберу себе все. Опыт, конечно же, почти. Зомби, зомби, зомби. Все. Поставить велик. Надо ходить. Так, ну, вроде так раскидал. Осталось там по мелочи. Вон 260 этих. Остальных слитков уже есть. Ого, Теперь у нас 260. всего 304. Ни хрена себе. Жестко. Все. Так, на цьому стрімчик буде завершено. Дякую тобі за гру. Дякую вам за перегляд. Запис даного стріма буде збережено на моєму YouTube каналі. Якщо ви дивитесь запис, натисніть на підписку та дзвіночок. А якщо ви дивилися трансляцію, то натисніть на сердечко і ви не пропустите майбутні стріми. На все добре.